Василь Ковальчук. Повість Романове літо. Батькові Гавриїлові Андрійовичу присвячую. Розділ 1. Від автобусної зупинки Роман попрямував дорогою між жита, що ледь-ледь розчісували колоссям легку прозорінь серпанку. Лоскотало слух манливе підпадьомкування, гуртувалися перепілки. Над полями шугали прудкі ластівки. День хилив золотаву голову сонця до горбкуватої подушки обрію. Незабаром хлопця обігнав москвич. Війнувши попелястим хвостом куряви, по хвилі жалібно писнув гальмами. Можливо, водій одразу й не збирався зупинятись, напевно, тримав про запас отой кострубатий, мов будяк, вислів, що здавна прижився на Поліссі: «З незнайомими возиться не годиться». Але потім, видно, в ньому заговорила людяність, і він вирішив підібрати попутника. Із кабіни виглянув велицюватий дужий парубок. Короткий чуб шорсткою матіркою звисав на рівний лоб. Рукави смугастої сорочки із широким комірцем були засукані до ліктів. «Сідай!» – пробасив. «Підкину!» Роман примостився поряд. Коричневий розіпханий портфель, що лисів потертими краями, поклав на коліна. Добре обкатана машина легко взялася з місця, і хлопця притиснуло до спинки сидіння. Шофер байдуже краяв лінивим поглядом далину, де мав промчати легковик, ніби прочищав йому дорогу. «Куди і звідки?» – запитав перегодя. «Додому. Зі Львова». «Чим займаєшся?» «Учуся в інституті, сільськогосподарському». «І то хліб. Не вилами гній кидати». Він говорив виразно, неквапливо, а помовчавши додав. «Бував я у Львові, на футбол їздив. Мій шеф – заядлий болільник. При ньому я і світа щастя побачив, так що співчуваю тобі». «Співчуваєш?» – перепитав Роман. «Звичайно», – проговорив водій, – «із такого міста в село». «А мене тягне, з охотою їду, тим паче інститут під Львовом, у Дублянах». «Хе!» – хекнув добродушно, оголивши 2 ряди білих міцних зубів. «Закінчиш, пропаде тяга». «Ну, майбутнє покаже, а тягнути в село буде завжди», – відповів Роман і задумався. Згадав про аспірантуру, куди хоче. До речі, і декан наполягає як кращому студентові факультету поступати після інституту, і про тему, котру йому запропонували. «Сучасній людині подавай комфорт», – урвав прядово думок шофер. «Не тримається того місця, де гасала боса». Він примружив великі сірі очі. «Ех, дитинство, мила пора. Знаєш, найбільше я любив по калюжах вибрикувати, чи забиратися в чужі городи та садки. Всі ми були чимось схожими один на одного», – додав Роман. «Витівками, мабуть», – і важко зітхнув. «А я вже із комсомолу вибув». Дорога м'яка, польова, то чіплялася за горбки, то звисала в долину. Густий сосновий ліс ласкавим смоляним полум'ям обгортав хлопців. Машина, не зменшуючи швидкості, обігнала знайому Романові яму. Колгоспники вибирали на будівництво пісок. За Романової відсутності вона поглибшала та поширшала, і це теж по-людськи тішило його. Значить, молодіє, оновлюється село. «Батьки ще живі?» – спитав шофер. «Живі, пенсіонери». «Не одружений?» «Ні, а ти?» «Майже», – задоволено вимовив водій. «Є тут одна, горішок дівчина, весілля на порозі». «О, залишається тільки привітати».
щиро сказав хлопець і замовк. Нараз щось далеке, забуте, смутно ворухнулося в його свідомості. «Тебе як звати?» «Романом». Раптом за сітчастої поли лісу випливло розлоге поле картоплі. Під високим жовто-піщаним берегом відігрівала мляве тіло ріка. Безклопітно дрімали забуті вітром у передсвілому за день небі лебеді хмарини. Ота лагідність природи та сільський спокій милували й тішили Романове око, переповнювали радістю його єство. «Дивись!» Шофер мелодійно і протяжно просигналив, і куріпки, що метушилися на дорозі, спурхнули і зникли з очей попелястими тріпотливими цяточками. «Весела в тебе робота!» – усміхнувся Роман. «На роботу не нарікаю, дай Бог кожному таку. Пристані мої – сільпо. Доставляю з Ковеля крімплени, кристалони, імпортні вироби. Словом, дефіцит. Гната всі в районі знають». Нараз Романові захотілося піти навпростець нивами, що мліли в нагрітому сухому повітрі гінкою зеленню. Вдихати дурманно-солодкуваті пахощі. «Зупини!» – попросив. «Мені направо. Дякую». Розділ 2. А довкруж роздолля, куди не глянь ні душі. І що вже тихо, жайворонка за версту чуєш. Крізь кучеряві крони беріз визирала головата водонапірна башта, яка стрімко знялася над довжелезними будовами колгоспної ферми. А збоку від поля муляри мурували нову споруду. Хлопець розмашисто пересік горбатий, густо порослий листатим подорожником майдан, вийшов на асфальтований тротуар головної вулиці. Привітався з чоловіками, що стояли біля сільмагу. В пишних садках потопали причепурені світлі хати. Над дахами їжачилися телевізійні антени. Клим Яцюк, незмінний бригадир 2-ї рільничої бригади, перекрив дім цинковою бляхою. У дворі кутика лиснів червоною фарбою запорожець. Притихла на все літо двоповерхова школа. Великі вікна вигравали полисками сонця. А за нею на вигоні впродовж потічка посхилялися низькі, мов копиці, плакучі верби, простягаючи гнучке віття до студеної води. Перед клубом з 2, наче виточеними колонами по обіч парадного входу, на дошці, де завжди вивішували обяви, темніла німецькими хрестатими танками афіша і аж насторожувала. Хлопець ковзнув поглядом. Ати-бати йшли солдати. «Кого я бачу?» З'явившись з тінистого провулка, зраділо окликнув Романа колгоспний агроном Крутий, і його очі, потріскані уста, опалене спекою лице зазоріло. «Зміна моя!» Обнялися, мов рідні. «Чом же не подзвонив? Максим виїхав би». «Та я від нетерпіння пустився пішки, але попутно трапилося», – пояснив Роман. «А дзвонити, тривожити нащо? Хіба я дід Остап? Та й звик ходити». «Звичка, сестричка», – сказав поважно агроном. «Пристане не відженеш. Та час, брат, шанувати треба». І, помовчавши, запитав. «Ти на канікули?» «На цілих 2 місяці». Роман переклав досить таки важкий портфель з лівої руки вправо. «Ну, а як ваше здоров'я, Макаре Потаповичу? Як справи в колгоспі?» «Та здоров'я сам знаєш. Нема часу на нього звертати увагу». Він погаявся, ніби зважуючи сказане, і кивнув у бік колгоспного дворища. «Оце сінаж закладаємо. Піду гляну». На перехресті головних вулиць ріс товстенний граб. Його порепане від негод, пекучого сонця та старості тіло було немилосердно зранене 2 війнами. Хлопцеві змалку запам'яталося,
Граб страшенно сопе і стогне, коли налітає буря. А в спеку дрімає та встиляє город Мотрони сухої темною полою тіні. Роман задер голову. «Впізнаєш?» – запитав Радо. Граб лише єдиним мускулом-листочком тріпнув у відповідь. Хлопець, переступаючи по обчовгуваній вузли коріння, що випирали з заїждженої твердої, мов камінь землі, звернув на свою вулицю. Де-не-де на городах порпалися жінки. Біля підварків з грайками гралася замурзана дітвора. З людських осель віяло звичним сільським духом. Роман хотів було по дорозі заглянути до брата Максима, віз ляльку маленькій Мані, але передумав і заспішив додому. Мати, спершись на причіпок, висовувала із печі баняка. Вздріла сина і чомусь розгубилася, мов дитина. Упустила рогачі. Торкнулась було подолу, щоб, мабуть, витерти руки, та Роман пригорнувся до неї і мовив: «Добрий день, мамо!» «Доброго здоров'ячка, синочку!» – схлипнула. Поцілувалися. «Чого ви?» – здивувався Роман, посміхаючись якось винувато. «Я ж не від'їжджаю, а навпаки, прибув і надовго». «Ой, то я так, то так». Сріблясті потічки кутиком хустини висушила. «Ждали ми тебе, бо приснився». «А де батько?» «Слабий». У кімнаті на великому дерев'яному ліжку горілиць лежав старий Волощук. Обличчя видовжене, неголене, погляд устромлений в стелю. Ніс загострився, посередині випнулась горбинка. Під рукою газети, журнал рибоводства і риболовства. Якась брошура. Життя риб було давнім його захопленням. «Сідай!» – зітхнув стиха. «Втомився, певно». Батько дихав важко, неначе видавлював слова аж з грудей. «Рани печуть, застудив, і нічим їх не погасиш. Нічим». У Романа защеміло серце. Він опустився на край ліжка, сказав по хвилі: «А на нас стільки роботи чекає». «Та балакав я, сину», – вимовив журно і змовк. Хлопець відчув, батько щось не договорює. «Не журіться, тату», – сказав твердо. «Ми доб'ємося свого. Це літо буде наше». Розділ 3. Роман викупався. Тугий вітерець запобігливо посопів, похукав, і тіло враз висохло. Хлопець пригладив пальцями густі і ще мокрі пасма чуприни. Одягнувся. Він хотів було одразу ж повернутися додому, та його стримала просторінь полів, ніжно-зелених, вже половіючих, колосистих. Луг рясно мерехтів біло-жовтими та синіми крапельками і нетерпляче виглядав із села Косарів. А ген-ген, за копичкою кущів, ріка брала круто вліво. Повітря розпливалося запашне, солодке. Довкола снували бджоли, комахи. Тріпотіли барвистими крильцями метелики. Довгоногі коники поважно погойдувалися на верхівках мітлиці. Пробуджувалася приспана часом його минувшина. Доріжини, що змійками звивалися в невах, котрі він сходив колись, тепер знову кликали у свою загадковість. Дитячим затишком, спокоєм та теплом дихнуло на нього. Роман гостріше вловив отой глибокий одвічний поклик землі. Він живив, як спраглого ковток води. Хлопець пірнув у траву, наче у воду. Повернувся на спину, задивився в небо. Воно, оте поліське небо, повінця, виповнене палючою сонячною повінню, зараз було таке глибоке і широке, таке блакитно-золотаве, аж в очах михтіло. Та ще жайворонки, немов дзвіночки хто порозвішував.
застигли нерухомо. А тут на землі жовтобрюшки парами і поодинці своєї виводять, весело, бадьоро, як на пташиному весіллі. І в той передзвін і щебіт просто і звично влилася, ніби струмочок у потік, пісня, тиха, трохи сумовита. Чорнобривці завжди хвилювали хлопця. Вслухався в улюблену мелодію, наче у материну мову. Закигикала чайка. Хлюпнула вода. Напевно, щука полює. Та догадка не підтвердилася. Шелестячи лепехою, на берег висунулася тупим носом крепа. З неї легко випорхнула гнучка, мов лозина, дівчина. Від рвучкого поруху волосся чорною хвилею розбризкалося по тендітних плечах. Роман як і не лежав. Миттю схопився, зрадівши тому теплу, що війнуло від цієї трепетної істоти, посміхаючись, промовив: «Я й не знав, що на Поліссі є такі співачки». Дівчина знітилася, щоки зайнялися легким рум'янцем. «Вдома рідко буваєш», – відказала, ледь зворухнувши крильцями брів. «Це правда, Ярино, зовсім відбився. А ти, може, до нас в село?» «Ні, квітів хотіла назбирати. Їх же тут очей не відведеш». «То ми хутко», – і поцікавився. «А кому квіти?» «Мамі». І вона чомусь опустила долу очі. Хлопець дорікнув собі: «А я от ніколи не дарував матері квітів». Він збирав побіч Ярини ромашки, дзвоники та бузьків огонь. Хвилювався. Вони бачилися 3 роки тому, ось тут, на березі Турії. Ярина з матір'ю прала біля броду хустя, навпроти своєї хати, а він під лозняком вудив рибу. «Досить, Романе», – сказала дівчина. Віддаючи їй пишний яскравий букет, він затримав на ній погляд. «От, цілий оберемок буде, мати зрадіє». А подумав зовсім інше. Таке завжди ганяло худе та цибате, а тепер… Дівчина здригнулася, ніби стала на щось колюче. «Піду», – зронила стиха. «Я проведу». Ярина не відповіла. Чи бажала цього, чи ні, але хлопець не отставав. В крепу сіли обоє. Роман узяв весло, відіпхнувся від берега, і вони одразу опинилися на середині Турії, сполохавши качиний виводок. «Сюди!» – показала Ярина. «До пенька!» Роман прив'язав крепу, і вони попрямували вздовж городів. Рання корчиста картопля вже виколихувала тремтливе, рожевіюче шумовиння. «Куди ми йдемо?» – запитав хлопець, бо Панасюків двір був зовсім у протилежному боці. «До матері». «А де ж вона?» «Там», – кивнула дівчина. Коли наблизилися до гірки, обнесеної дощаним парканом і навислої над Турією, де в дірочках виводилися веретливі стрижі, а зверху поміж дерев німо і холодно сіріли прості бетонні надмогильники, Романові стало не по собі. Очі Ярини широко відкриті, ніби застигли. «Серце?» – видихнув хлопець. «Рак». Букет дівчина поклала під новим, але вже обмитим негодою хрестом. Напружилася, мов струна, готова од найменшого доторку забриніти. Розділ 4. Волощукова хата нарядилася, посвітлішала. Скрізь попідмітано, прибрано, підлоги помиті. Це Надя, сестра, що працювала в селі фельдшеркою, постаралася. В цих стінах, що оберігали сімейну злагоду та порозуміння,
Роман народився і виріс. Він змалку, може, ще з першим кроком всмоктав у себе просту істину. Найцінніший скарб для людини – хліб. І хоча його ніколи не бракувало в їхній затишній оселі, але як прижене, бувало, з пасовиська корову чи ледь придибає з дитячих мандрів уздовж Турії, накинеться на хліб. Зустріч ця розхвилювала душу, знову повернула його до дівчини. Роман помітив у ній щось таке звабливе, загадкове, чого зараз і сам не міг ні пояснити, ні збагнути. Із появою сина поздоровшав і пожвавішав батько. Рани пригасли. Він поскрипів по кімнаті протезом. Послав Надю, щоб запросила сусідів – діда Остапа та Давида Ласого. А невістка Федора сама прийшла. Яким Карпович сів на покутті на своє місце, де він завжди сидів поряд з дідом Остапом, і сказав: «Що ж то за стіл без хазяїна? То все одно, як віз без коня». І поволі почав розливати у склянки горілку. Батьківська гордість за сина відчувалася в його рухах і в задоволеній усмішці. «Тож випиймо ці келишки за Романові успіхи, за науку, за те, що землю любить». Всі загомоніли, жартували, сміялися. Спиртне жаром розтеклося по Романовому тілі. Хлопець з апетитом їв, підкидав у розмову потрібне слово, а поглядом обіймав діда Остапа, зігнутого, щупленького. Руки в старого тонкі й такі сухі, аж кістки повипирали з-під шкіри. Попелясто-сиві вуса сплелися з павутинням бороди, залишивши вузеньку щілину рота. Між дідом Остапом та Федорою сидів Давид, присадкуватий, грубокостий. Він доїдав пирога, вибираючи з тарілки залишки смаженого курячого м'яса, старанно обглоджував кісточки. Рожевіюча лисина на всю округлу, мов довбня голову, аж блищала од рясного поту. А край столу, підперши зморшкувате підборіддя, примостилася мати. Вона одягла зелену блузку, пов'язала легку хустину і ніжно споглядала на сина. Хлопцеві було приємно і радо ось так сидіти серед дорогих йому людей. Навідався Максим з головою колгоспу Семеном Мариняком. Голови Роман майже не знав. Чоловік він новий, лише півроку як головує. Хлопець із цікавістю придивлявся до нього. Підождавши, поки стихне балачка, господар звернувся до Мариняка. «Ти не забув, Семене, з чим я до тебе приходив?» Голова колгоспу ворохнув настовбурченим клочем брів, складки на широкому лобі розгладилися. «Розумієте, Якиме Карповичу?» – заговорив ухильно Мариняк. «Це не так просто. Якби тільки від мене залежало. Став у нас незапланований. Заявки на машини сільгосптехніці не зробили. А вже яка пора? Косити луги треба, а небавом і жнива. Нема коли займатися. То те, то інше. Давайте відкладемо». «Та ти що?» – похопився Волощук. «Літо отаке змарнувати? Там же допіру ні калюшки, лише потічок, як рукав, упродовж заплави протікає. 2 береги, рахуй, є. Поглибимо дно на аршин і став». «Спочатку потрібно ґрунт обстежити», – вставив своє слово Роман. «Під верхньою шкориною може виявитися багно». «І то правда, сину», – погодився Яким Карпович. «А я, старий, не здогадався». Ласий, який вже давно поривався втрутитись в розмову, буркнув. «Та що то за став буде? Жабі наскік». «Дивися-но, скакун», – буркнув Волощук зневажливо. «Ноги закороткі». І спокійніше, до голови. «Я заміряв, Семене, 4 гектари. Ні поля, ні пасовиська, ні сінокосу. Для колгоспу така площа 0.
але те дно може стати золотим. Згоден з вами, неохоче озвався Мариняк. І все ж не зараз. А коли? Хвилювався господар. Я ж домовився за мальки. Ну, дамо телеграму, відмовимося. Як же то виглядатиме, Семене? Чужий чоловік пообіцяв нам помогти, а ми свої не можемо порозумітися. Треба поміркувати, Якиме Карповичу, непевно сказав голова. А ви тим часом поїдьте в лісову пісню. Наберіться сили, путівку дамо. Волощука немов ножем в серце. Хто видумав, що я слабий? Жили понабрякали на худій шиї. Ти мене ще кепсько знаєш. Господар схопився з лавки, пройшовся до дверей і назад. Знову сів. В Якима вистачить сили викопати став? Дивне відчуття володіло Мариняком, неначе він стояв на перепутті, щось несподівано обмірковував. Семене Юхимовичу, осміхнувся Роман, батько трохи погарячився, але погодьтеся, він правий. Запала тиша. Максим добув з бокової кишені протертих штанів прим'яту пачку Аврори. Вони з Давидом неквапно закурили, і сірий димок двома струминками вільно розпливався по хаті, вився до стелі. Розділ 5. Машина прудко рвонула від двору, розігнала курей і зняла хмару куряви. «Сам тут, жінка десь аж за Ковелем», – сказала Федора. «Не хотіла б я такого життя». Вона змовкла. На круглих щоках палала гаряча здорова рожевість. «А що?» – загудів Ласий. «Побуде за 2 роки, як вадай, і скинуть. Нащо йому родину сюди перетягувати?» «Чого ти, Давиде, всіх міряєш на свій копил?» – хотів заспокоїти сусіда Волощук. «Семенова жінка – вчителька, класний керівник, ще й клас випускний. Не могла ж вона зоставити дітей посеред навчального року?» Яким сперся на стіл гострим ліктем, помовчав хвилю, додав. «І Мариняк не вадай. Це чоловік без гарячки, розсудливий. За господарку чіпко взявся, ферму розбудовує. Йому, бач, не байдуже, що у доярок руки терпнуть од ручної роботи. Запроваджує механізацію. Чи й от хоч би Несторові дралі хату перекрив шифером. Він розпорядився. Мотроні сухій допоміг». Давида сердила ота Волощукова мова. Нутро розпікала гірка заздрість, навіть до тієї ж Мотрони. Хоча в селі її рахували невдахою, але куди не крути, вже із 4-тим ходила, і йому Ласому було неоднаково. Бо одних з Василиною за стільки літ спільного життя не з'явилося ані одного. В хаті, мов у полі по осені. Пусто і сумно. «Як там, дядьку, Пилип трудиться?» – звернувся Роман до Ласого. Давид багатозначно фиркнув приплюснутим носом. «Ходчак любить вхильнути. А б'ють за те всіх. Мовляв, виховуйте. А що він, мій син?» «В одній бригаді працюєте», – озвалась Надя. «Та й теж не святі». «Нехай начальство вимотує собі нерви». Ласий втупився каламутними очима в дівчину. «Ти ліпше скажи, коли на весілля покличеш». «На все свій час», – видихнула неприязно. «Був час». Батько невдоволено покосився на дочку. «Тільки шанувати не вміла. Гриць парубок як дуб. Голова сільради. Скільки попоходив, та де? Петра вона жде. А той Петро від осені і письма не написав». Біле, ледь схоплене сонцем лице Наді заполум'яніло, і вона глянула у вицвілі сльозаві очі батька, ніби благала. «Перестаньте, не крайте серця». «Якиме, чого ти?» – заступилася за дочку мати. «Чи вона тобі лавку пересиділа?
чи хліба переїла? Не про хліб мова, їй уже 26, коп парубок хай би, а то дівка. Із вулиці донісся крик. Всі посхоплювалися. За садком віддалік зловісним кудлатим стовпом впивався в спохмурніле небо дим. Щось горить! Розділ 6. Волощук шкутильгав з натугою. Кожен крок давався йому нелегко. Не лише тому, що ноги не слухалися, грудям бракувало повітря. Він уже не спирався на ключку, а відштовхувався нею аби скоріше. Переборював біль, хворобу і навіть самого себе. Горіло на сусідньому кутку, що виперся ребрами огорож до ріки. Хвилі полум'я схлюпували бурхливо, несамовито. «Омелянів хлів зайнявся», – думав Волощук. «Добре, хоч хата під шифером». Весь у напрузі, накульгуючи стежкою поміж городами навпрошки, він відчував, що сили звідкись бралися. Люди, які працювали в полі на фермі, так і сипонули гасити пожежу. Відра з водою спритно переплигували із рук в руки. Роман теж влетів на подвір'я Борового. Довкруж куткудакали переполохані кури, десь благально і розпачливо нявкав кіт. Загрозливо завивав вогонь. Клубочився чорний дим. Те, що наживалося людиною роками, ставало попелом. Чулися відчайдушні крики, метушня. Хтось із жінок схлипував. Вельми знайомий голос окликнув хлопця. «Ей, студенте, сюди!» «Де ти тут узявся, Гнате?» – здивувався Роман. «Давай мерщій!» Замість відповіді видихнув той. «Бо я вже наївся кіптяви!» Вони з Макаром Крутим тільки що випхали на двір одного підсвинка, і тепер агроном сам вовтузився коло другого, величезного, із обвислим черевом. Зігнувшись, Роман пірнув крізь розчинені двері в димову каламуть. «Підсоби!» – озвався Крутий. «А то згорить, холера!» Та підсвинок крутнувся і знову зашився в куток. Здичавило витріщився на своїх рятівників. Над ними звивалося полум'я, обсипало їх іскрами, обпікало лиця. Дим виїдав очі. «Чого ви з відрами носитеся, мужчини?» – заволав по той бік стіни старий Волощук. «Роздирайте баграми стріху, зруба треба вберегти!» Несподівано смоляний, обвитий полум'ям недогарок крокви звалився на голову Гнатові. Він вилаявся, одійшов убік, пригладжував волосся. Задихаючись, агроном тягнув підсвинка. Невдовзі під'їхала пожежна машина. Вихлюпнула струмінь води. Вогонь нараз закляк, безпорадно схлипнув і погас. Люди з'юрмилися біля господаря, а Омелян Боровий нерухомо сидів під хатою на призьбі. Сіра щетина на порхавчатому лиці стріпнулася, і він добув з глухого, наче льох нутра, здавлену старістю мову. «Олена моя на базар подалася», – говорив, ніби одраховував слова. «А мені, сліпому, зоставила дітвору. Та хіба я дам їм раду? Вони поховалися у хлів і он що натворили». Гнат довго розглядав себе в кругленькому кишеньковому дзеркалі. На самісінькій маківці прядове волосся осмалилося, наїжилося чорнотою. Нервово прилизував. «Так спотворив фізіономію. Чорт би їх побрав, тварюк. На що вони мені здалися? Як тепер покажуся межі люди?» «Пожежа – це трагедія», – відвівши погляд от скутого безпорадністю Борового, вимовив Роман. «В такому випадку кожен робить те, що йому підказує сумління, а ти ще й постраждав, і заслуговуєш похвали». «Не заспокоюй», – іронічно скривився Гнат. «Я не з тих, хто рветься в герої». «Міщанин ти», – осміхнувся хлопець, – «а покохав дівчину із села».
Жінку мені треба просту, слухняну, щоб не знала городських зваб. І роботящу, додав ущипливо Роман. Ні, заперечив він, на роботу її не пущу, нехай в хаті сидить, матір доглядає. А що з матір'ю? Підняв погляд хлопець. Ногу паралізувало. Помовчали. У височині неба мляво танув рум'янець заходу, де-не-де з-під попелястих брів хмаринок визирали, не кліпаючи, жарини зір. Посвіжілий вітерець легко дихав із подвір'я борового гіркотою згарища. «Тривожить вона мене, Романе!» – задумливо додав Гнат. «Все сама. Я в роз'їздах. Шукав няньку, не хочуть іти. Багатими поставали, гоноровими». «Тобі подобається твоя робота?» – запитав Роман. «Це не те слово. Мою професію треба відчувати і розуміти, як музику. Я вже, коли признатися, на «Жигуля» наскладав». «Легко тобі живеться», – задумавшись, промовив Роман. Розділ 7. Мати, видоївши корову, процідила до емальованої каструлі ще тепле молоко, що враз наповнило своїм солодким духом хату. Позіхаючи, глянула на Романа. «Де ти, синку, будеш спати?» «На сіні, мамо». «То я постелю». Хлопець не заперечував, хоча відчував, не засне, поблукає ще. І пішов от хатньої духоти на двір, на прохолоду, в березину, котру сторожко обіймав за оголені плечі темночубий вечір. Де ще не дрімав цвіркун. Хотілося побути наодинці, послухати таємничу тишу. Але не тому, що надокучило з людьми, між котрими виріс і змужнів. Усе як було і як є до болю, до сліз близьке, дороге. З усім злився кров'ю і плоттю, із дубовими повичовгуваними порогами, з присадкуватою ротатою піччю, яка дихає пахощами страв та печеного рум'яно-сонячного хліба, із грядками цибулі та часнику попід садком. «Як живеться і відпочивається?» До нього поволі наближався Мариняк. «Неспокійно, Семене Юхимовичу», – відповів він. «Чому?» – здивувався голова колгоспу. «Невже закохався?» «Закохався», – зітхнув хлопець. «Час іде, а ми як на мілині, ані з місця». «Я щось тебе не розумію». Мариняк опустився на лавку і, розтягуючи мовчання, неквапно закурив. «Батькові рани, батькові мрії от не дають мені спокою», – щиро признався він. «Чудний у тебе батько», – сказав Перегодя, – «але я йому заздрю, має надійного однодумця». «Він не чудний», – поправив хлопець, – «а нетерплячий». «Ну, не можна отак враз». «А це не враз, Семене Юхимовичу», – заперечив гаряче Роман. «Батько носить у душі цю ідею уже 36 років. Червоноармійцеві Іллі Таманіну належить вона, котрий загинув тут». Мариняк затягнувся димом, задумався. У самого батько безвісти пропав на фронті, і він давно змирився з його смертю, а мати усе ще жде, надіється. Це добре, коли людина не втрачає віри. Волощукові теж не спалося. Всю ніч крутився. Зірвався рано, лопату на плече і за село. Сонце бралося догори, непомітно вихлюпувало з трави рясну росу, пригрівало в спину. Ішов і роздумував. Як же ж то я? Дна загодя не перевірив. А що коли драгва?
пропащий мій намір. І ще худчій наліг на поранену ногу. Не помічав ні вітру, що бився у розхристані груди, ні розпливчастих сивин туману, не чув невгамовного пташиного леготу. От Заячого яру прошкандибав через горб, на котрому чепурилися пишні ялинки. І вже вона, заплава. Подекуди стовбурчилися купочки зачахлого ситнику. Під вербовим корчем скипала криниця та живою жилою звивався рівчак. «Чи удасться?» – зітхнув старий і взявся за роботу. Покопав ямки уздовж і впоперек заплави. Глибокі і мілкі. Всюди рудів пісок і легко сочилася з пісної товщі вода. Що не говори, а дно ось де, твердь. Одним словом, боровиха. Волощук опустився на настовбурчений кущик вересу, бо таки притомився. Почухав під коліном, у згині, набряклу од натуги ногу. На мить забув про свої клопоти і задумався. Згадалася обшарпана негодами хата Христі Борової, по вуличному Боровихі. Мабуть, стара часто засиджувалася коло вікна, гомоніла із тихоплинною рікою та виглядала сина, Омеляна, з дороги, який учився на курсах трактористів. Дарма, що він жив окремо, тривожно було у старої на душі. Літо віщувало біду. Через кілька днів, коли почалася війна, до Боровихи постукали уночі. Налякано спитала «Хто?». Назвалися своїми. Odчинила. Двоє червоноармійців тримали третього, напевно, важко пораненого, бо не ворушився. «Чи не можна у вас, тітонько, перебути здобу?» Пересушеним спрагою голосом спитав передній. «От самісінького кордону йдемо». Хоча і потерпала, все ж видихнула. «Зоставайтеся». Боровиха поїла хлопців молоком, приносила із села добрі і лихі вісті. Одразу довірилася, розповіла про своїх гостей, як називала солдатів – Волощукові. Той уважно вислухав, а коли стемніло, з'явився у Христі з ношею. Пораненому потрібний був не лише хліб, а й лікування. Розпанахане осколком стегно та важка контузія страшенно непокоїли. Тож Волощук подався не сухоїжджі. Там до його знайомих навідувалася медична сестра із Ковельського, уже німецького госпіталю. Зустрівся з нею, попросив медикаментів. Тиждень бійці пробули на горищі, позираючи на стривожений світ крізь дірки у стрісі. І вирішили залишити Іллю, бо рана заживала надто повільно. Яким довідався через людей, де у тутешніх лісах гуртуються оточенці, і повів солдатів туди. Відходячи, червоноармійці обіцяли повернутися і забрати свого товариша – Іллю та Маніна. Та не встигли. Лихо підкралося зненацька. Другого дня, пополудні, влетіла в хату сусідська дівчина і зойкнула. «Німці!» Обімліла стара. «То вже до мене. Занюхали таки». Поки стягнула по репливій драбині Іллю з горища і вивела попід руки на берег заплави та посадила у крепу, гітлерівці уже спритно зіскакували із оглушливо тріскотливих мотоциклів. Верещали «Хальт! Хальт!». Боровиха, напруживши зусилля, поквапливо відпихалася веслом, а крепа не підкорялася. Натикалася на купиння, ніби прилипала днищем до землі. Жінка ступила за борт, у м'яку, вигріту лагідним сонцем воду, хвилюючись, намацала ланцюга, прикріпленого скоблем до носа крепи, і побрела на середину. «За горбок би нам, в очерети!» – шептала, обминаючи лепехові зарості, щоб не спіткнутися та не впасти. Та Манін з превеликим зусиллям звівся на коліна. «Пізно, мамо!» – видихнув він. З першої хвилини він називав її матір'ю, оповідав про рідний Новгород, де в леті голубиному промайнуло його дитинство.
де зараз жили батьки та дівчина Наталя, що писала йому на заставу довгі-придовгі листи і вірно чекала. Випросталася Боровиха, глипнула перед себе, і ноги враз налилися чавуном. Навколо заплави смоляними статуями стовбичили фашисти з автоматами напоготові. Мішкуватий офіцер кинув зневажливо: «Ком! Ком!» і поманив пальцем. Весь чорний круг здригнувся і зайнявся реготом, нахабним, уразливим, аж гук валом покотився по долині. «Круки крячуть на нашу погибель, синку!» – зітхнула Боровиха. «Смерть гадам!» – вигукнув Таманін і почав рахувати револьвером постаті гітлерівців. Але котрийсь із них змахнув, мов косою, автоматом і перетяв його. Мати обернулася. У хлопця на вузьких грудях закипала молода кров та поволі згасала голубінь незаплющених очей. Христя хитнулася, але устояла. Шарпкий вітер настирливо обвивав її загрубіле, скроплене сльозами суворе обличчя. «Я проклинаю вас, іроди скажені!» – простогнала вона. «І не ждіть, я до вас не вийду, не прийму злої вашої кулі, вашої дикої смерті!» Стара клякнула, востаннє звела очі на літаки-павуки, що повзли на схід, і розпласталася у воді. Фашисти облили її обійстя бензином і спалили. Відтоді цю непокірну, як Христя, місцину і прозвали люди Боровихою. Розділ 8. Десь у верховітті не вгавав соловей. Наливалися папіровки і виповнювали повітря м'якими тонкими пахощами. «Ти знаєш, Романе, брат Іллі Таманіна, Олег Никифорович приїжджав». Батько підперся ключкою і зверху вниз дивився на сина, що сидів у буйній соковитій траві під грушею. «Із Новгорода?» – перепитав Роман. «Ні», – Волощук глухо кашлянув. «На Україні тепер живе. Відпочивав колись у Карпатах, познайомився з дівчиною із Сваляви, оженився. Син уже в армії, а сам він працює на рибному хазяйстві». Батько пошкрябав за вухом, ніби збираючись з думками. «Могилу Іллі показав йому. На Боровиху ходили. Ну, я, звісно, простав похвалився. Олег Никифорович говорив: місцина гарна, вода, бач, проточна буде». «Це Олег Никифорович обіцяв дістати нам мальків?» «Він. І адресу залишив». Хлопець відкинувся широкою спиною на порепаний старечий стовбур дерева. Батько примостився поряд із сином, випроставши руками скривленого протеза. Вони й не вгледіли, як сонце сховалося за село, і на садок почала спадати попеляста сутінь. У замрії притихли батько із сином, але відчувалося, що їхні думки зараз течуть в одному руслі. Повертаючись з поля, до них завернув Крутий. Хазяйновито оглянув молодняк, відламав сухий пагінець, осміхнувся. «Про що так бесідуєте? Чи, може, завадив?» «Якраз вчасно. А що ти скажеш відносно ставу?» «Навряд, якими, чи Мариняк візьметься за цю справу». «Ти мене без ножа ріжеш», – видихнув Волощук. «Чому нас ніхто не хоче зрозуміти, підтримати?» Хвилюючись, додав хлопець і схопився на ноги. «Напевно, погано доводили», – скрушно зітхнув агроном. Він пройшовся між грушами туди і назад, заговорив, розтягуючи слова. «От що, Романе, зроби обґрунтовані розрахунки з перспективою на років 5-10, а там побачимо». Загадкові звуки порушували вечірню тишу. Теплий дух землі і дозріваючого збіжжя, що схилялося на вузеньку доріжку, ласкаво оповивав юнака. Легко мріялося в такі хвилини. Душа настроювалася на ліричний лад.
Не вистачало серед сповитих сивиною нив і темніючих дібров озерця, але впевненість не полишала Романа. Раптом із-за піщаного хребта вигулькнула машина і, запищавши гальмами, зупинилася. Яскраве світло фар засліпило хлопця. «Це ти, друзяко, одиноко блукаєш?» – пробасив Гнат. Лице його розпливчасто сіріло. «Що, зорі рахуєш?» «Ні», – признався щиро, обминаючи легковика. «Більш реальними підрахунками займаюся. Скільки можна виростити в ставу риби?» «Ой, не дотепати», – кинув Гнат. «Дівчата ж аж пищать за хлопцями, а він якимись міфічними планами голову забиває. Хочеш, пораду дам?» «Слухаю». «Не марнуй дорогоцінного життя в такі вечори», – повів повчально. «Літо промайне і нічого буде згадати». «Чому?» – повагом заговорив Роман. «Ти оженишся, а я побудую став. Ти матимеш що згадати і я». «Ну, то й будуй», – і помовчав. Гнат, наче протяг, увірвався сюди і отверезив Романа, роз'ятрив нутро. Та ще, ніби на підтвердження Гнатових слів, за гаєм зринули дружні дівочі голоси. «Поліський край, дорогий, мені ти був колискою. Озер блакить і синь лісів, для мене став ти піснею». Виводили вони вільно, співучо і широко. Роман зачаровано слухав, а сам думав про Ярину. Де вона зараз? З ким? І на серці ставало тривожно. Розділ 9. У хату влетів Максимів Сергійчик. Сповістив: «Діду, дядько Клим казав, що вас на правління кличуть». «Добре, дитино». Якусь хвилину батько і син мовчали, наче зважували почути. Першим озвався Роман. «Ну, от і вирішиться щось». Було тихо. Зоряний вечір поволі ліг на зігріту за день землю. Над неширокою вулицею ще висіла курява. Тільки-но перегнали череду останні запізнілі пастухи. Довкруж електричних лампочок, що стирчали з-під залізних капелюхів, роєм снували комахи. Пахло їдкуватим димом, свіжою смолою соснових дров, випарами гною, розчинами хлорофосу. Люди труїли колорадських жуків, від котрих і на Волощуковому городі картопля аж рябіла. Вікна в конторі колгоспу розчинені навстіж, м'яко стелилося у всібіч по гривастому моріжку яскраве світло. Попід стелею ледь-ледь погойдувалися синювато-сиві хвильки цигаркового диму. Плече до плеча сиділи члени правління, агроном, Мариняк та секретар парткому Кіндрат Рясний. Дехто з присутніх відповів на привітання Волощуків, батька і сина. Яким Карпович пробіг очима по голених і неголених лицях. Нічого доброго не віщував бригадир механізаторів Павло Чумак. Та й інші члени правління неначе промовляли до Волощука: «Ще й ти, старий, не даєш нам спокою». «Ну що ж, товариші, продовжимо засідання», – заговорив неголосно голова колгоспу. Він сперся ліктем на стіл і покручував у коротких пальцях білу кулькову ручку. «А тепер побалакаємо про став. Будемо будувати чи не будемо? Робота велика, отож і хотілося б знати вашу думку». «Не розумію», – першим озвався колгоспний шофер Митрофан Зола. «На що братися за той став? Районне каже: і добре, будемо собі самі роботу шукати». «Де ти так переробився, Митрофане?» – схвильовано буркнув Ворощук. «Хіба задом на машині?» Навпроти заскрипів кріслом Павло Чумак. «Такий обсяг робіт, повірте, нам не під силу». «Кому то нам?» – запитав Захар Драла, недалекий Волощуків сусід.
Всіх по собі не рівняй, а я гадаю, що під силу. Правильно, озвався бригадир 2-ї рільничої бригади Клим Яцюк із запхнутим за пояс порожнім рукавом сорочки. Серйозне діло, розумно треба вирішувати. В Якима Карповича наче відлягло трохи від серця, але його не покидав неспокій. Чим вона закінчиться, ота балачка? Волощук був і бригадиром овочевої бригади, і членом правління. У цій тіснуватій кімнаті вирішував всілякі колгоспні справи, але ніколи не легковажив, не йшов усупереч совісті. «Район нас не може забезпечити запчастинами», – знов заговорив Павло Чумак. «А ви хочете, щоб нам негайно дали бульдозери? Моя порада – відкласти побудову ставу на наступний рік». Він замовк. Витягнута нижня губа налягала на верхню. «Та зрозумій, Павле!» Голос у старого Волощука зривався, тремтів. «Я ж мальки замовив, а ти на наступний рік». І подумав, та чи вони змовилися? «Кожна робота потребує затрат», – заговорив, хвилюючись, Роман. «Але ці кошти, які ми вкладемо в будівництво, за кілька літ компенсуються». «Ти нас не тіш лебедем у небі», – обірвав хлопця Митрофан Зола. «Інститут закінчиш, тільки тебе і бачили, а ми тут живемо, хазяйнуємо, нам видніше, що треба». «Побудова ставу, Митрофане Онисимовичу, наша спільна справа», – гаряче продовжував хлопець. «Погодьтеся. І я спеціально нікуди не поїхав з будзагоном, щоб здійснити батькову мрію». На секунду запала тиша. Гнітюче відчуття заволоділо Романом. Члени правління нараз зашуміли, засперечалися. Лише Семен Юхимович зацікавлено і спокійно поглядав із-під жмуття брів. Він проникався симпатією до Волощука, знеможеного, якогось враз постарілого, що сидів, згорбившись, ніби перед вироком. В голові Мариняка зерниною сходила, твердішала думка, що став усе-таки потрібен. «Хочу продовжити Романову думку», – повів він, – «бо тут не дали йому доказати. Без перспективи не можна жити, це вірно, а тому не треба вбачати у побудові ставу лише витрати, якусь згубу. Мене переконали Романові розрахунки. Я вважаю, є сенс узятися за це діло». Повернувся до Рясного. «Бачу, Кіндрат Мартинович хоче щось додати». Рясний м'яко посміхнувся. На хворобливому обличчі вирізбилася густа сітка зморшок. «Товариші, не особисто Якимові Карповичу потрібний став, а нам усім. І чим раніше ми візьмемося за його будівництво, тим скоріше покуштуємо юшки з коропів». «Голосуємо, члени правління. Хто за?» – промовив Семен Юхимович, і в кімнаті стихли. Більшість підняла руки. «Отже, Якиме Карповичу, бути ставу». Поверталися додому батько з сином. «Чув, Ярина Микитина заміж виходить», – нараз озвався старий. «Ярина?» – хлопця ніби струмом ударило. «За кого?» «За якогось Ломачука». Роман дивився кудись мимо похилої батькової постаті. «І не похвалилася мені тоді на лузі». Розділ 10. У саджавці діда Остапа, де він колись розводив рибу, тепер уже запущеній та оброслій вільшиною, гучно і завзято перекумкувалися невгамовні жаби. Їх різноголосся
луною стелилося аж по Макаровому видолинку. Самотня, як і господар, оселя агронома Крутого примостилася на задвір'ї. Головна вулиця простягла до неї вузький, міцно обшитий огорожею рукав. За дворищем Давида Ласого з усіма його прибудовами, закупами ломача та старої соломи сніпків, перекрив уже і хлів бляхою, одразу починалося поле. Роман не пішов дорогою, вкоченою машинами, а звернув на стежину. Кущисте жито їжакуватим колоссям то вдарялося об його груди, то ніжно, мов дівчина, горнулося і шепотіло щось під вухом. Нараз здалося, що внизу замаячила якась постать. Він був переконаний, що це Ярина. Від перечуття зустрічі з нею перехопило дух. Але вже в наступну мить зрозумів, що то Корчик. Та й крепи ніде не видно. Йому одразу стало прикро, тужно. Надія, що було жевріла до останньої часинки, погасла. Хлопцеві пригадалося, коли з крепем, мов із казки, ступила Ярина. Висока, струнка. Волосся смоляною хвилею плавно стікало на плечі, на груди. Очі, ніби краплини от тієї хвилі, так і застигли. І Роман, наче безпритульний, почвалав лугом. Підварки на тім боці Турії негустими хмаринами застигли, і хлопець легко відшукав потрібний йому вогник. «Світиться!» – ворухнулося в свідомості. «Недалеко ж брід!» Він подався туди, де ріка, надувшись, розбігалася двома щербатими коритами, і незабаром був коло Панасюкової оселі. Невеликі вікна, позавішувані блідо-рожевими фіранками, крізь які підбарвленим молоком сочилося на двір світло, утворювали на землі розливчасті калюжі. Роман тільки-но хотів торкнутися клямки сінешних дверей, як до його вуха долинув Яринин голос. «А плаття ж яке?» Видно, в хаті вже давно ткалася сімейна гутірка. Хлопець так і застиг на місці, бо те, що почув наступної миті, його неабияк здивувало і зіпсувало настрій. «Та, звичайно, біле!» Ця фраза належала Гнатові. От на кому він жениться. Потекли шпаркими потічками думки. Недарма крутиться тут днями й ночами. Хвилину тривала тиша. Роман насторожився. Хлопцеві здалося, наче господар помітив його через якусь лише йому відому щілину. Стало соромно. «Чого я тут?» – докоряв собі Роман. «Чого стою? Люди вже про все домовились. На що можна сподіватися?» Він повернувся і побрів у ніч. Розділ 11. Те, що Роман почув під вікном у Панасюків, ніяк не давало спокою. Вставав і лягав з думкою про Ярину. Брався читати газету чи книжку, але одразу втрачав цікавість. Навіть сердився на себе. Його заспокоював внутрішній голос. «Чого ти так переживаєш? Погуляєш на Ярининому весіллі?» «Романе, заженеш корову в хлів, як череда піде!» Обірвав хлоп'ячі роздуми владний голос батька. «А я до контори навідаюся!» Яким Волощук картав себе за нетерплячість. Гадав, голова колгоспу ображатиметься на нього. І все одно не міг себе стримати. Ішов. Але Мариняк, видно, дотримувався думки. Від людини повинно віяти жаром, а не холодом. Волощука зустрів радо. Приземкуватий, крутого замісу, Семен вийшов за полакованого столу і потис шкарубку, мов камінь, Волощукову руку. «Проходьте, Якиме Карповичу», – попросив жестом. «Сідайте. Як ваше здоров'я?» Старий поволі опустився у м'яке крісло, обтягнуте строкатою тканиною, зняв сіру, невипалену ще сонцем кепку і відповів. «Ти, Семене, в мене про здоров'я не питай.
Я маю тепер одну болячку – став. І поки в ньому не захлюпається вода, не одужаю. Волощук помовчав. Запитав. То коли починаємо? Як з бульдозерами? Дзвонив у Ковель. Почав повагом Мариняк, і одразу очі старого засвітилися радістю. З директором сільгосптехніки мав розмову. Обіцяє тижнів через 2. Що робитимемо? Стривожився Яким Карпович. Підождемо, пробасив Мариняк. Він сплів загорілі руки на широких грудях, пройшовся по кабінету. Хіба так важливо, тиждень раніше чи пізніше? Не можна ждати, гарячкував старий. Ми вже півліта змарнували. Та дадуть нам машини. На що отак квапити себе, нервуватися? До кабінету заглянула дівчина-секретарка з нафарбованим вогнистим волоссям. Повідомила. Семене Юхимовичу, бригадири вже зібралися. Добре, Олю, я зараз. Волощук кинув хазяйським оком довкіл. На нові крісла, диван, шафи для книг. Зробив про себе висновок. А меблі голова обновив, хоча й ті ще могли з 10 років служити. Знаєш що, Семене, під лежачий камінь вода не тече. Поїдь, на місці завжди видніше, може якісь резерви знайдуться. Волощук встав і пошкутильгав з кабінету. Розділ 12. Давид Ласий жартома називав діда Остапа і Волощука лунатиками. Мабуть, це й не безпричинно. Часто дідом оволодіває безсоння, і він, нервуючи, схоплюється з печі, поспішає до Волощуків. «Надю, дай якоїсь таблетки, щоб та мара очепилася», – просить старий. Поки дівчина вставала з постелі, шукала ліки, Яким Карпович з'являвся на порозі. «Може, словом перекинемося?» І як сядуть під коморою чи на колоді, той білий день захопить, як ось зараз. Роман повикошував траву в садку, попід огорожею та поза хлівом і дійшов до вулиці. Сонце вже гордовито знялося над Макаровими осокорами. Косар добре таки притомився, спітнів, врешті сів на мокрий від рясної роси покіс між батьком і дідом Остапом, котрі, наговорившись, притихли. «От і вся наша косовиця!» Окинувши збляклим оком власний город так, ніби хотів переконатися, чи дійсно не залишилося ще делаточки, зітхнув Волощук. «Боліт тепер немає, скрізь системи». «За болотами не шкодуйте», – заговорив син. «Роман правду каже», – додав дід Остап. «Що вже за жита повиростали, на своєму віку таких не бачив». Він поплямкав беззубим ротом, задивився на Романа. Згадав, як ще зовсім недавно мати носила хлопця в пелюшках, кормила груддю, а він уже он який виріс. Волощук поворохнув задерев'янілими ногами, взутими у черевики, і син помітив, як на неголеному батьковому лиці здригнулися жовна. Мабуть, разючий, мов осколок, біль пронизав тіло, вдарив у його вимучене операціями серце. Іноді батько зовсім не відчував ніг, їх ніби хапав корч, і він думав, що вони ніколи більше не оживуть. Тільки по хвилі другій від грудей одривався жар, повз униз до пояса, розтікався по ногах і починало страшенно пекти в тих місцях, де темніли, наче на зношеному піджаку, покручені рубці. Тоді батько кликав матір, і вона, намочивши у холодній воді рушник, прикладала його до ран. Неподалік, за грядок жовточубих соняхів та буйної квасолі, що вилася по тичках, показався Макар Крутий. Подавши кожному руку, сперся на дрючок. «Чого, Якиме, зажурився?» «Та як не журитися?» – озвався Волощук. «У наш космічний вік доведеться лопатами став копати. Будуть бульдозери.
Семен їздив у район, домовився. От бачиш, повеселішав Яким Карпович. Між іншим, отут за рікою до Датиня шосе тягнуть. Часто простоють бульдозери. Може б... Але враз відтяв з махом жилової руки думку. Та ні, старцювати не годиться. Збоку, за корчами ожини, що відділяли Волощуків город від дідового, почулося дружнє кахкання. Дід Остап підхопився і подріботів тоненькими, як у бусла, ногами. «Куди? Куди сунеш?» Відігнавши качок, повернувся до гурту. «От череда, пруть і пруть до сажалки. Хіба у вас там риба є?» «Жаби!» – крутнув непокритою в сріблястому пушку головою дід Остап. «Але якщо вони не закумкають, я не засну. Отака оказія!» Дід пошкрябав пальцями сучками потилицю і продовжив. Бусол якось прилетів. Потоптався і подався геть. А в нього маленькі. Розпищаться, чим позатикає роти. Дід Остап говорив поважно, а Романа отієї гутірки розбирав сміх. Та ріка поряд, канави. Текучої води він боїться. Може, зайдеш, поснідаємо? Мовив Волощук до агронома. Дякую, Якиме, і так припізнився. Роман дивився на Крутого і думав, напевно, кожний прожитий ним день чи, може, навіть година залишили на худому лиці свій слід. Його ніби виліплено умілою рукою із сірої глини і припечено на гарячому сонці, от чого воно, зсохнувшись, зморщилося, поменшало. Хлопця неймовірно вражала ця німа, немилосердна, сувора мова життя. Навіть тоді, коли Крутий уже зник за поворотом, Роман все ще був немов скований. «Так і зостався сам», – струсунув сина батьків голос. «А міг дівку взяти. Я раяв і ту, і сю, гадав, сім'ю заведе, горе забудеться. Не може, видно, забути». «Дуже важке горе, тату, навік вистачить». Позаду, біля хліва, щось замиготіло. Побачивши Ходчака, свого шкільного товариша, Роман здивувався. «Пилип? А я тебе в хаті шукаю!» Як завжди, весело скрикнув Ходчак. «Мати каже, косить Роман, а тут, бачу, впорався. Цілуватися не будемо, бо я он який». «Ти звідки так рано?» «З нічної. Передав Кирилові трактора і сюди», – безтурботно говорив Пилип. «Ну от, 3 роки, як крізь пальці вода. Ще 2 і ти дипломований спеціаліст». «Наука, Пилипе, без практики, що земля без добрива». Пилип Ходчак на рік старший за Романа. В армії служили разом. Тільки Роман повернувся рядовим, а Пилип сержантом. Вертливий Пилип, лукавий. Тому і говорять, хитрі не ростуть угору, а в корінь. До дівчат причепливий, мов реп'ях. З нього ще в школі кепкували. Пилип до гапки лип. Жила в селі така підтоптана дівка. Ще перед службою в армії зовсім хлопчаки вони обидва разом з дорослими орали і сіяли. Спочатку були причіплювачами, а потім трактористами. Вночі, бувало, сон так і схиляє голови, повіки важчають, злипаються, та дотягнути до зміни мусять. Після армії Роман агітував Пилипа їхати до Львова. Вдвох поступати все-таки краще. І готуватися до іспитів, і в чомусь порадитися чи й просто підбадьорити. Та Пилип на це сказав. «Я вже невченим тут окопаюся. Знов на трактор сяду, гроші будуть. А коли є гроші, тебе, братцю, всі люблять і поважають. По батькові величають. А ти попробуй». Та зараз він відчув, що був неправий. Душу виповнювала непрошена заздрість. «Полюбуйтеся! Давид несеться!» – кивнув на дорогу Волощук. «Он де я закурю!» – під'їхавши на велосипеді, загув Ласий.
Найдеться щось, Пилипе? Нема, озвався той. Кінчилися. Ви ще на ремонті? Ремонт, кисло скривився Ласий. Як гвинт є, шурупа нема. Довго возитесь, дорікнув Пилип. Тобі з Кирилом що? Блиснув недобрими очима. Нового комбайна дали. Не жнива, забава буде. Знову всі премії похапаєте, як і минулих жнив. Премія не валяється на дорозі. У нас соцзмагання. Переміг – отримуй. Попробуй позмагайся на старому дранті. Ласий покосився і стих. Глянув на позолоченого годинника, що стискав обідком браслета грубу волохату руку, заспішив. О, вже 9. Подамся, бо вмру без курева. Коли під Ласем важко заскрипів велосипед, Пилип торкнув Романа за лікоть. Може, пройдемося в село, га? Не знаю, озвався хлопець. Я, Пилипе, підлеглий, а батько мій старшина. Командир і вирішує. Командир душа, відпустить. Чом же ні? Сказав Волощук. От починь, а надвечір оті дрова поріжемо, що в підварку. Добре, тато. Хоч і недавно бачився Роман з Ходчаком, але той дещо змінився. Помужнів чи що? Правда, як і раніше, ледь-ледь діставав головою Романового плеча. Чуприна в Пилипа наїжачина, бакенбарди, мабуть, гордість його порубоча, широкі напівщоки. Ну як, Романе, зустрів уже ту ненаглядно? Закинув слово, мов вудочку. Ні. Подумки полинув на інститутський вечір, і знову, як і тоді, його полонила мелодія білого вальса, на який запросила Алла. У селі для тебе дівчат немає, не вгавав Пилип. А де ж подівалися? Здивувався Роман. Ти тепер колгоспниці не схочеш, таку, як сам шукатимеш, з освітою. Дивак ти, вимовив Роман. Любов не вибирає. Немає її, любові. А як же тоді Ромео і Джульєта? Це книжкова, ти із життя викопай. Поки сам не відчуєш, хіба поясниш? Десь у глибині душі Ходчак погоджувався з Романом. Іноді і сам задумувався над тим, що все-таки якась сила з'єднує людей, і йому було прикро, що ця невідома сила обходить його стороною. А може, він її? Якби то знання, де на якому життєвому перехресті твоє щастя бродить. Розділ 13. За рогу сільмагу виїхав москвич. Заграв гальмами. «Здоров, друзяко!» – здалеку окликнув Романа Ломачук. «Доброго здоров'я!» – отказав і помітив. Поряд з Гнатом, на тому місці, де колись сидів він, принишкла Ярина. «Знайомся, моя дружина!» – гордовито вимовив Ломачук, розтягуючи посмішку на все широке лице. Здригнулися в Ярини вуста, рум'янцем зайнялися щоки. Роман перехопив неспокійний погляд дівчини. Вона на мить підкорилася його волі, не відвела очей. Той Яринин неспокій враз передався хлопцеві, ніби шарпкий вітер ударив у груди. «Не моя, чужа». «Ми знайомі», – сказав Роман. А по хвилі додав. «Куди так?» «Везу невістку матері показати, а то ще й не бачила». Гнатова впевненість злила Романа. А крім того, виглядав той кумедно. Мав би постригтися після пожежі, а ходить з вигорілою лисиною. Хоча волосся до окіл акуратно прилизане.
Бувай, нема часу, заквапився Ломачук. Перед Романом поволі танув сірий змій куряви. Трапляється ж, журно думав хлопець, разом бавилися, росли, а стали дорослими, розійшлися дороги. Як ти хутко виросла, Ярино! У нього було таке відчуття, ніби гіркоти полинової ковтнув. І нараз гадка, мов грім, оглушила. А може, вони поїхали розписуватися? Синій москвич спритно вискочив з Брестської на вулицю Леніна, промчав до центру міста і завернув у двір, де галасливими зграйками дітвора пообсідала гойдалки. «Отут ми мешкатимемо, Ярино», – показав на високий будинок Ломачук. Вона мовчала. Підіймаючись бетонними сходинками вгору, розмірковувала, чи складеться наше життя в цих стінах. На площадці 7-го поверху Гнат зупинився, вставив ключ у замок. Із сусідньої квартири відчинилися двері і виглянула стара, але, як помітила Ярина, досить таки жвава жінка. Вона чемно привіталася і вимовила: «Мати в лікарні». «У лікарні?» «Так, ми відправили». І зачинила двері. «Може, провідаємо?» – видихнула дівчина. «Ні, ні», – заперечив Гнат, і, наче й не було розмови із сусідкою, весело додав: «Прошу, Яриночко, до моєї господи». Рушив першим, дівчина за ним. У вузькому напівтемному коридорчику затримався, поскладав до приземкуватої тумбочки, що стояла коло вішалки, якісь речі. Ярина пройшла вперед і опинилася в просторій кімнаті із ясно-голубою стелею, на котрій висіла важка кришталева люстра. Дівчину вразив величезний килим, що закривав усю стіну. Збоку стояли книжкові полиці, а далі диван, на котрому лежала гітара, сервант, шафа, стіл, застелений бархатною скатеркою. Пишна, як і люстра, ваза зустрічала Ярину зів'ялими гладіолусами. З-під м'яких, з каштановою тьмяністю доріжок визирав жовтявий, добре натертий паркет. Нейлонова прозорість фіранок пригашувала ясність дня. «Це їдальня», – пояснив Ломачук. «Обставлена німецькими меблями, а посуд японський. Глянь, яке чудо!» Ярина з подивом в очах зупинилася коло єдиного рядочка книжок. Узяла першу ліпшу, погортала. Ломачук поглядав на наречену і міркував. Правильно радила мати. Навіть ніби причувався млявий голос. «Бери, сину, дівчину сільську, просту, нерозбещену, бо зав'язати світ не штука, життя прожити попробуй». «А Ярина якраз така і є», – відповідав подумки. «Сумирна, тиха, вона буде вірною мені жінкою, не як Аркадієва Марта. Штани натягне, папіросу в зуби і подалася. Знає кожну ковельську забігайлівку». Гнат спокійно дивився у прийдешній день і не тривожив дівчини. А вона, натрапивши на обшарпаний багатьма руками томик Степана Руданського, полинула гадкою із Гнатової квартири в село, на запашні луги. Тоді вони з Романом пасли корів під Заячим Яром та й зачиталися Руданським. Вірші так захопили обох, що забулися про все на білому світі. А худоба поволі забралася в гречку, котра вже достигала, тужавіла зерном. Воно, може, і обійшлося б, та як на біду бригадир Клим Яцюк акурат нагодився. Дітей не сварив, навіть не окликнув. По-іншому вирішив провчити неуважних пастухів. Зайняв із шкоди корів і погнав до колгоспної череди. Спохватився Роман з Яриною, нема худоби. І близько ніде не видно. Кинулися шукати, довго лазили в лозах та посадці, аж потомилися. Посідали над Турією і заплакали. Без корів додому і не показуйся. Батько поб'є. Тільки надвечір, коли пастухи гнали череду з паші,
Роман із радістю вздрів свою гнідулю, а Ярина – червонясту, які поважно розходилися на роздоріжжі у різні боки. «Яриночко, у нас розуваються!» – розбудив її голос господаря. «Дозволь, я зніму мешти, як говорять на Львівщині», – нагнувся Гнат. «От і не дозволю», – подумала вона і вимовила твердо. «Нащо ж? Ми зараз поїдемо до лікарні». Це була, мабуть, не впертість і не виявлення характеру. Просто так навчив дівчину вельми культурний Гнат Ломачук. Бо як бував у Панасюків, то ніколи не роззувався, не шанував її Ярининої праці. Вважав, у селі так не заведено. Потім він провів наречену в спальню, в якій теж вилискували імпортні меблі. «Оце буде наше ліжко». Дівчина уважно подивилася на Гната, ковзнула поглядом по розкиданій постелі, що зберігала терпкий запах ліків, і вийшла на балкон. Сухий вітерець розвівав в'юнку хвилю її волосся. Глянула вниз, на багатолюдну вулицю, на широкоплечий залізобетонний міст через Турію, і запаморочилася в голові. Схопилася за металеві поруччя. Вона зроду не забиралася так високо. Гнат турботливо взяв її за плечі і промовив: «Нічого, Ярино, звикнеш». Прийшовши у коридорчик, Ломачук відчинив білосніжні, ніби і не торкані руками двері кухні. Сказав: «Ось де ти готуватимеш найсмачніші в світі страви». «Та я ще й не навчилася смачно готувати». «Навчишся», а по хвилі додав: «І нарешті ванна, де ти будеш умивати свої чорні брови, які твоєму Гнатові так до вподоби». Наречений обняв дівчину за тонкий стан, заглянув їй у вічі. «Ну як тобі в мене?» «Хороше». Яринина відповідь вельми припала господареві до душі. Він чекав саме такої. «А тепер увімкнемо магнітофончик», – безтурботно пробасив Ломачук. «Послухаємо нові записи, ну і, звичайно, за оглядини випити годиться. Маю в запасі болгарські та румунські вина. Чи, може, коньяку?» «Ні, Гнате, краще вина». «Посидь, я зараз». Він вийшов до кухні. «Може, тобі допомогти?» – наблизилась до нього дівчина. «Ти гостя», – промовив Гнат. «Як же це виглядатиме? Я все сам приготую». Ломачук говорив щиро, без тіні лукавства. Він поставив на стіл тарілочку з рівно нарізаними голландським сиром і велику вазу із цукерками. Відкоркував довгогорлу пляшку, наповнив зеленкуватим вином 2 фужери з позолоченими обідками, сів навпроти дівчини, промовив: «За наше щастя, Яриночко!» Дзенькнуло скло. Ломачук спорожнив свій келих і потягнувся до сиру. Дівчина пригубила кілька разів і відставила. «Не можу я стільки», – ніяково усміхнулася. «Хіба налий собі ще? Разом вип'ємо, добре?» Ти мене ображаєш», – дорікнув Гнат. «За щастя треба випити до дна». Він знову наповнив фужер. Дожовуючи, заговорив: «Нехай життя повниться, як цей бокал, щоб злагода і кохання були між нами». Дівчина розгорнула цукерок, поклала до рота, і він одразу розтанув нудотною солодкістю. Ярина любила цукерки, але зараз чомусь вони їй не смакували. Вистояне міцне вино туманом ударило в голову, розслабило ноги і руки, густим рум'янцем вкрило її щоки. «От забудько з мене», – похопився Ломачук. «Обіцяв, а не зробив». І натиснув на чорний клавіш магнітофона. Понеслися легкими хвилями, мов літній вітерець, звуки музики. Ярині здалося, наче до окіл зашелестіло жито, усіма голосами озвалося поле. Вона заплющила очі. Ломачук, в якого ніщо не випадало з-під уваги,
нагнувся і поцілував дівчину. В цю мить вона бажала його ласки, тепла. І наречений, ніби збагнувши це, узяв Ярину за руку, підвів до дивана. Та раптом за музикою пролунала пісня. «Полюбить тебя уж не хватит сил, мне теперь одной хорошо. Где ты раньше был, где ты раньше был, что так поздно ко мне ты пришел?» Ярина відкрила очі. У Гнатовому погляді вона побачила таку глибоку незбагненну прірву, що її душу нараз охопив страх. Розділ 14. Батько відклав пилку, котрою різав з Романом дрова. Заговорив стурбовано. «Ярину бачив із женихом? До Ласого чогось приїздили. Ой, не пара!» «Якого покохала?» – вимовив здавлено син. «А може, і не покохала?» Волощук нахилився худим тулубом уперед, ніби силкувався дістати хлопця, що стовбичив на відстані доброго сажня. «Буває всяко в житті. Одна людина б'ється проти течії, друга за течією пливе. От хоч би як і зі мною було. Коли б сидів, прогавив би. Та ти відаєш і про бахолу, і про материне дівування». Батько задумався, згадуючи своє. Антін Бахола при гміні крутився. Ну і занадився до Килини. Женитися хоче. Дівчина плаче. Накладу на себе руки, а не піду за нелюба Косоокого. А Якима ще в Пилипівку запроторив з мужиками на рубку лісу, аж за Карасин. І хлопцям заказав, щоб навіть носа не показували на Килинине подвір'я. От тоді дід Килинин і приплентався до Волощука та, знемагаючи, ледь видихнув. «Рятуй дитину!» Тих двох слів Якимові було досить. Він випросив у дядька, де квартирували коня, і помчав. Круча світу не видно. Снігу метрова товща. Із задвірків пробрався у підварок. Через запічне вікно до хати. Схопив Килину, розгарячену, зі сну, закутав у кожуха і на двір, на коня та хучій в Карасин. «Тату, тату, нащо ви отією розмовою розтривожили мені душу?» – думав син. «За вашого парубкування були інші часи. Та Ігнат же не Бахола, щоб від нього викрадати Ярину». А в голові ніби веретеном завертілося магічне слово – Ярина. Сам не міг, неспроможний був пояснити свого стану. Хоча й розумів, навіть переконав себе в тому, що дівчина належить іншому і нічого уже не порадиш. Раптом Яким Карпович, щось згадавши, подався геть із подвір'я. Йому закортіло власними очима глянути на будівництво дороги, про яку натякав Крутий. На заріччі старий легко відшукав шляховиків, людей загорілих, роздягнених до пояса. Першого ліпшого, що сидів побіля бульдозера, і запитав: «Ти хазяїн машини?» «Ніби я, дядьку», – відповів нехотя чолов'яга, неповороткий, рукатий. «А що ви хотіли?» «Робота є». Співбесідник якось кумедно переніс язиком недогарок цигарки з одного кутика губів в інший. «Ми роботу любимо, і вона нас теж», – озвався мляво. «Говоріть, може, і зійдемося». «Розумієш, хочемо в колгоспі став викопати, та район бульдозери затримує. Чи не згодився попрацювати у вихідний?» «Та хто мені дозволить?» – скривився тракторист. «Он наш майстер стоїть», – кивнув. «Коло укладальників каміння. Побалакайте». Обабіч шосе вітер молодо виколихував прошпилені тугими проміннями палаючого сонця колосисті жита. Яким Карпович не ступив і кілька кроків, як майстер невисокий, рівноплечий, з поголеною головою,
вже підійшов до нього і потис руку. «Ну і жарінь сьогодні!» – поскаржився майстер і мокрою хусточкою, що вже можна було викручувати, протер широкого лоба. «А ти що ж, підкульгуєш?» «Од війни!» – відповів Волощук. «Де тебе кресануло?» «На Дунаї». «Я також поштопаний. Од Ленінграда до Ельби промарширував. Та й тепер не засиджуємося на місці, як у пісні «Нинче здесь, а завтра там». І глянув у вицвілі Волощукові очі. «Ти, мабуть, по ділу?» «По ділу», – зітхнув старий. «Позич бульдозера на вихідні, бо вже більше тижня голова колгоспу домовляється з директором сільгосптехніки, а толку, що кіт наплакав». «А що ви задумали?» «Та став», – захвилювався Яким Карпович. «Не терпиться мені, повір, та ще деколи наплине думка мара, умру і не успію». «Нічим я тобі, друже, не допоможу». Він подивився убік, мимо старого, ніби боявся зараз зустрічатися з його настороженим поглядом. «За таке самовілля мене з роботи потурять». «Як же бути?» Все ще на щось сподівався Волощук. І тут він, на превеликий подив, помітив за коричневим вагончиком, куди шляховики скидали після роботи свій інструмент, а на випадок дощу і самі ховалися, другого бульдозера. Зупинив майстра, що перевальцем рушив до шоферів, котрі привезли самоскидами пісок. «А то що за машина? Чого стоїть? Зіпсована?» «Та ні!» – по хвилі озвався той, відкривши у посмішці свої довгі і жовтяві, як соснові трісочки, зуби. «Бульдозерист хворіє!» Більше не сказавши ні слова, Волощук заспішив додому. В свідомості визрівала думка, а з нею і добра підбадьорююча надія. По дорозі зустрів Мариняка. Розділ 15. «О!» – оглядаючи бульдозера, весело промовив Роман. «Це те, що треба, тату». Хлопець перевірив масло, пальне. Звично завів двигуна, і пронизливий гуркіт оглушив сонливу тиху боровиху. Бульдозер задрижав, напружився, наче кінь перед стрибком. Рівно, сильно билося його металеве серце. Роман сів у кабіну, поклав загорілі тужаві руки на важелі, що стирчали один біля одного, рушив. З'їхав униз на заплаву, котра теж, мабуть, як і Волощук, з нетерпінням чекала цієї миті. «Спершу загати ось де-о!» – батько показав на викушений норовистою течією берег. «Коб вода з ріки не поступала!» Роман повернув важку, туполобу машину вліво, опустив беззубу пащу, що одразу вгризлася нижньою щелепою в ґрунт, і покотив сипкий сірий вал поперед себе. Перетяв живу жилу потічка, і він нараз зів'яв, схуд і сивою ящіркою, котрій відбили хвоста, безмовно і ліниво поповз од боровихи геть. Невдовзі хлопець нагорнув ціле й горбище, зрівнявши його з обвислими плечима берегів. Потім погоркотів на протилежний бік до Заячого яру, щоб загатити розмите широке місце витоку струмка із заплави. Волощук стомлено присів на шорсткий кожух морішка. Пахло сирим, гнилувато-кислим духом розкраяного нутра землі. Відчувалося, що під трухлявими борідками ситнику та товщею наплилого за довгі роки піску причаїлася вода. Давно Яким Карпович замріяв побудувати на заплаві став. Ще тоді, коли на початку війни Христя Борова переховувала в себе пораненого червоноармійця Іллю Таманіна, Ілля лежав на горищі та цілими днями поглядав крізь діру в устрісі. Але не лише війною жив боєць. Іноді зовсім мирні мислі турбували його. Якось Таманін звівся на лікоть, заговорив зворушливо.
Ех, Якиме, ставок би отут викопати, рибку розвести. Такий заплав марнується. Слова Іллі запали Волощукові глибоко в душу, але не застав, за зброю треба було братися. Одразу по війні теж не доходили руки, а пізніше, скільки разів Яким Карпович доказував, переконував керівників колгоспу, дехто і піділяв його думки та відбивався од надокучливого Волощука скупою фразою: «Немає поки що у нас змоги, от через рік-два і візьмемося». Тільки до загаданого строку в колгоспі підступала якась інша, необхідніша робота, відтісняючи будівництво ставу усе далі і далі. Так і шкутильгав Яким Карпович по зачарованому колу, аж поки не наступив сьогоднішній день. Незабаром сутеніло. Спалахнули фари, наче двоє величезних дивних очей. Об них клубком вдарялися комахи. Маленькі нерозумні створіння жадали світла в отому океані темряви. Одні падали, згоряючи, інші кружляли, щоб наступної миті загинути. Турія дихнула прохолодою, оживила, оздоровила перепечене сонцем аж давке повітря. Десь у селі хлипнувато загавкав собака. Неподалік непорушно маячили, охороняючи спокій боровихи ялинки. Волощук походив сюди-туди, поміркував і забрався до Романа в кабіну. «Отак буде веселіше», – примостився побіч сина. «Може, підете додому? Чого удвох ніч марнувати?» Покосився на батька і нараз наткнувся на його вдячний помолоділий погляд. «Ні, Романе», – отказав батько голосно, гадаючи, що син не почує. «Сю ніч навіть треба змарнувати, без сну, щоб в пам'яті зосталося, як Христя Боровиха, бо скільки їх буває в нашому житті, таких ночей». І думками поринув в ті далекі роки. Біля похилої, із обшарпаною стріхою, котра зеленявилася лишаями моху, порожньої клуні, що служила на перших порах за комору, Макар Крутий, голова щойно створеного колгоспу, зібрав бригадирів, активістів села. Не вів з ними довгої розмови, не агітував і не просив, а зронив якось особливо душевно і сумно. «Зорана земля! Ранком вийду, так і дихає, парує, аж шкода. Засіяти треба, а зерна нема». Із насупленого гурту злетів голос: «Підемо до людей!» Він належав бригадирові городньої бригади Якимові Волощуку. З юнацьким завзяттям працював Роман, інакше й не вмів. Із самого дитинства його привчили все робити на совість. Хлопець раз у раз натискав на важелі і розмірковував, звідкіля береться у батька оця енергія. Та коли бульдозер випихав непосильний вантаж на берег, страшенно ревів і стогнав, батько не витримував. «А не гриби стільки, мотора підірвеш!» Фари рожевими променями розганяли на всі боки лахмату темряву, але вона знову насувалась, і тоді здавалося, що за кабіною непроглядна смоляна темінь. А насправді, під синювато-тьмяною стелею неба, із пишнотою та сяйвом крупних стиглих зір, лежала глибока і свіжа ніч. Вона вже звикла до людських турбот і не гнівалася за потривожений сон. По-жіночому терпеливо дожидала в своїй росяній постелі появи місяця. Якраз була на полісі та пора, коли місяць ранки будить. Від нагрітого двигуна хвилями ударяла в кабіну духота. Дихалося важко. Поволі Роман відчув утому. М'язи обм'якли. Кудись пропала їхня пружність. Голова поважчала. Повіки опускаються, хоч підпори став. З тою настирливою сонливою пеленою, що обіймала, оповивала хлопця, мов дитину, чомусь прилинула в його свідомість Алла. Запитала манірно: «Чого ти не відповідаєш на мій лист?»
Не маю часу, працюю. Та дівчина не полишала його. Алла підкотила до їхнього гуртожитку власною автомашиною, і через півгодини вони були вже далеко за Дублянами. Загоряли, бродили по лісу, і столітні стрункостволі сосни довірливо нашіптували їм свої мрії сни. Назад повернулися ввечері. Місто вигравало різноцвіттям вогнів. Двоповерховий особняк, обвитий знизу і доверху диким хмелем, споглядав на тиху тінисту вулицю двома великими вікнами, що світилися. Важка залізна брама була навстіж розчинена. Це батько Алли, Орест Петрович, залишив, щоб дочка могла одразу заїхати у двір. Вона зупинила машину перед гаражем, що містився у підвальній частині будинку. Господар сидів у кабінеті, працював. Він полюбляв побути на самоті зі своїми думками, ще і ще раз зважити як слід осмислити написане. Вечеряли утрьох. Мати була на нічному чергуванні в лікарні. Після 2 чарок у хлопця тривожно зашуміло у скронях. Господар витер серветкою губи, встав за столу і промовив: «Ідемо, Романе, наверх». Він звично торкнув довгою тонкою рукою сиве хвилясте волосся, що і без того ладно обрамляло його високочоле лице, і поволі рушив уперед. Дерев'яними лакованими сходинками вони піднялися на 2-й поверх. Орест Петрович вімкнув світло. Широка кімната була обставлена закарпатськими меблями. Зі столу розпливався ніжний запах буску. «Сідай, Романе!» і опустився в глибоке крісло. Хлопець відчув, що господар, завжди балакучий, легкий на слово, не мовчати сюди його покликав. «Подобається мені наша вулиця», – роздумливо заговорив Орест Петрович. «Після інституту, гамору міста відпочиваєш тут. Коли забудували цей дім, лише кілька будинків стояло. А тепер обжита вулиця, вся в зелені і квітах». Не поспішаючи, він витягнув сигарету, закурив. Затягнувся димом. Закинув ногу на ногу і продовжував. «Загадували на велику сім'ю, а воно он як вийшло». Господар звів сумні, уважні очі на хлопця. «Ото тільки для Алли і стараємося. Все її тут. І дім, і машина, і наше життя». «Світає!» – обірвав потік Романових думок батько. «Росяно, туман, на погоду». «Це добре», – Волощук помовчав, поміркував. «Піду я. Нехай виділять тобі заміну, та й роботою нашою похвалюся. Запальне не забудьте». Роман затримався на гусениці. Старий знову перехопив його пожвавлений, мов би і не було цієї нелегкої ночі, погляд, застиг на півкроці і дивився на сина з-під зморщеного лоба. «Знаєш, Романе, я ніби помолодів. Почали в добрий час, то й скінчимо. Отож», – показав у бік Заячого Яру, де уздовж ріки потягнулися ще 3 менші рукави заплави, «колись і ті поглибимо. Зв'яжемо усі ставки канавами, щоб вода протікала, буде справжнє рибне хазяйство». «Грандіозні у вас плани», – всміхався втомлено хлопець. «В злагоді можна і гори зрушити, сину». Роман довго проводжав батька поглядом. Блідолиця Турія з надією виглядала сонця, щоб воно скоріше увінчало їх грайливим розливом золота. Жайвір майнув у молочну височінь. З нори, що під купкою мітлиці, показався гладенький господар-хом'як. Зіп'явся на задні лапки, понюхав, поводив вусатим носом, порозглядав до окіл і подріботів до житла. Із села прилетів бусол, покружляв, опустився на луг. Пилип Ходчак примчав на возі з'їздовим, котрий доставляє в залізних бочках до тракторів, що працюють у полі, пальне.
Спритно перескакуючи із купи на купу здибленої землі, він наблизився до Романа, по-військовому оддав честь і випалив: «Прибув у твоє розпорядження! Приймай ось! Машина, звір!» Хлопець утопив невеличку Пилипову руку у своїй долоні. Вони, не гаючи часу, залили в бак пальне, і Пилип закружляв по заплаві. Невисокий, щуплявий, на вигляд ще зовсім хлопчак, а працює, замилуєшся. «Сідай, Романе!» – пробасив їздовий, довгов'язий, з гострим горбкуватим носом чоловік. «Ні, дядьку, розім'ятися хочу!» За Заячим яром назбирав квітів, польового різноцвіття, поніс матері. Кілина Панасівна тремтячими руками узяла їх, мовила: «Квіти то радість, синку, нехай вони ніколи не згасають на нашій землі». А Романові згадалася Ярина з букетом-снопиком серед пишних лугів. Вітер обгортав дівчину травами, відганяв от серця тугу. Розділ 16. Ще здалеку Роман почув глухе торохтіння. Ніби молотили у кілька ціпів, тільки не на туку, а на рядні. Це втішило, значить, хтось є. Бо зараз навіть пенсіонера нелегко застати. До одного вдень заглянеш – нема, іншого увечері не застанеш. Та ще в гарячу літню пору. Коли був тут тоді вночі, то не помітив за подвір'ям на краю городу нової хати, що тепер зіяла великими прорізами для вікон та жевріла на сонці сосновою жовтизною міцних стін. Роман притишив хід, щоб трохи заспокоїтись, набратися твердого духу, з приємністю розглядаючи незакінчену ще споруду, яка вирядилася у шиферну покрівлю. Неначе засоромившись власної непоказної наготи, невеликий підварок, вгрузлий ступнями підвалин у землю із поцяткованою свіжими сніпками та китицями стріхою, стовбичив до неї спиною. Кронисті липи вправно виплели густе трепетливе мереживо і ніби нарочито приховували від цікавих людей невеселу старість будівель. Попід коморою та деревами розташувалися вулики, біля яких снували верткі невгамовні бджоли. Пригнувшись у дверях, Роман ступив до низьких, заставлених кадубами, цебрами та відрами сіней, в яких нависав закурений негембльований сволок з понабиваними цвяхами-гачками. У шпарах, поза вушаками, стирчали долота, ключі, бабка для клепання коси, різні пробійники, пилка-ножівка. Усе було знайоме, бачене колись. Господарі були такі зайняті, що й не зауважили Романової появи. Глипнувши на Ярину, хлопець відчув, як гучно прискорено застугоніло серце. Та ось дівчина обернулася і враз застигла. Потім якось ніби розгублено стала поправляти легеньке ситцеве плаття, котре вільно облягало її гнучкий стан. В цю мить Роман не міг збагнути, зраділа його приходові Ярина чи ні. На лиці, вже загорілому, уловив замішання і, мабуть, подив. На Романове привітання Панасюк підвівся, підійшов до нього. «Ну от», – заговорив, обнімаючи хлопця, мов сина, – «не забув, не обминув». І тричі, як годиться, поцілував. «Та що ви, Микито Даниловичу?» – щиро відповів Роман. Він хотів ще щось сказати, але зиркнув на Ярину, яка стояла побіч батька нерухомо і притишено, осікся.
Дівчина німо дивилася на нього. «Ти віриш, Романе?» – продовжив неголосно господар. «Я аж сварив Ярину, що бачила тебе і не зазвала. Незручно, каже. А що тут незручного? Ми з вами все одно як родичі. У війну із батьком разом біду пхали, та й після. Допіру то вже всяк так. Ще коп стара моя покійничка жила, легше б воно котилося. А так...» Панасюк, наче задихнувшись, обірвав гутірку. Помовчавши, продовжив, звертаючись до Ярини. «Дочко, а приготуй нам щось». «Не треба морочитися», – хотів було зупинити дівчину Роман, але вона вже пішла в хату, потягнувши за собою, мов нитку, хлоп'ячий погляд. «Може, доріжемо?» «Ну, раз хочеш, давай, покрути». Він запхав у металеву пащу січкарні залишок зела. «От і порядок. На кілька днів буде», – говорив Панасюк повільно, хрипко, от чого часто покашлював. «Техніку б запрягти», – озвався хлопець. «Наш Максим десь дістав мотор. Установив собі. Добре. Включив і аж гуде». Панасюковим рукам вже давно потрібен безпочинок. Вони випликали сотні груш та яблунь, з гідністю пронесли крізь фронти бойову зброю. Сувора мачуха війна відтяла всі пальці на правиці, і тепер Панасюк ходить наче з обгорілою головешкою. Дзвякнула клямка, і в сінях знову з'явилася Ярина, переодягнута в голубе з коротенькими рукавчиками плаття, яке так личило їй. Роман не зводив з дівчини погляду. Ярина теж дивилася на Романа. Напевно, німа мова очей затягнулася, і батько, кахикнувши, сказав: «Що ж, Романе, не гаймося. Ходімо, господиня жде». В хаті, мов коло вулика, повітря гуснуло медовим настоєм. На стіні під вишитим рушником великий портрет старих Панасюків. Сяк так, помивши руки, Панасюк сів на лавку. Ярина примостилася наче не вдома, а в гостях на краєчок стільця. «Нумо, перехопимо по порції. Тільки хай не журяться ті, кого нема з нами». Чоловіки дружно випили, а Ярина, хоча в її келишку і було лише на дні, тільки пригубила. Панасюк повільно відкушував хліб, клав скипку на столі, брав тою ж таки здоровшою рукою, яка теж була пробита поверх ліктя кулею, ложку, зачерпував страву і знову повторював усе спочатку. «Попробуй, Романе, мед! Не пошкодить!» – припрошував. Хлопець покуштував. Сподобалося. Ярина поклала собі на тарілочку трохи салату з огірків та цибулі, але так і не доторкнулася до нього. Можливо, вона забулася, слухаючи чоловічу розмову, і хто знає, які думки бентежили зараз її дівоче серце. «То, певне, весняний, так би мовити, урожай?» – запитав хлопець, звертаючись до господаря. «Весняний. Слабуватий, правда. Дощі попали на цвіт». Він змахнув широкою, мов лопата, долонею з чола піт. «А наша Явдошка не вживає меду», – озвалася Ярина, маючи на увазі сестру. «Організм не приймає солодкого». «Як вони живуть?» – поцікавився Роман. «Михайло на поїзді машиністом», – відповів Панасюк, – «а дочка в депо робить. Як приїжджають, все щось привозять. Та й ту хату помогли поставити». «Хороша хата», – сказав Роман. «Нехай вона завжди повниться теплом та щастям, і щоб вам жилося в ній добре, спокійно». Дівчина аж стрепенулася. Її чомусь зворушили ці слова. «Дякую, Романе», – видихнула схвильовано, їх погляди зустрілися. Вона вперше осміхнулася йому. Гутірка стихла. Напевне, кожен з них задумався про щось своє. Хлопець не відривав погляду від дівчини.
Скоро, Романе, і зовсім сам зостануся, заговорив батько. Його довгасте, чисто виголене лице посумніло. Я гадав, що вони зі мною житимуть, в нову хату переберемося, але Гнат до себе дочку забирає. Помовчав, крутнувши головою, продовжив. Отаке о! А ти його знаєш? Зустрічався? Ой, тату, зойкнула Ірина. На що про це? Траплялося, зітхнув Роман. То чоловік городський, тут не буде. Глянув на дівчину. Вона сиділа, похиливши голову, наче підбита лебідка. Він такий городський, як і я, зітхнув батько. Раптом дівчина рвучко підвелася і вийшла, нечутно закривши за собою двері. Та минуло з півгодини, а вона не поверталася. Незабаром батько подався на роботу, а Роман додому, так і не побачивши Ярини. Неприємний осадок лишився у хлопця на серці. Розділ 17. Під вечір, гуркочучи, в село вкотили бульдозер із автоскрепером. Волощук, зачувши, пошкутильгав до колгоспної контори познайомитися з трактористами. Старшого, вузькоплечого і сутулого, що дивився з-під лоба, кликали Харитоном, а молодого скрепериста, хлопчину з довжелезною, як у жінки, димчастою кучмою волосся на голові, Борисом. Бульдозериста він чомусь називав Батя. Було вирішено так. Приїжджі працюватимуть удень, а свої – Роман, Пилип та Кирило Кутик – змінюючи один одного вночі. Усіх в селі захопила ідея ставу, окрім хіба що Давида Ласого. Той ходив наїжачений. В неділю рано він мав заступити Кирила Кутика, котрий працював уночі. Давид враз насупився. У нашому колгоспі ніколи нема спокою, ні в будень, ні в свято, як не болячка, то гарячка. А хто відібрав у вас той спокій? Поцікавився Роман з настирною ноткою у голосі. Ласий відкопилив нижню губу. Без вихідних же не можна, чоловік не кінь. І подумав, вислужуються перед начальством. Як заслютить, відпочинемо, озвався Яким Карпович. Дідька лисого з вами відпочинеш, відмахнувся Давид і погупав короткими ножищами до Кирила, зайняв місце в просторій кабіні і кидав у різнобіч злими очима, мов камінцями, та сопів приплюснутим носом, аж ніздрі здригалися. Все повернуло ніби на добре. Машини, за які стільки говорилося, переживалося, перед ним. Тепер можна б і заспокоїтись. Та бажаного задоволення не було. Якась тривога тліла в глибині душі Волощука. Щось незрозуміле хвилювало старого. З тою тріскотнявою бульдозера і скрепера в свідомість Якима далекою луною наплинув інший рев. Воєнний, зловісний. Потягнули його лихі роки назад, у продуті вітрами та залиті невблаганними зливами окопи, де зі змученими, промоклими солдатами витупцьовував по коліна в рідкому місцеві і Волощук. Після відбитої третьої і, як уже всі подумали, останньої того дня атаки противника, політрук роти вирішив провести партійні збори. В накуреному бліндажі було тісно. Насамперед старший лейтенант Богданович назвав тих, хто відзначився в сьогоднішньому бою. «Ось ми маємо 5 заяв про вступ до партії», – вів політрук. «Перша – від єфрейтора Волощука». Не встиг Яким розповісти свою, хоча і коротеньку біографію, як з двору влетів боєць і верескнув. «Танки!» Волощук зайняв бойову позицію. Зосереджено, спокійно розкладав на бруствері гранати. Чорні потвори виповзали за горба вайлувато, поволі, мов велетенські черепахи. Спочатку витикали довжелезні дула,
ніби обнюхували насичений гаром простір, а потім показувалися їхні горбаті спини. Танки рухалися широким фронтом. Не гул, громовиця заглушувала білий світ. Принишкли зіщулені в сірих шинелях люди. Здавалося, що ота металева лавина зімне їх. Але он уже один танк спіткнувся, задимів. Це командир відділення, сержант Галіфунін, підбив переднього ведучого. Волощук терпеливо вичікував. Бити ворога треба влучно, без промаху. Він, стискаючи в руці гранату, шептав: «Ну, ходи, ближче, ще!» І враз ніби серце стукнуло: «Давай!» Яким з усією силою метнув гранату. Машина здригнулася, почала розвертатися, і пошкоджена гусениця злетіла із зубастих коліс. Волощук метнув ще пляшку з горючою сумішшю. Танк спалахнув, але продовжував крутитися на місці, поки не зарився покаліченим боком у землю. На полі бою то тут, то там горіли броньовані хрестаті чудовиська, вивергаючи ізнутра вугільно-чорний дим. А ті, що уціліли, відкотилися разом з піхотою назад, на долину. В затиші, що наступило, знову зібралися комуністи і проголосували за прийняття у члени партії усіх 5 бійців, хоча живим залишився тільки один Волощук. Відпрацювавши ніч, Роман стомлено повертався додому. Прочищене ніччю і насичене духом смоли повітря цілюще діяло на хлопця. «Романе, друзяко!» – долетів до нього басовитий голос. Хлопець побачив біля броду Ломачука. «Що тобі?» – здивовано відгукнувся Роман. «Хіба не бачиш? Застряв!» Роман неохоче збіг із крутої гори вниз. «Чого тебе понесло на луг?» «Та хотів до своєї відради навпростець прошмигнути, а тарантас, чорти б його заїли, підвів. Хто навпрошки ходить, дома не ночує. А мені й не потрібно вдома, в неї можу», – задоволено осміхнувся Гнат. «А не вижене?» «Ще чого?» – заперечив упевнено. «Не вижене, скоріше до серця пригорне». І по паузі додав: «Ой, не тямущий ти в дівочих душах». Ломачук сів у машину, натиснув на газ. Легковик, пофиркуючи, поволі виповз із зализаної колії. «Ну то», – протягнув Гнат, – «як поживаєш, студенте? Став будуєш чи вже рибку розводиш?» «Будуємо, а як же?» – odказав хлопець. «Послухай, Романе, на дідька тобі здався той став. Тільки дурень сам собі роботу шукає. Жити треба та гроші робити». «Всі не можуть так». Роман відчув, що в нього зароджується неприязнь до Ломачука. «А ти можеш інакше? Ну то й будуй. Люди в космос літають, а він ставом хоче когось здивувати. Герой нашого часу». І рвонув з місця так, що аж трава з-під коліс полетіла. Роман дивився на заріччя, а з думки не сходила Ярина. Жадоба бачити її вогнищем розгоралося в душі, як пожежа. Та тут нагадав – треба їхати в Ковель. Володю, свого товариша, Роман зустрів біля привокзального базарчика. Той ніс повну сітку городини. «Ти з яким візитом?» «З громадським дорученням», – пожартував Роман, показуючи на коробку із столярним інструментом. «А знаєш, що я хотів тебе попросити?» Але відчув незручність, зам'явся. «Ну, чого ж ти?» – здивувався товариш. «Говори!» «Виручи, Володю, дістань мотор для січкарні». «Ти дійсно в сорочці народився?» Він поправив рудувате, розсипчасте волосся, що зовсім не трималося купи. «Мотор справді є». «Як є?» – не повірив Роман. «Зроблю перемотку, приїдеш через пару днів і забереш». Володя жвавий,
і в рухах, і в розмові. Коли щось заперечував, то вогнисті кущики брів майже з'єднувалися, від чого вузький лоб морщився на переніссі. «Як живеш? Що нового?» – поцікавився Роман. «Сина жду. Ліда вже в декреті. Заходь». Розділ 18. Роман устав перед світанком, та поки добрався сюди, до піщаного клину, майже розвиднілося, і за селом уже добрий окраєць неба просяк розведеним вишневим соком. А внизу мліла у випарах блякло-голубувата стрічка Турії. І здавалося, пірни зараз у воду, обпечешся, як окропом. Побіч неї, немов діти біля матері, тихо і нерухомо спали під пінясто-пуховими гурбами туману луги. Жайворонки озивалися то тут, то там. На заріччі в чиємусь садку виспівував соловей. Весело, бадьоро. Косарів зібралося більше 30, і вони, не гаючи часу, розділилися на дві групи, щоб дарма не плутатися один поперед одного. Половина людей одразу ж відійшла метрів за 200 вбік, ближче до косарів з першої бригади, які уже довгою вервечкою, неначе піхота в наступі, розтягнулися уздовж крутої гори. Якогось то року пробували тут косарками косити, але всюди таке купиння, виямки та видолинки, що годі було це робити. Роман ішов посередині клину. Вперед дуже не виривався, але й не відставав. Виклепана старим волощуком коса звично шипіла, інколи посвистувала, наче хриплива сопілка, м'яко вгрузаючи в соковиту траву, що рясно сріблилася пацьорками роси. Найбільше Роман боявся, щоб, бува, не залишити за собою гривки чи непіднятої стеблини. Бо справжній господар не тільки зверне увагу, а ще й кепкувати зачне. Десь біля 5-го заходу Роман зняв сорочку. Косарі уже, мов бусли, біліли зліва і справа, укладаючи в рівні м'які покоси буйно пахучу траву. Незабаром у нього покотилися по лиці мокрі горошини, майка прилипла до тіла. З кожним порухом дихалося все важче. Та вигляду не подавав. Тримався, міцно затискаючи зуби. А як коса ставала пудовою, напружувався, щоб не відстати. Задні зашуміли на дядька Назара. «Хутчій, старий!» «Не вовк, не втече!» Невдоволено огризнувся Помарук, не забувши при цих словах торкнутися грубим, тупим пальцем китички вусів. «А як такий гарячий та шпаркий, то чого за мною плетешся? Гайда вперед!» «Де вже мені пхатися?» – відповів Матій Загата, зрозумівши, що камінь у його город. «Роки не дозволяють». «Виходить, твої роки прибавляються, а мої стоять на місці?» «Різниця величенька. І в тому, як росли. Бувало, прибіжу до вас, мати на городі порпається, а ти верещиш у кошику, оглухнути можна. Ото вона небіжчиться і просить: Матвію, забав Назарка, вареника дам. Я сього тільки й хочу, бо вдома хіба на Різдво покуштуєш. Та перед сусідами тримався дідової поради: сам не хапай, а дозволять не зівай. А я все морочуся, чого в мене куб грубенький і коротенький, озвався Захар Драла, здоровенний чолов'яга з купкою непокірливого, мов верес, волосся на голові. А то його задовго в кошику колихали. Нащо таке ляпати? Старе, а мале один розум. Тьху! Зло чвиркнув Помарук. Не гнівайся, Назаре, дружелюбно сказав Загата. Ліпше жартувати, ніж слабувати. І поклав важку набряклу руку на обвисле плече Помарукові, задивився на луг. Романе, покликав хлопця. Йди но глянь, чого той бусол там постоює?
Справді, неподалік на лузі маячила птаха. Коли Роман наблизився, бусол нехотя злетів. Зиркнувши на ковбаньки, хлопець одразу все зрозумів. Там скупчилося багато риби. Навісні в повінь позапливала і полишалася у видолинках. Вода спадала, а їй і горя мало. Плаває собі. «На водопій! Косарики!» Поставивши відро і змахнувши долонею під з лиця, підморгнув бригадир Клим Яцюк. Він партизанив у самого Медведєва. Там і втратив правицю. Тепер порожній рукав темної сорочки запханий у кишеню. «Ходімо, остудимо грішні душі!» – промовив Драла. Косарі потягнулися в затінок під березу до відра. Хто попити, хто покурити. «Скільки там риби, аж кишить!» – вигукнув Роман і, порівнявшись з Яцюком, додав. «Здалося б щось організувати». «Ну от», – озвався бригадир, – «юшка буде». І торкнувся Романового плеча. «Треба привезти батька, він майстер у цих справах». Вечір зібрав косарів до гурту. Приїхали дівчата, учасники сільської художньої самодіяльності. Серед них Волощукова Надя. Тріщало сухе соснове ломаччя, яким Карпович варив юшку. У відрі шипіло та побулькувало, смачно пахло. Придибав і дід Остап. Пригладив павутиння бороди, осміхнувся, і добра лукавинка осяяла його маленькі сльозаві очі. «О, та тут уже юшка готова!» «Сідайте, діду, будемо куштувати!» – запросив Роман. Старий, покректуючи, примостився на купині, взяв ложку. Дівчата заспівали про рідний Волинський край. Пісня змінювалася піснею. Потім завели Катюшу, пісню Волощукової молодості. Полум'я вже розігріло Якимові Карповичу лице, але він не зводив з нього очей. «Все, як і тоді», – замережилася думка. «Пісні тільки інші, та й нема ось де тих бійців». На Майдані зібралися односельчани. Кожен поспішав ніби на свято. Підкотили бочку, поставили догори дном. Командир Червоної армії Мартинов говорив помалу, стомлено. Не втримався Яким Волощук, крикнув. «Товариші, сьогодні до нас прийшла довгожданна воля. Принесли її брати зі Сходу. Віднині і навічно подарували нам землю. Не одне покоління вмирало і народжувалося з думою про волю і землю. І ось вона настала ця свята пора. Дякуємо вам, хлопці, за визволення, за владу і правду». Роман відійшов убік, сів над водою, замріявся. Турія німо дихала йому в лице остудою. «Не радіє тепер Ярина моїй появі, як в дитинстві», – помислив він. «Сам винен». Щось неподалік захлюпало. Він підвів очі. Із ситнику виткнулась носом крепа. Поволі вимальовувався силует людини. «Ярина?» – скрикнув весело. «Ти, Романе?» – видихнула дівчина. «Чого ти тут?» «Тебе виглядаю», – заговорив схвильовано. «Звідки ти?» «Із Підсинівки, тітку провідувала». Течія ліниво несла крепу, але Роман не відставав. Йому здавалося, що дівчина не рада їхній зустрічі. «Може, завернеш до мого берега?» «Я і так припізнилася, Романе. Батько прийде, а в хаті не зварено». Роман відчув, між ними невідступною тінню стоїть той, третій.
Розділ 19. Біда, Романе, муфту щеплення спалив Харитон. Хлопець заспішив за батьком. Вони ще віддалік помітили біля свого подвір'я машину, в котрій горбилися поверх бортів бруси та дошки. А на загороді напівсидячи нудився колгоспний водій Митрофан Зола. «Жду вас майже годину», – невдоволено озвався, не витягуючи з рота цигарки. «Куди скидати?» «У підварок», – відчиняючи воріття, пояснив господар. «А чого ти, Митрофане, такий сердитий?» «Я ж не залізний», – відмахнувся. «Сидів би зараз у хаті коло телевізора». «Так ні, ще проти ночі в ковель посилають». Зола хмуро покосився, пом'явся, забурчав. «Берете на себе хто зна що, ставу треба, або тих дощок». Волощука враз пересмикнуло, наче протягом ударило в груди. Він зіщулився, важко задихав, але змовчав. «Як ви можете?» – не стерпів Роман. «Батько тільки і живе тим ставом». «Батько так!» – єхидно кивнув водій. «А що ви, синки, самі у селі зробили?» Розділ 20. На стрімчастому обрубку гори Зарічанських могилок блідо-рожевим клубком завис місяць. Темно-зелене море лугу неначе котить удалечінь, гублячи ген аж у глибині густої сивувато-сріблястої імли сизі хвилі покосів, що вже висохли, затверділи. Та ось людські постаті поволі зблизилися, і чутливе вухо природи стало свідком їхньої розмови. «Вже гадав, не вийдеш?» Радість переповнила груди. «Чому, Романе?» Ласкаво зронила Ярина. «Я з поля». «Ти давно у ланці?» «Школу закінчила і працюю». 17 літ. Учитися, певно, мрієш?» «Мрію, але поступатиму на наступний рік, в медичний. Хочу бути лікарем». «Це гарна мрія». «Ми в боргу перед тобою, Романе», – похопилася вона. «Мотор я за дякую привіз, так що ріжте і деколи мене споминайте», – посміхнувся він. «Чого ж деколи?» – вона схилила голову. «Приймаю ці твої слова, Ярино, як найдорожчий дарунок. Піднімемося нагору, до жита». «А ти не боїшся русалок?» – пожвавішала вона. «Не знаю, я їх ніколи не бачив». Вужа я теж не бачила, але як збираю в лісі ягоди, тіло холоне». «Вуж – реальність, русалки – щось казкове». «Мені мама про них розказувала», – продовжувала Ірина. «Вони ловлять малих дітей і залоскочують. Ну, нас не посміють». Дівчина, йдучи попереду стежиною, котра сіролезим ножем розтинала хлібину ниву навпіл, несподівано обернулася, і кущики жита, випущені з її рук, затріпотіли, мов пташина крильцями. «Ти помічаєш, коли твоя мати встає чи лягає?» – спитала. Хлопець загаявся з відповіддю. «Якось не задумувався», – признався відверто. «Отож і я не задумувалася». Голос дівчини задрижав. «Життя, прекрасне воно життя, своєю таємничістю», – заговорив запально Роман. «Але разом з ним і жорстоке, бо вмить обривається. Тільки на що ж нам згадувати про його кінець? Ліпше дай мені свою руку». Ярина, струнка, мов берізка полісянка, нерішуче по-дитячому протягла руку, і він легенько обгорнув її своєю великою і гарячою. Як Роман прагнув такої хвилини. Яринина долоня була трепетно холоднуватою і дарувала йому стільки незбагненного щастя. Від Романового доторку, од його тепла дівчині стало приємно, спокійно. Їй здалося,
ніби всі тривоги, переживання, сумніви, гіркі безсонні ночі, журба і туга по матері відплинули кудись за височину, що владно і гордовито знялася над розлогими нивами. На засиненій галявині нічного неба палав жовтявий розсип зір. Велицюватий місяць уже підбирався вгору і зблід. Лише посивіла, остуджена вологою та прохолодою земля дихала вічністю. З-під ніг випорхнула пташка, маленька, попеляста, і сховалася в лозняках. «Напевно, жайворонка розбудили», – зронила дівчина, вдивляючись у заріччя. «О, у нас світиться! Батько вже є!» Турія, як мачуха, роз'єднала їхні руки. Тільки-но Ярина ступила на свій берег, як втратила спокій, якась невидима сила заважала дихати, стискала груди, на очі навернулися сльози. Розділ 21. Повертався Роман збуджений, веселий. Ноги ніби і не торкалися землі. Він думав про Ярину. Вона посміхалася сором'язливо, ніжно. Йому захотілося розутися і, як в дитинстві, женучи на луг корову, зачалапати босоніж. Він зняв туфлі, і тепла м'якість землі приємно лоскотала ноги. Та враз Роман побачив, що попереду хтось везе сіно. Прискорив крок, порівнявся з возом. І як же він був здивований, коли впізнав свого сусіда Давида Ласого. «Ти, Романе?» – муркнув той невдоволено. «Не спиш?» «Як бачите», – відказав, а полинова гіркота заповнювала душу. «І не косив, і не згрібав, а тягне». «Зайди, полікую», – говорив Давид стримано. «Ще от часів давніх бутильчину приберіг. Вип'ємо по порції, заснеш». «Та ні», – відповів, а тим часом гарячково розмірковував, як повестися, як поступити в такому випадку. Завертаючи до свого двору, Давид примирливо кинув: «Бувай, парубче!» Але хлопець узяв коня за вуздечку. «Прямо поганяйте, дядьку!» Той здригнувся, наче ужалений. «Куди? Я вже приїхав! Трррр!» «Ні, ми ще не приїхали. Одвеземо сіно на бригаду, а заодно і коней відведете». «Ти що, здурів?» – шаленів Ласий. «Ото Романцьо, син порядного Волощука». «Про порядність помовчіть!» Хлопець не бачив ні Давидових очей, метких і гострих, ні його круглого ситого обличчя, але відчував, що воно палає гнівом і наливається кров'ю. Раптом розчинилися репливі ворота, і з них привидом показалася висока і суха Василина в коротенькій нічній сорочці, біліючи березовими ногами. «Що тут діється?» – спитала так, наче нічого не чула. «Та от причепився, велить вести до конюшні», – сплюнув Ласий. «А ти його слухай, а своє роби», – дивилася на хлопця згори вниз. «Копичку взяв, баба перескочить, а він гвалт здіймає». І вперлася в Романа усім плоским і твердим, мов дошка, тілом. «Пусти, бо очі видряпаю». «Нічого не вийде, дядино», – сказав, як відрубав Роман. «Що ти за начальник такий об'явився?» – завищала Василина. «Цілісінькими днями тиндаєш, а я 13 корів даю. Він наді мною правувати буде». «Тихо, Василино», – буркнув Ласий, розуміючи, що криком біді не зарадиш. «Іди в хату». І, нокнувши на коней, поплентався поряд з ними.
Розділ 22. Примостившись на стільчику при грубі, Кілина Панасівна зіщулилася і ніби аж поменшала. Поглядаючи на неї, Романові видалося, наче це і не мати, а птаха принишкла у куточку. Та ось вона поворухнулася, немов прокинулася зі сну, і заговорила. «І що то за люди, Давид із своєю Василиною, аби загребсти собі?» Вона стихла і по паузі додала. «Ото йде ще й одвертається». «Та нехай одвертається», – озвалася Ганна, старша Волощукова дочка, що прийшла відвідати батьків. «Ніби ми Давида не знаємо». «Нащо тобі, синку, було його зачіпати? Та хай би віз, колгосп не збідніє, а то лише ворога нажив», – зітхнула мати. Роман зробив правильно. Почухуючи під коліном у згині набряклу ліву ногу, на котрій теліпалася широка коричнева штанина, покосився на неї яким. «Ніхто ще сіна не має. Дадуть так усім. І йому. От який проворний. Ге-ге. Не таких привчали до порядку». «Люди розсудять!» І звернувся поглядом до сестри, просячи заспокоїти матір. Відтоді, як покинув її чоловік, вона навіть погладшала, погарнішала. Сестра віддавна помічала, що її Мартин плутається з Наталкою Рябою, але мовчала ради дітей. Тож коли довідалася, що він утік із села з цією жінкою, то й не плакала, хоч душу роз'їдала полинова гіркота. А жіткам, котрі брали з нею льон, сказала: «Ми вже 2 роки жили, як чужі». «От що, мамо», – заговорила дочка, – «Роман мусив спинити його, бо, може, якраз тої хури і забракло б дозимувати худобу». Романові захотілося побути на самоті, і він вийшов на двір. Сонце висіло над головою, і куценька тінь собакою плуталася під ногами. Хлопець опустився на лавчину між широкими тінистими грушами, замислився. Адже навесні Ласий завжди продає залишки. Живуть удвох, нічого не бракує. Як зрозуміти, чому ця людина краде? «Ей, майбутній агрономе, тебе бажає бачити Макар Потапович», – весело проговорила Надя. «Чого засмучений?» «Ласий ятрить душу», – отказав брат. «Ух, злодюга, забудь його». Мрійливі надіяні очі враз спалахнули іскорками зневаги. «Постараюся», – осміхнувся Роман і додав. «А ти вмієш зберігати секрети. Петро ж пише». «Від матері довідався?» – здивувалася сестра. «Ні, шукав теніску у шафі і натрапив. Чому батькові не скажеш?» «Нащо? Йому легше не стане». І, помовчавши, продовжила. «Він на мене образився за Гриця, листи палив. Мусила з поштарем домовитися, щоб до медпункту приносив. Ото й сьогодні був». «А що пише Петро?» – звів на неї заклопотаний погляд Роман. «Скоро повернеться?» «Не знаю». «Не знаєш і чекаєш», – недоречно буркнув брат. «Коли любиш, часу не помічаєш». «Вибач, Надю, я не хотів тебе образити, просто вирвалось. Але ж важко от так». «Важко. Та я нікому про це, лише матері. З нею ділюся. Іноді думаю, чого дожидаюся. Найліпші літа минають. 30 не за горами». А всередині наче щось озивається. «Он яка, вже і шкодуєш, ніби Петрові розлука – це радість». Не зронивши більше ні слова, Роман поволі встав і, злегка торкнувшись рукою круглого сестриного плеча, подумки промовив: «Жди, Надю, жди». Розділ 23. Побачивши на вулиці Бобика,
Роман завернув до брата. Федора, повнолиця, розпашіла в тоненькому платі, зустріла його радо. «Ой, Максиме, гість який завітав!» Вся аж засіяла. На рядні під вишнею, обкладена подушками, бавилась Маня. Голівка біла, немов вівсянка. «Вже сидить?» – здивувався Роман. «Надокучлива страх. В кого вона тільки вдалася?» Федора легко при своїй огрядності крутнулася, заметушилася. «А ти проходь у хату, духота, ніде не сховаєшся». Роман відмітив про себе. Змінилася Федора. У хаті чисто, охайно. А ще донедавна на кутку поплескували язиками, що Волощукова невістка не господиня, не шанує ні чоловіка, ні часу. Максим, міцнішого як Роман складу, але трохи нижчий за нього, казала мати, що вдався до діда Карпа. Коли машина, рвонувшись з місця, понеслася вулицею і їх обдав тугий вітерець, Максим промовчав. «Тулик, польовий, ото питається, чого ваш Роман в поле занадив? Як смеркне і погнав. Невже купатися бігає так пізно?» А я сміюся. «Тобі, Лукаше, не привиділося часом? Може, то й не він?» «Я, Максиме», – признався Роман. «Ти?» Старший брат з неприхованою цікавістю подивився на нього. «Схоже, дівчину підмітив». «Підмітив. Ярину Панасюкову». «Ярину? Ну і молодець», – аж скрикнув Максим. Відразу за селом на узвищі польовий стан тракторної бригади. Посередині двору ремонтна майстерня, велика одноповерхова будівля. Побіч, неначе два крила, приліпилися довжелезні навіси, де тіснилися трактори, комбайни, сівалки, оприскувачі, силосорізка та інша техніка. Назустріч Романові вийшов Крутий, всміхнувся. «Ти вже, Романе, напевно, здогадуєшся. Сьогодні у нас, як кажуть артисти, генеральна репетиція». Він поклав жилову руку хлопцеві на плече. «Тільки сховаємося у затінок. Тиск не дає спокою, аж паморочить. Ще коли холодніше, сяк так, а спека біда. Ви ж без перепочинку, день у день, скільки пам'ятаю. Повір мені, як батькові, не можу всидіти, в роботі моя відрада». Крутий змахнув із поснованого зморшками чола рясний піт, продовжив. «Побудь тут, приглянься, пригодиться». Хлопець ступив кілька кроків і враз наткнувся на Давида Ласого. Той зло і якось дико зиркнув з-під м'ясистого надбрів'я і ще нижче зігнувся за колесом скиртоклада. Романом оволоділо неприємне відчуття, ніби хто порскнув на нього крижаною водою. Та в цю мить його покликав до себе Ходчак. «То мій, новенький», – похвалився Пилип і, наче товариша, погладив комбайна, який ще пахнув фарбою. «Шпаркий називається», – пожартував. «А ти чого ж у клуб не приходиш? Рая Яцюкова приїхала на канікули. Дівчина хоч куди. Спідничка во», – показав на собі. «Туфлі на платформі. Танцює як холєра». «Та все якось нема коли», – ухильно відповів хлопець. «Що ж ти цілими вечорами робиш?» – здивувався Ходчак. «Добро народне бережеш?» Та, помітивши, як Роман враз похмурнів, сказав інше. «Але й дали Ласому прочухана. Голова, може, з годину причащав». «Гаразд, Пилипе, давай гляну на твого Шпаркого». Роман поволі піднявся по сходинках і сів за кермо. Промовив із захопленням. «Диво машина!» Він уявив собі, наче їде безкраїм полем, мотовило енергійно захоплює ребрами кущисте жито, бункер наповнюється дзвінким золотим зерном.
Розділ 24. Ярино! Ще з порога випалив Ломанчук. Я тобі щось привіз, угадай! Дівчина якраз прасувала на столі батькову сорочку, повернулася, сторопіла. З мене погана угадниця. Поволі поклала праску, поправила довгі із закрученими кінчиками пасма волосся. Тоді заплющуй очі, хутенько. Гнат наблизився і притулив гарячу долоню Ярині до лиця. Отак. А сам розмотав пакунок. Додав. Зараз можна. Вона глянула і ще більше розгубилася. Плаття. Made in Canada. Нарешті дістав. Ярина застигла в нерішучості. Нараз їй здалося, що з ліжка осудливо дивиться на неї мати. Панасючиха була нерухома, сива і худа. Кістляві пальці, скарлючені слабістю, нервово здригалися, вуста виснажені і потріскані, лице бліде і майже прозоре. «Ну, чого ти?» – весело мовив Ломачук. «Приміряй!» «Може, потім, Гнате?» «Ні, Яриночко, навіщо відкладати? Одягай, а я вийду. Гнат же у тебе чемний». Коли Ломачук повернувся із сіней, наречена стояла перед дзеркалом у довгій до п'ят із розширеним подолом розкішній шлюбній сукні, що гарно облягала її вузькі плечі, груди, талію. Ярина на мить уявила себе поряд із Романом і злякалася. Адже позаду стояв Гнат, задоволений, самовпевнений і неначе промовляв: «Бачиш, який я у тебе?» Але вона не бачила його. Дві великі сльози, мов іскри, сяйнули і погасли. Ломачук по-своєму зрозумів Яринине хвилювання. «Прекрасно!» – сказав із захопленням. «Ти як царівна!» Розділ 25. Ніч видалася не по-літньому вітряною. Темні, мов дим хмари, низько клубочилися вздовж Турії. Над заплавою аж вихрилася курява, і світло фар немічно гинуло в шорсткій заметілі майже одразу за лопатою. Роман поволі звикав до цієї нелегкої роботи, навіть якась іскринка задоволення чи то гордості жевріла в душі. Особливо, коли вранці окидав поглядом поглиблену заплаву. І те, чим жив донедавна, віддалилося. І Львів, і товариші-студенти, інститут з його просторими аудиторіями, з гамором, лабораторіями. Зараз він думав про Ярину. Щось запитував, і вона відповідала йому, ніби була не вдома, а тут, на заплаві, в кабіні бульдозера. Нараз глухий вибух потряс Боровиху. Роман розгубився, та вмить у його свідомості ворухнулася думка. Міна. Виглянув. Фари скрепера, на якому працював Борис, були погашені. «Боря!» – пролепетав, охоплений жахом. І той жах лизнув по спині своїм сухим холодним язиком. Вискочивши із кабіни, Роман помчав, спотикаючись об свіжі купини землі. Припав вухом до грудей товариша, котрий сидів на своєму місці так, ніби тільки-но задрімав. «Б'ється! Б'ється!» Верескнув, здавалося, на весь чорний, що оточував його світ. Відтак обережно взяв хлопця за руки і поніс до села. Несамовитий вітер хазяйновито розгулював, траскав Романа по розхристаних грудях.
І лише одна фраза билася в юначій розтривоженій свідомості. Тільки б устигнути, устигнути, устигнути. Плечем штовхнув двері рідної оселі. З грюкотом розчинилися, але порога вже не переступив. Зомліли ноги і руки. «Міне!» – видихнув спраглими губами, по видовженому лиці стікав брудний піт. Всі оніміли. Батько враз отямився, схопив хлопця, почав термосити. «У лікарню!» – заволав. А вже коли їхали в Ковель, все підганяв Максима. «Хучій, хучій!» І не зводив з Бориса очей. Потім вони занесли його в приймальний покій, поклали на тапчан. Волощук відчув, що сили залишають його, і важко опустився в крісло. Та коли появився черговий лікар, Яким Карпович вимовив: «Врятуй!» Розділ 26. Звістка про нещастя вмить облетіла село. Ласий, що мало не першим з'явився на тракторній бригаді, заговорив єхидно: «Чули? Вже Волощук одного доконав. На що йому той став здався? Тепер Борисові родичі з'їдять старого. Та живий він. Єдина невелика рана вище вуха. При вибухові одірвався від лопати шмат і ковзнув по голові». «Ковзнув?» – не вгавав Ласий. «Але отправили у Ковель без свідомості. Якщо і виживе, калікою зостанеться». Пилип Хочак не витерпів. «Ми не лікарі, щоб гадати. Час покаже». Давид поважно, мов гусак-проводир, пройшов взад-вперед по бетонній долівці майстерні. «То вже ніхто не полізе на ту боровиху», – виводив своєї. «Нехай далі дичавіє. Тамечки після війни рідко коли худобу пасли, а він з машинами поперся. Ще й ви попрацюєте. Треба ж став добудувати». Ласий аж скочив. «Хто? Я? Та ні за які гроші мене туди не затягнеш. Нехай Волощуки риються. Їм найбільше треба. Може, котрий ще й собі шию скрутить». «Ох, і паршивий ти чоловік, Давиде!» – робунув йому Крутий, що якраз наблизився до гурту. «Отаке бажати людям. Вони ж для нас з тобою стараються. Тьху!» Ласий враз змовк, зігнувся, ніби по шиї дістав. Замкнувся в собі. Лише на відкопилених губах застигла посмішка. Мабуть, згадав розмову з Мотроною Сухою. Вранці, як ішов на роботу, вона перестріла його і каже: «Прокляті кроти всенький город зрили. Бульба гине. Порадь, чим витравити?» Ласий навмисне замислився, нахмурився, ніби підбираючи в лобатій голові отруту для шкідників. А сам примірковував: «Як за сіно, то першою роздзвонила по селу. Нехай кіпкують з Давида. А коли біда, до мене горнишся. Я тобі нараджу». І заговорив повагом: «Та візьми, нарубай з верби гілляча та понатикай в нори. Одразу до сусіда повтікають. Кроти вербового духу не переносять». Об 11-й ранку прибули з Луцька сапери. Боровиху оголосили небезпечною зоною. Нікого не підпускали. В наполовину розкопаній заплаві винувато стовбичив бульдозер, а на березі поранений осліплий скрепер. «Треба, щоб така біда звалилася», – не заспокоювався Яким Карпович. А чутливі міношукачі нащупали ще 4 міни. Заіржавілі, руді. І думка поволі потягнула Волощука в товщу лід. Тому першому повоєнному урожаєві люди раділи, як молоді батьки першій дитині. Не сиділося і Якимові. Вийде на роздоріжжя і до півночі слухає, як тихо жебонить нива. Це трапилося перед самими жнивами.
Одного разу Волощук, постоявши на стежині, ступив крок другий в напрямку власної хати і застиг, вражений загравою, що обхопила півобрію. «Жито горить!» – простогнав. Потім з усієї сили бив по рейці, дзвонив, скликав людей. На той гук озвалося голосами село. Все до окіл завихрилося, люди вступили у двобій із стихією. Загрозливий сердитий вогонь доповз до ріллі лисини і, не захопивши своєю ненажерливою пащею нової поживи, почав хворобливо клякнути, згасати, а згодом і зовсім зачах. Розділ 27. Стомлені і розімлілі від денної спеки, жінки сапали поволі. «Небагато й зостається», – заговорила Ярина. «Може, докінчимо, а то онде хмара насувається. Якщо зальє, днів кілька не вліземо». «Добре б», – озвалася ланкова тітка Марина. «Та чи баби схочуть?» Як зачула цю розмову щоката молодиця, аж притупнула. «Ти маєш розум? Та сонце на заході. І не загадуй. Тутечки ще цілий гектар набереться, до півночі не впоратись. А в нас діти. Помий, накорми, поклади спати». Дівчина вислухала мовчки. І саме в цю мить чомусь повірила. Жінки підтримають її. «А чого ти, Оксеньо?» – назвала крикливу по імені. «Воно не кепсько зробити роботу». «Ну то й робіте, а мене не лучите. Їй що?» – тицнула пальцем у бік Ярини. «Ні сім'ї, ні…» – запнулася, мабуть, щось пригадавши. «За нею зараз або приїде, або причимчикує». «Спинити своє точило», – підвелася тітка Марина. Якраз на ту суперечку і нагодився Роман. Коли удома в Панасюків нікого не виявилося, хлопець рушив назад. Роздумуючи, він довго вагався, йти чи не йти сюди. Знав, що зараз почнуться зайві розмови, суди та пересуди, але неспокій кликав його в поле, і Роман піддався йому. «Здоров'я вам усім та багатого врожаю!» – весело вимовив хлопець. Тітка Марина випросталася, лагідно і щиро отказала. «Дякуємо, Романе, нехай Господь і тобі помагає, в науці та й у житті молодому». «Ви тут про щось так дружньо гомоніли», – вдавано всміхнувся хлопець, бо чув кінець гутірки. «Може, і я приєднаюся?» «Та от», – хутенько поправивши хустину, повела якось поважно, але схвильовано Ярина. «Я кажу, буде дощ, а Оксеня – ні». Роман глянув удалечінь, туди, де плавний блакитно вицвілий схил неба спирався на повищерблювані вінця горизонту. Хмара ще мирно і німо мовчала. Сіра і суха, як попіл, земля чекала її мудро і спокійно, наче мати в перечутті якоїсь радості. В полиново-терпкувате повітря, круто завареного гарячим днем на медово-липкій сосновій та ялиновій живиці, вихлюпувалися духмяно ніжні хвилі пахощів волошок, ромашок та липового цвіту. «Буде дощ», – ствердив хлопець. Повільна Оксеня враз підвелася. «Піду я, Марино, мені ще й корови доїти». «Що ж я отак і буду ледарювати?» – похопився Роман і звернувся до Оксені. «Дайте мені, дядино, сапку, я поможу їм». Хлопець став поруч Ярини. Вона по-дитячому сором'язливо, як колись та маленька пастушка, звела на нього яскраві промінці очей, і Роман враз відчув, що весь тоне у тій бездонній гарячій глибині. «А ти не забув?» – урівноважив його дівочий голос. «Ні, ще пам'ятаю», – осміхнувся щиро. Ярина працювала завзято і спритно, ніби на своєму віку прочесала отак з кінця в кінець уже не одне поле,
Сапка, мов коник, підскакувала навколо кущиків, розпушуючи землю. Роман теж не відставав, хоча й ця робота чомусь вважається лише жіночою, але у Волощуковій родині вона завжди приєднувалася до чоловічої. Бо як бувало мати зляже на тиждень або й два, городина не могла ждати. Треба було полоти, підгортати, сапати. І Роман разом із сестрами виводив кантові грядки під цибулю або часник. Буйна м'яко-трояндова сонячна повінь нараз затопила видолинки та лозняки, підзолотила кучеряві чуби буряків, підпалила рівні, як струни, сосни і легко вихлюпнулася в небо. Дерева палали наче сухостої, розгоряючись все сильніше, усе ширше, і видавалося, що вже ніхто на білому світі не спроможний погасити цього вогнища. Між жінками, мов рідкий дим, снував кволий шепіт. Їхні погляди раз у раз перехоплювали Роман і Ярина. А сонце, ніби вилите з міді, поволі скотилося за обрій. Почало сутеніти. Лісок ніби спохмурнів. У гущавині темрява ліпилася до дерев чорною вовною. Та ось дівчина з хлопцем допололи свої рядки і взялися помагати жінкам, які відстали. Часто Яринина рука навмисне чи і випадково торкалася Романової, і той миттєвий доторк бентежив їх. Жінки мовчали. Кожна з них набрала того найвищого ритму, коли м'язи, нерви, все тіло підкорені одному, якнайскоріше дістатися до наміченої смужечки між лісом і полем. Мачуха втома ламала їм спини. Але межа все-таки помітно блищала, ставала уже зовсім поряд. І ще крок, скіпчик, змах і кінець. Розділ 28. Десь у світах Заграви осявали горби і долини. Та вже відчутно, глухо скочував якийсь непосидючий велетень-силач із неба на землю кам'яне громаддя. Повногрудо дихнув вітер і пошурхотів уздовж дороги зірваним листям. «Приємна жінка ваша ланкова», – заговорив Роман, лишившись наодинці з дівчиною. «Так», – ствердила Ярина, – «одна однісінька живе. Син Коля у неї був. В 60-му приїхав у відпустку, з армії, і тижня не погостював. Товариш по службі просив відвідати батьків у Личинах. Не відмовиш же. Ну й там трохи випив. Повертався увечері. Сніги якраз злазили. Ріка розлилася від гори до гори. Та й, видно, закрутили вири крепу. Утопився». Довго брели мовчки. Село рясно мерехтіло лататтям вогнів. У чийомусь підварку загарчав собака. З грайкою промчали діти, вельми кудись кваплячись. Та насторожено шуміли дерева. «Ти знаєш, Романе, – повела стиха дівчина, – я так уже звикла до своєї роботи. Прибігаю в поле і сонцем на випередки, а буряки обвішані росою, мов пацьорками. Прихорошуються, щоб подобатися тобі. Я кожного торкнуся, адже проріджування вручну, просапка теж, а там і копати. У Тернополі оце недавно проходив випробовування новий бурякозбиральний комбайн, згадав хлопець. Говорили, захоплює не 2, а 6 рядків. От би нам такого. Несподівано навпроти привидом постав Яринин батько, Микита Панасюк, що поволі вичовгав із бокової хвіртки.
помітивши їхнє здивування, пояснив: «У матері побув годинку, бо вдень не виберешся. А ви до ріки? Та трохи сполоснутися від жари та пилу. Незабаром ополоще, круча зривається». І міцніше насунув на лоб вицвілого козирка. Воно не годилося б по заході сонця лізти у воду. Вода знімає втому, плавати ми не будемо. Вони попрямували стежкою до Турії. Ріка колихалася і жебоніла, нашвидкоруч укрившись тьмяними дергами. Хлопець відійшов убік. Дівчина подивилася йому вслід, поволі роздяглася. Погаялася, сторожко оглядаючись. Не надійшов би хто. Хмара вже закіптявила майже півнеба, ненажерливо ковтаючи тремтливі зорі. Засліпливо сяйнула блискавка і освітила білу Яринину постать. Вітер охопив ще невизрілі, тверді яблука грудей, обняв за тонку талію. Настирливо і вперто звихрив шовкове волосся і щось сказав на вухо, але дівчина не дочула, бо в цю хвилину ударив грім, оглушивши все довкола. Ярина рвучко кинулась у глибінь ріки. Тепла, немов нагріта в печі вода, приємно залоскотала живіт, руки, хлюпнула м'якою хвилею на кругленькі плечі. Враз освіжила дівчину, знявши млість і втому. Роман неподалік заспівав. Ярина поспішно накинула плаття, застібнула гудзики, спитала: «Тебе перевести чи…» У Романа радісно забилося серце. Він відчепив от кілка ланцюжок, промовив: «Сідай, Ярино». Під тягарем їхніх тіл крепа занурилася майже повінця у воду, і на дні щось забулькало. Роман веслував аж до закруту ріки, щоб якомога довше побути з дівчиною, віддалити у ту нелегку і тривожну часинку розставання. Тільки-но зупинилися коло протилежного берега, по воді залопотів дощ, мов горіхом посіяв. «Вертаймося назад!» – скрикнула Ярина. «Не встигнемо! Біжи до скирти, я зараз!» І, витягнувши на грудок тупий ніс крепи, щоб часом не забрала течія, помчав слідом за дівчиною. Відтак поспіхом висмикав із затишного боку в скирті ще не вельми злежане сіно і зробив схованку. Пахуче, сухе і тепле кубельце, хоча й було тісним, але вмістилися обоє. Раптом спалахнула блискавка, і Роман побачив по-дитячому довірливі очі дівчини. «Ярино», – видихнув він, – «тебе можна спитати?» «Питай, Романе». «Що в тебе з Гнатом?» Дівчина довго не відповідала. Мабуть, кожного разу, буваючи з Романом, вона ждала отих його слів. «Розумієш, Романе», – заговорила нарешті, – «коли померла мати, я не знаходила собі місця. В моєму житті появилася якась порожнеча. Куди не повернешся, бракує чогось. Це відчуття мене переслідувало, гнітило. А невдовзі і Гната зустріла. Пішла я у ваш магазин дещо купити, а там він якраз. Одразу до мене. Балакучий такий, лагідний. Вже і не пустив пішки. В машині привіз додому. Відтоді я відчула, що потрібна комусь. Вам, хлопцям, напевно, і не вдогад, що дівчина так гірко переживає, коли одна. Їй здається, наче вона нікому на світі не потрібна». Ярина змовкла, і Романові вчулося, ніби вона плаче. «Пробач мені», і пригорнув її до себе. Шипіла і шкварчала злива, аж стогнали небо та земля от шалених громів. Запекло і люто сікли, шматували темінь кривулясті вогненні мечі, щоб завтра народився спокійний і чистий день. Розділ 29. Хмара, невдоволено гуркочучи, відкотилася за ліс.
Піднявши широкий поділ плаття, дівчина бігла босоніж, не помічаючи калюж. Усе доокіл було чарівним. Вродливий місяць задивився на сріблясту гладінь Турії. Свіжа ніч закутала землю, сповнивши її запахом квітів, трав, достигаючого хліба. Ярину переповнювало незвідане досі почуття, і вона неслася, як на крилах. Для неї зараз не існувало нікого на світі. Лише він, Роман, був перед нею. І їй здалося, що вона мавка, і вуста самі заговорили. «Коли б ти, нічко, швидше минала, вибач, кохана я, ще ж я не знала днини такої, щоб була щасна». Вихрем влетіла в хату, обняла батька, що порався коло плити. «Що з тобою, Ярино?» Здивовано спитав і відразу помітив, що ожила, посвітліла їхня оселя. «Таточку, я така щаслива!» – прошепотіла Ярина. Батько стомлено опустився на лавку, важкі руки поклав на коліна. «Чи надовго твоє щастя?» Ярина вклякла і взяла батькові великі шкарубкі долоні, приклала до своїх палаючих щік. Розділ 30. Жита та й жита. Найпруткіше око неспроможне схопити ниву за розхристану полу, бо і кінця краю їй, здається, нема. Душно і парко. Блакитно-кришталеве небо ліниво і мляво поколихується на вогненній сонячній повені хвилі, в якій жваво і завзято полощуться попелясті жайворонки. Невтомні коники стрекочуть, наче січку січуть. Побіч стежки, у видолинках та на перійних заоренах закрутах, гривками-комірчиками стелиться молода соковита трава. Завжди бадьорий, жиловий і живучий подорожник порозпускав вуха, мабуть, слухаючи ледь вловиме дихання поля. Якось вовкувато, недоброзичливо дивився на світ посірілий твердий полин. Косою ні за що не втнеш. Уздовж канави, що весело сокоріла вилазаними до дзеркального блиску камінцями та міцно-приміцно перетягнутої поясом залізобетонного моста, вже полисіли головки кульбаби. Нива важко і гордовито хилила додолу блідо воскове чоло. Владно і глибоко бентежила вона старого агронома і безмірно тішила. Макар Потапович звично ловить висушене жарінню колося, розминає його на твердій, неначе дубовій долоні. Потім сипнув зернини до рота, пожував і сказав задоволено: «Виспіле!» «Може, звідси і починатимемо?» – запропонував Роман. «Тільки звідси!» Скупий на слова, крутий надовго замовк. Отакі хвилини часто повертали його в неспокійне минуле. Крутому здається, ніби він знову маленький, як колись, і вже пригнав до Турії на водопій чужу отару. В коротеньких штанцях, босоніж, обпечений сонцем і вітрами, голодний, стомлений, з рудого піщаного берега жаринками зорить на овечок, що рядочками повтикали у воду носи. А в голові одна і та ж думка: коли вже той вечір? Роман не тривожив Крутого, ні того далекого та безпорадного, ні цього старого і впевненого. Вицвілі очі аж ген за ліси вихлюпнули хвилю гіркої туги. Під сірою, немов пісна земля, шкірою набрякли круті жовна. Брови стовбурчилися, наче віхті типцю, наганяючи на довгасте лице суворість, крізь яку просвічувалася доброта і лагідність. «Найголовніше в нашому хліборобському ділі, – осміхнувся Крутий, – впору внось добрива. Правильно готуй зерно до сівби, дотримуйся сівозмін». Агроном поволі пригладив негнучкими пальцями правиці сиве волосся,
поміркував і додав: «Даси ти їй, дасть і вона тобі. Це, Романе, мудра і вічна книга, ніким ще до кінця не вивчена. Терпіння на те треба і справжньої любові». Ішли помалу, ледве ноги переставляючи. Роман у коричневих босоніжках, Крутий у старих збитих черевиках. Вузенька курна доріжка раз у раз шмигала то вліво, то вправо. Прослалася під сонцем вистояна нива. Торкнися її чарівним смичком і одразу забринить, заграє кожна стеблина. «От що значить осушувальні системи», – заговорив замислено Крутий. «Наполовину збільшилося в колгоспі орних земель. Та якраз ось де хрякове болото було». І вже якось сумно і тихо, надірваним голосом. «По ньому і прослизнули тієї ночі лісовики до мого дому». Агроном став, мов укопаний. Зупинився і Роман. Крутий гіркими думками відплинув у глибину літ і прислухався до дикого виття вітру та шурхоту перестояного нескошеного шувару. Гнівно і суворо поглядав туди, звідки колись прокрадалися до його оселі бульбівці, злодійкувато, по-вовчому. Ось вони вужем обвили підварок. Злегка, так ніби заграючи, постукали в вікно, щоб не розтривожити сусідських собак. Ще й не спала Ольга. Не могла. Дожидала чоловіка. Лежала і з тривогою ловила будь-яке шарудіння за вікном. На примості під стіною посапували діти-близнята – Оленка і Тарасик. Як почула кроки легкі й торопкі, аж зраділа. Приїхав. Вона зірвалася, клацнула засувкою і безпечно навстіж очинила рипливі двері. Перед нею враз виросла зграя бандитів. Круками шуганули через поріг, все перевертали догори дном. Роз'яріло затупали до окіл Ольги. «Де твій?» «У ковелі», – сказала правду. «Брешеш!» Один з них дихав самогонним перегаром у лице. «Признавайся, а ні?» Щось гостре і холодне ковзнуло навскіз по губах, спалахнула кров. «Ну, клич свого голову!» «Нема його!» Другий з темряви гаркнув. «Як нема, то й дарма! Гайда, мужики!» Хапали сонних дітей, несамовитий вереск гасили шматтям, запихаючи його в ротики. Потягли і Ольгу. Городами та задвірками поза людськими очима. Плакала лише душею і серцем, пручалася, поривалася до Оленки й Тарасика, підганяли і втихомирювали ножами. Спинилися на роздоріжжі біля подвір'я Ласого, де маячив старезний з лишаями наростами моху і трави приземкуватий хрест. Одв'язаний на ніч волощуків собака, ганяючи десь поблизу, раптом загавкав, і враз прокинулися собаки на всьому кутку села. Дітей бандити розіп'яли на хресті, Оленку личком до поля, Тарасика до села, а Ольгу прив'язали спиною до стояка, розпороли живіт. Зблідлий, аж пополотнілий Крутий ребром долоні розрізав повітря, неначе відтяв лиху минувщину, промовив: «Де лише ступлю, скрізь оченята Оленки і Тарасика вижаються. То ніби й жита визирають, або грудочками на землі застигли, чи в темноті мерехтять, мов живі світлячки». Біль шарпав душу Макара Потаповича, а Роман не знаходив потрібних для нього слів-ліків. На лівому оці агронома тремтіла росинка, але так і не зірвалася, не впала. «На могилі дітей і жінки клятву дав – не женитися», – важко заговорив, наче застогнав Крутий. «Нікому я про те не признався, тільки тобі». Раптом у горлі йому щось ніби хруснуло, і він змовк. Лише по довгій і напруженій паузі продовжив. «Потім не міг більше головувати.
Попросився, коб звільнили. Ходив як дурний. Та якось секретар райкому стрів. Порадив у Луцьк поїхати на курси агрономів. Згодився і от працюю. Розділ 31. Гнат піджидав Романа біля річки. Аби згаяти час, похмуро походжав поміж вільховими кущами. По тому, як нервово жував стебельце травички, Роман зрозумів – Гнат знає все. «Довго ж ти, студенти, примушуєш чекати?» – криво всміхнувся Гнат, намагаючись замаскувати роздратування. «Кого?» – вдав, що не второпав Роман. «Як то кого?» – зачав здалеку Ломачук. «Не знаєш? Ну-ну, згадай, не прикидайся!» І викинув травинку. «Я тебе за друга вважав, довірився, а ти мені в душу плюєш!» «Ясніше висловлюйся!» – сказав на те Роман. «Ясніше?» – крутнувся Гнат. «То чи не до неї ти так поспішав?» «До неї», – щиро признався хлопець. «Бо, як мені відомо...» Та Гнат не дав договорити. Встромив у Романа твердий, з металевим зблиском погляд. Короткі пальці затиснув у кулаки. «А тобі відомо, що за такі діла б'ють морду?» «Буває», – посміхнувся Роман. «Де суперники дурні. Але я знаю й інше». «Що саме?» Вигорілі брови Ломачука здивовано знялися вгору. «Ти не любиш Ярини». «Хто ти такий, щоб судити, любиш чи не любиш? Чого пхаєшся в наше з Яриною життя?» Рубав Ломачук неначе сокирою. «Тому, що женитися з дівчиною, якої не кохаєш, злочин», випалив Роман, виходячи з берегів спокою. Великі, з прозеленню очі Гната аж мінилися од люті. «Начитаний!» – аж скриготнув міцними зубами. «А як же?» – відповів з іронією Роман. «Недарма витер уже не одні штани на інститутських лавках». Він вперше побачив Ломачука неприступним, холодним. «Ти не хвалися своїм інститутом!» – гаркнув Гнат. «Бо можеш з нього і вилетіти, як мідяк з подертої кишені». «Ну на що ж так багато брати на себе? Підірвешся», – сказав Роман. «Чекай, Гнате, ми, мов дві базарні баби, почали про горох, а закінчили гречкою. До речі, що ти хотів мені сказати?» Ломачук невдоволено сопів, косився на Романа, а думка ятрила мозок. «От тобі й тихоня. Недарма, кажуть, тиха вода береги рве». «По-дружньому прошу, забудь дорогу за ріку». В його голосі прозвучали примирливі нотки. «Ти мені дороги туди не показував, я сам її для себе відкрив. Мені і вирішувати, забувати чи ходити», – відказав Роман. «Я тобі Ярини не віддам». Він рвучко ступив до машини, стукнув дверцятами і помчав. Та лише Ломачук зник у посадці, як чіпка тривога пройняла хлопця. Він гарячково силкувався розгадати Гнатів задум. Нудотний осадок, що залишився в грудях від розмови, розпікав тіло, збурював у жилах кров. До Панасюків Гнат забіг на хвилину. По його блідому зміненому лиці Ярина здогадувалася. Щось сталося. Гнат видавив тремтячими губами. «Передай батькові, весілля буде не 27-го, а 13-го. З розписом я владнаю».
Роман понуро чвалав на боровиху. За зарічанськими хатами згасав рожевий розлив заходу. От залишеного пастухами вогнища тягнувся сірим крилом дим. Біля посадки хлопця окликнув дід Остап. «Агов, Романку!» Старий порівнявся з ним і, показуючи на кошика з грибами, пояснив. «По сьому дощі вельми маслюки зародили». І, хитрувато примруживши маленькі сльозаві очі, запитав. «А чого той ковельський жених так шарпався? Що, дорогу йому перейшов?» «Перейшов, діду». Роман був засмучений, не лежало серце до розмови. «Ну і правильно. Ти хлопець волощукової породи, і сміливіше наступай йому на п'яте. Ярина – дівчина сільська і нема їй що робити в ковелі. Нехай шукає городську та натурою гарячу, як і сам. Гарячка дурному своячка». Обидва примостилися під ялинкою. Перед ними дибилася купами ґрунту заплава. Тріскотнява моторів відгукувалася аж у посадці. Роман встромив затуманеним сумом погляд у землю, а дід на нього. Переживав, мов за сина. Заговорив повагом. «До дівчини удвох, ясна річ, сварка буде. Споконвіку так ведеться. Чи варт стільки нерви на припоні тримати? Він тобі, ти йому. Розійшлися. А Яринка свого вибере. Будь певний». «Може й так, діду», – озвався хлопець і, підвівши очі, скрикнув. «Подивіться, хто йде!» Дід повернувся на його голос і аж принишк. До заплави легким пружинястим кроком наближався гінкого зросту хлопець. Вітер колошматив темну чуприну. «Ой, чи ж то не Борис?» Очам своїм не повірив старий. «Він!» По хвилині хлопець підійшов, поручкався і сказав. «Захаров Борис, живий і здоровий». «То слава Богу», – зітхнув полегшено дід Остап. «А то ми з Якимом сну не мали всенькі ночі». У село Роман повертався пізно ввечері. Хвацько лопочучи крилами, заливалися криком півні. Нагостреним серпом висів бадьорий місяць. Хлопець вийшов з пшениці, що тіснилася до самого отчого подвір'я, ніби силкуючись вхопити його в міцні обійми, і хотів був присісти на колоду, що горбилася під пуклітом, але передумав. Зайшов до силничка, ліг на пахуче сіно. За його спиною шашіль точив стіну. Із саджавки діда Остапа долинало жабяче квакання. Десь коло Максима, а може й далі, загарчав незлостиво собака. На дерев'яних плечах села, в городах і садках гусла темрява. Розділ 32. У прошитій вітрами негодами Щіпчині батько з Романом улаштували справжню столярську майстерню. Тільки но випадає вільна година, тешуть, ріжуть, гемблюють. Крепу уже викінчили. Он жовтіє при стіні випуклими міцними боками, аж радіє хлопець, коли погляне. Тепер заготовляють та підганяють бруси і дошки на будиночок, що біля ставу стоятиме. Роман схопив сокиру, котра стирчала між запиленими і поснованими павутинням кругляками, і узявся рубати дрова. Коротко нарізані сухі колодки розколювалися спочатку на двоє, потім на четверо. Інколи від зубатої замашної сокири довкруж розбризкувалися тріски та вибухали круті сучки роями осколків. Йому подобалася ця нехитра робота. Він із задоволенням вдихав м'який терпкуватий запах смоли та деревини і усміхався, бо думками уже полинув на безлюдний берег Бугу, куди виїжджав у вихідний день із Аллою. Ось вони саме покупалися і лежали горілиць у буйній траві та дивилися в синє-синє небо. Алла враз повернулася до Романа, ніжно оповила руками його голову,
і, посміхаючись, сказала: «Ну чого ж ти такий?» «Який?» «Байдужий». Роман подивився в її сірі, з голубоватою глибиною очі і, підводячись, промовив лагідно: «Ходи поганяємо м'яча». Та Алла рвучко повалила його на землю, і вони в якомусь хмільному вихорі покотилися до ріки. Сокира крутнулася в Романових руках, ковзнула по суку, і він мало не вдарив себе по коліні. Алла відразу віддалилася. Роман потягнувся був до Поліна, щоб його таки розрубати, і почув тихий материн голос: «Ти краще відпочив би, синку». Роман звівся на весь свій високий зріст. Килина Панасівна стояла перед ним з дійницею в руці, тонка, як конопляна горстка. Сонце, що якраз викинуло з-за леза обрію пучок променів, підзолотило материну сивину. В хліві відізвалася корова, мабуть, кликала свою господиню. «Боюся, мамо, прогавити тепленьке молоко», – віджартувався син. «Про Пилипа чув?» «Ні», – насторожився, перечуваючи щось недобре. «Вчителя побив. Отого нового. По Надю приходили». «Коли?» – вихопилося в нього, ніби це мало неабияке значення. «З вечора». – розмірковував спантеличено. «Він до бійки охочий. Ще в школі не раз встрявав. Але ж зараз з розумом уже». Поволі переступив поріг рідної хати, опустився на стілець. «Напиши-но листа Олегу Никифоровичу. Розкажи про нашу роботу та спитай про мальків». З глибини ліжка озвався приглушено батько і, помацавши коліно, додав: «Щось тверде муляє, ніби вузлика хто зав'язав на жилі». «Тож казала Надя, до хірурга треба, а ви...» «Мені так кортить до нього вибиратися, як на той світ», – зітхнув Волощук і підвівся, спустивши ноги на підлогу. «Пилип з голови не виходить», – видихнув син. «Сам винен», – почав одягатися батько. «Можуть і засудити». Пилип Ходчак ледве волочив ноги, наче ніс на обвислих плечах важку ношу. Над головою шалено вистрибували та кружляли, мов перелякані жовтобрюшки, огні. Інколи вони мінилися, розпливалися, розтягувалися райдугами, ніби глумилися з Пилипа. Те дражливе мерехтіння ятрило зір, від нього млоїло всередині. «Ну і надоїдливі!» – шепотів пошерхлими губами. «Жалять очі, як оси!» Коло граба, навпроти Мотрони Сухої, повело Ходчака, похилило вбік, і він, немов мішок із січкою, завис на дрючку. Та в цю хвилину заграв у клубі баян. І Пилипа, охочого до танців, це ніби оживило. Він заворушився, завертівся. За незграбною загородою їжачилася купа ломача, яку щойно привезла Мотрона з посадки. Ходчак намацав уламок гіляки, затис у пальцях. Мляво випростався і телепнув угору, наче і навмання, але влучив у зірочку, котра лагідно і щиро освітлювала йому шлях. Жалісливо дзенькнуло скло. Підстріленим круком розпласталася довкруж темнота, і отупілий Ходчаків слух раптом вловив, мов із льоху, чиєсь погрозливе. «Ти що, хлопче, світло гасиш? До батька відведу». Не сподобалося це п'яному Пилипові. Йоржистість парубочої розпаленої горілкою натури не втамував, а ще більше розбурхав голос Щерби, який саме надійшов зі школи. «Він мене лякатиме», – прохрипів гнівно. «Я тобі зараз покажу». Пилип попівняче шарпнувся назустріч. Кулак, ковзнувши по лиці, гайкою, що звідкись узялася на мізинці, розорвав, наче плугом, шкіру, зніс піввуса і повалив жерткуватого Йосипа з ніг.
Мотрона Суха, котра завше спостерігала за вулицею, охоплена жахом, уже не верталася до дверей, а вислизнула через відчинене покутнє вікно на двір і щодуху погнала до дільничного. Якихось 200 метрів дороги, а її важкотілу і неповоротку геть зросило потом, ніби тільки що з бані вийшла. Від нестачі повітря ледь вимучила. «Завуча! Нема!» простогнала, валившись до хати дільничого. Старший лейтенант Матюшин аж підскочив. Сіре жмуття брів ураз впало на очі. «Толком розказуй, де і що?» «Пилип, забив, Ходчаків, криж Божий, під моїми вікнами». Коли прибули на місце події голова сільради Гриць Жура і дільничий, Пилип, як мокра курка, скоцюрблено сопів на колоді, де Мотрона, бувало, сікла хворост, а над ним, хустинкою спиняючи кров, стовбичив Щерба і мирно повчав хлопця. «Хай вже напився, ні, щоб спокійно лягти. Мати жде, переживає, а ти пригод шукаєш. Потанцювати кортіло. Ти ж язиком ледь обертаєш», – кинув голова. «Це в мене з переляку», – віджартовувався Ходчак. З'явилася засапана дружина завуча, Лілія Остапівна. Освітила ліхтариком спотворене обличчя чоловіка і враз захлинулася плачем. «Що ж то діється? Що діється?» «Заспокойся, нічого страшного», – вимовив чоловік. Матюшин вияснив, чому сколотилася ця неприємна оказія. Розглянув усе доокіл, поміркував, повернувся до Ходчака. «Давай, голубе, пішли, влаштую тобі відпочинок». Тільки-но молодь з піснями та сміхом порозходилася з клубу по своїх кутках і в селі усе поволі стихло, Мотрона прихопила лопату, пилку ножівку і рушила до граба. В декількох хатах ще світилося, і вона присіла під грубезним стовбуром, принишкла. «Як ти мені надокучив!» – одними губами шептала вона. «Всі соки із землі витягуєш, бульба зовсім перестала родити». Мотрона важко зітхнула і задумалася над порадою Ласого. «Прокопай коло кореня ямку, переріж його і загорни землею. Обійдеш довкола, він і повалиться». Розсіваючи свої потаємні мислі, Мотрона зарачкувала, ненавмисно мацаючи вузлувате шорстке коріння граба, і не помітила, коли до неї підійшов дід Остап. Огледівшись, він мляво перехрестився. «То ти, Мотроно? А я гадав, якась нечиста сила», – проговорив він. «Старий Нестор помер, Захара драли батько. Посидів там хвильку, та й тепер додому клигаю». «Ой, помер?» – не то запитала, не то висловила жаль Суха. «А я й не відала». Старий почовгав далі, а Мотрона звелася, глянула на велетенського притихлого граба і її взяв страх. Куди ж він падатиме? А як на хату? Розділ 33. Нараз рев могутніх моторів розірвав загуслу, мов торішній мед ранкову тишу. Хоч Роман з нетерпінням дожидав цієї миті, а все-таки здригнувся. Неспокій розвіяв святковість і урочистість. Не зронивши сторопілому батькові ані слова, помчав за Давидів двір, куди вже стягувалися комбайни та вантажні машини, що мали возити в Ковель зерно. 2 дні тому в клубі відбулися партійні та комсомольські збори, засідало правління колгоспу. Щерба намалював кілька плакатів, один з них учні прикріпили в кінці вулиці. Дівчинка-піонерка кидала в бункер комбайна жменьку колосків. Дід Остап теж видибав на вулицю, довго придивлявся до плаката, задоволено хитнув головою. Роман ще здалеку запримітив діда.
Кістлява рука мляво потяглася до вигорілого і зношеного козирка, торкнулася його і знову опустилася на мотовило. Побіч стовбичив, виводячи кійком на м'якому піску якісь чудернацькі фігурки, бригадир Клим Яцюк. Хлопець привітався з усіма відразу. На душі трохи відлягло, адже на Шпаркому, котрий застиг перед самісінькою нивою, чекав, мабуть, чиєїсь команди Пилипів напарник Кирило Кутик. Його маленькі, близько одне біля одного посаджені очі робили це лице якимось перетягнутим, ніби переламаним на переніссі. Кирило значуще підморгнув Романові і усміхнувся, блиснувши залізним зубом. З кабіни комбайна поглядав Ласий. Під носом здувалися губи, голова аж по лопаті вуха втопилася в заяложеній мішкуватій беретці. Усім виглядом Давид наче репетував до хлопця: «Ти мені в рот пальця не тич, бо тільки хрупне». Непрошений та і зовсім зайвий допіру сум оповив Романа. Не вистачало тут Пилипа, завжди безтурботного та веселого. Наперед вийшов голова колгоспу із секретарем партбюро і Крутим. Їхній Бобик приліпився в хвості колони, не зміг пропхатися сюди. «Ну що ж, хлопці!» Машини злегка погуркували, і не дуже виразно чувся голос Мариняка. «Промов не буде. На обжинках побалакаємо. А зараз, як говорить наш шановний Макар Потапович, в'йо!» «Ой-гой!» – стрепенувся дід Остап. «Благословляю вас, синочки! З Богом жніте!» І тричі перехрестив поле. Шпаркий загудів на всю міць металевого нутра. Зголодніло заскриготав зубами косами і жадібно вгризся в жито. За ним вайлувато поповзли і інші. 5 пілок викроювали одразу із сувою ниви. На їх дужих коричневих спинах звихрювався сонячний кужель. Пришкутильгав і Яким Волощук, опустився на підніжку грузовика, відклав у бік ключку і, замилувавшись полем, розхвилювався. У солдатській гімнастерці він зовсім скидався на бійця, котрий протупав від Волги до Берліна і страшенно постарів, стомився у цій дорозі. «Жнива – святе діло», – сказав розчулено Волощук. «Вінець усіх хліборобських турбот». І враз туман упав на вицвілі його очі. Виснажене, з запалими щоками лице Якима Карповича обкіпало густою памороззю бороди. Син чомусь лише тепер помітив це і подумав: треба поголити батька. А тим часом комбайни відпливли, немов у морі кораблі, вже досить далеко і ніби поменшали, то там, витрушуючи купи соломи. Слідом за ними тяглися автомашини, готові підхопити дзвінке золото. Стоячи на краю широчезної ниви, хлопець неспроможний був одірвати від комбайнів пожадливих очей. Розділ 34. Виїжджаючи з Ковеля, Гнат розмірковував. Десь, напевно, кохається студентик з моєю невірницею. Нічого, підчатую. Вихрем гнав легковика. Одразу за льонозаводом у лісі зовсім стемніло. Попід корчами випасалися сірі овечки туману. Гната раз у раз сліпили зустрічні машини. Він невдоволено кермував убік. Навпроти Гішина мало не збив чоловіка, що телепав обочиною дороги із міхом сіна на велосипеді. «Вірність», – зачепився за слово, мов за гак.
Де вона? У сні хіба тільки буває. Між людьми її нема, це точно. А по хвилині вже інше мережилося в розбурханому мозку. Чи й любов? Любов – це загадка, сказав якийсь розумник. Ніякої тут загадки нема. То скоріше забавка, тільки для маленьких, бо великі вже не хочуть у неї бавитися. Їм подавай щось суттєвіше – квартиру, машину. Мислі то тяглися, наче отой туман на золотавому вістрі світла фар, то знову зринали. Просто дівчина може чимось подобатися хлопцеві. Звикають одне до одного, одружуються і живуть. Раптом йому посигналив шофер стрічної машини. Гнат не відповів, а лиш піддав газу і знову поринув у свої думки. Я теж колись влип. Гадав кохання. І ще в школі. Хе-хе. Давно це минуло. Меланія Максимівна. Тоді Гнат щоранку виглядав учительку з-за паркану. Бувало, тільки-но вона появиться на вулиці, жила через хату від них, а він так і зирить оченятами. Завгодя вискочить за хвіртку. «Добрий день», скаже. До школи проведе та ще й портфеля піднесе. Навмисне пересів на передню парту, не ховався, як і ровесники, поза чужими спинами. Хотілося бути на видноті і самому бачити всю її. Та якось учителька з'явилася в класі з перснем на пальці правої руки. Відчай, гнів і розпач охопила Гната. Зненавидів і директора, котрий так нахабно відняв у нього щастя, і саму Меланію Максимівну, і усіх на світі. Став гірше вчитися. Закінчивши школу, залишив свої облапи і подався до Ковеля. От тобі й щастя. Знову в'язалися докупи думки. Один за нього бореться, інший вижидає, коли само в руки потрапить. Ломачук скриготав зубами. Як Роман. Наготовеньки розігнався. З Яриною конче треба побалакати. Присоромити, а як же? А то, дивись, що й далі піде. Він навряд чи спиниться, он як тоді. Я сам для себе відкрив цю дорогу, і мені вирішувати. Ти відкрив, а я закрию і дорогу, і пельку, коли хочеш. Гнат поставив машину в Сосняку, досить далеко від Панасюків. Боявся, що, бува, хтось не помітив його появи. І рушив до нової хати. Обережно заглянув всередину. Широкими грудьми вдихнув сухого дерев'яного духу стін, ніби винюхував слід. Хороший будиночок. Тріпнулося в мозку. Як старий дуба вріже, продамо. Ломачук обігнув з тильного боку подвір'я. Нема. Хе, зло хекнув. Та вони, напевно, вдома. Але якраз погасло в Панасюковій оселі світло, і Гнат заспішив униз на луг. Зачаяно мовчала прип'ята до кілка крепа. Мерзлякувато тремтіли у димчастій височині неба зорі. Він почувся непевно, ніби на хиткій кладці. Чомусь стало шкода себе, неначе його важко скривдили. І завернув назад. Вітерець, що налетів, нараз розвіяв його думки. Тільки по хвилині вони знову заснували. Так усе добре було, надійно і спокійно. І він зітхнув. Треба студентові відбити охоту. Марно намагався знайти тут Романа з Яриною. Навколо лише темрява і з тишею кублилися. Гнат обросився, вилаявся і крадькома побрів на подвір'я. «Чого ж ти до хати не заходив?» Зненацька почув хрипку мову свого майбутнього тестя. Полюбляв старий перед сном посидіти на дворі та й обдумати дещо. Не заходив. Жариною опекло Гнатову свідомість. Значить, він мене бачив, коли я ще туди йшов. Стид. І ледве спромігся на слово. Пізно вже. Ярина заслабла. Що з нею? Сполохався наречений. Простудилася, зронив батько. Зранку побігла на річку хустя полоскати.
Постояла розгарячена у холодній воді і от тобі, температура. Тільки що заснула. Усе ще ніяковіючи, Гнат похнюплено шукав якихось слів, щоб залатати прогалину в розмові. «Люблю, Микито Даниловичу, дух сіна», – повагом вимовив він. «Та це поза підварком накосили», – пояснив господар. «Хоч і благенька була трава, та своє робить». «Хто ж вам косить?» «А Ярина», – гордовито вимовив Панасюк. «Вона в мене косар, не кожний парубок зрівняється». Старий замовк, підбив угору козирка та по хвилі продовжував. «Я, коли з війни вернувся, сам помаленьку косив. Поклепаю і помантачу лівою, впихаю в петельку з крайки поранену правицю і почовгав. Опісля Явдошка підросла, помагала в усьому». Він глухо покахикував і стиха вів далі. «А якось, наче допіру, сів коло річки, пересіваю в голові думки. Аж бачу, деревце випинається з опалого листя. Маленьке, а вперте. Погладив його. Одразу щось забурлило в мені, ніби всі біди та лиха у воду плюхнули. Прилетів до хати. Лопату хапаю, а дружина аж сплеснула. «Та що з тобою, Микито? Хіба горить десь?» «Угадала, Оляно», ледве сапаю. «Отут він», по грудях гупаю. «Господи», зойкнула уже вслід, а за мною тільки вітер повіяв. Кликнув дочку, і ще того ж дня навиколупували оберемок дичечок, грушечок та яблуньок. Правління ухвалило, поле виділили, розсаджували, розселяли, наче дітей. Приймалися, помалу дущали, щепили, на зиму обв'язували соломою, в засуху поливали, ждали плодів. Діждалися. А тепер дехто каже: «Чом не йдеш на пенсію?» От і розсуди, як я можу сьогодні одних око і серце одірвати. «Нелегко», – зітхнув схвильовано Ломачук. «Адже робота по душі – це джерело, з якого людина черпає життєві сили». Розділ 35. Роман брів знизу, од річки. Від сусідки тітки Марини довідався, що Ярина хвора, і вирішив провідати її. Та разом з тим не хотілося зустрічати там Ломачука. Проте бажання побачити Ярину пригасило всі побоювання, і він опинився на Панасюковому подвір'ї. Старий якраз гемблював під коморою якусь дощину і навіть не помітив його. «Чи можна до вас?» – спитав Роман за перелазу. «А чом же ні?» Господар випростався і лівою здоровою рукою потис протягнуту Романову руку. «Хороми наші з краю, хто звідки не йде, не мине, навмисне дверей не засуваємо». «Бочку лагодите?» – спитав, бо бачив, що стоїть побіч ніби і нова, а клепки бракує. «Та треба, Романе, небавом огірки солити, зима, вона допоминатиметься, де літо було». Він пошкрябав зашкарублими пальцями потилицю і, поміркувавши, додав поважно: та що тепер зима? Хліб є, сало буде, не те, що колись». Сонце вже скочувалося додолу, косо повстромляло проміння в зеленаво розпушені чуби дерев. Величаві і замислені липи рясно спінилися. В тій повені пахощів і солодощів геть чисто розтало охолоджене затінком повітря. Кружляли, нуртували бджолині рої, вулики аж гули і хурчали, мов набиті сухими полінами палаючі печі. Роман примостився на вичовганому, потрісканому краєчку підвалини, що випиналася з-під причілкової стіни, і не зводив з господаря погляду. Завжди, коли бачив Микиту Даниловича за роботою, дивувався, як уміло той орудує покаліченими руками.
Та зараз Романові не терпілося довідатися про Ярину. Невже така слаба, що і не підведеться, не визирне у вікно? Він хотів було запитати батька, але той знову почав про своє. «Моя робота, Романе, то мука. Та що вдієш? Така доля». Микита Данилович відклав гембля, поволі підняв на Романа хмарну темінь очей. «Вже й жнивуємо». «Жнивуємо», – відповів хлопець і заслухався, як безперервно і монотонно дзищать бджоли. Мабуть, чужа людина поблизу їхніх домівок-вуликів наганяла на них неспокій. Нараз полинув думками за ріку, в поле, до Шпаркого, котрим управляв Кирило. Тільки не Кутик постав перед ним, а Пилип, мовчазний і смутний. Ходчак ніби запитував: «Чого ти мене покликав?» Густі темні Романові брови ворухнулися і відразу осіли. Він шкодував, що не випало бути того вечора з Пилипом. Завів би його додому, усе б обійшлося. Не відсиджував би в ковелі 15 діб. Панасюк, вдавлюючи в пісок розтоптаними кирзовими чоботиськами шурхітливі смужечки дубової стружки, уже встановив клепку в тісний круг, нарізав пас, заднив. Роман допоміг натягнути залізні широкі обручі. Підкотив бочку під колодязь. Панасюк сказав: «Перевіримо, Романе, якщо сфальшивили, сльозу пустить». Недовго погуркував над ними горбатий звід. Нарешті Роман випустив відро, озвався радо: «Хоч би де краплина просочилася». «Ну й добре», – проговорив старий. «Ще одну ношу з плеч зіпхнув. Можеш іти спокійно до хати провідати Ярину». Роман переступив поріг кімнати. Для нього уже не існувало нічого, наче зупинилися життя і час. Ярина спала горілиць, утопившись в м'якій постелі. Біла накрохмалена простиня сповзла з її крутих грудей. Губи розживіли на блідо-смаглявому обличчі двома соковитими манливими пелюстками. Злиті повіки були затінені віночками густих вій. Подушку встелив легкий пахучий шовк волосся. Дихала рівно і тихо, а Романові здавалося, ніби вона щось шепоче йому, заповітне і потаємне. Брязнула клямка, і в дверях, нагнувшись, появився господар. Високий, під стелю і трохи сутулий, він зачовгав по чисто вимитій підлозі. Затріпотіли вії метеликів Ярини. Зірки очей, здивовані і щасливі, вирвалися з глибини ночі і нечутно впали на Романа. Розділ 36. Комбайни розбрелися довкруж села по полях. Один стомлено та заповзято гуркотів попід посадкою неподалік Заячого Яру, а Давид Ласий на своєму піщаного клина достригав. За кілька днів потужні машини майже ковтнули жита пшениці в 2-й бригаді, і вже Шпаркий ще з 2 сталевими трудівниками гонористо і чванливо розгулював на нивах 1-ї. Земля неначе роздягалася, владно випинаючи стерневі широкі груди. «Ти край вирівнюй!» Назар Помарук розімліло витирав шкарубкою долоною з плескатого лоба рясний піт, що краплинами дощу понатикався на посірілий, припалий курявою терен брів і темними плямками розтікся по неголених щоках аж до китички вусів. «Берися но сам, куме!» – озвався Драла. «Роман нехай сюди, на середину одходить. Завершувати пора». Приглушено ревли трактори, стягуючи волокушами солому. З того копнувач дужо, побуслячи витягував свою шию догори, наскільки це можливо, і владно шпурляв солому під руки скиртоправам. Ті вилами вміло і хазяйновито розрівнювали, втрамбовували.
Боки виходили ніби виткані з крутого тужавого валу. Спека, густа і лінива, розтопленим оловом пражила та сушила, і ніщо не сколихне того спокою природи, не схитне. Десь, мабуть, у світах далеких заблукалися, загуляли вихресті вітри. Ні звідки не припливе хмарка, не змилується та не закриє на мить вогнистого чола сонця. Солома тріскуча, мов пруття, поле вишумовує, виграє, наче збурене повінню Турія, моторами і людськими серцями. Гриваста здиблена скірта норовистим конем пнеться в небо. Роман роздягнений до пояса. Невідступно тримається побіля Матвія Загати, котрий вимощує чубатого вершечка. Молоде побронзовіле тіло, поривчасте і пружинисте в своїх руках, віддане невпинному потоку праці. «Ой!» – зітхнув старий Загата, вузькоплечий і худорлявий. «Духота аж душу душить!» «Недарма душить!» – підтримав гутірку Назар. «Задощить і амінь! Ноги дають себе знати!» Захар Драла прийняв від машини чергове клубище соломи і згодом повернув до гурту лице, з важкою нижньою щелепою, міцне як камінь. «Як наш ставок, мужики? Бо був, коли ще зачинали тільки. Все не випадає навідатися. Хутко кінець?» Хоча Роман вночі працював на заплаві і знав про стан справ, але навмисне відмовчувався. Кортіло довідатися, якої думки колгоспники. «Вчора я ходив», – озвався Загата. «Бачив. На совість хлопця трудяться. То ще з тиждень і нехай голова Могорич готує». «Копати так», – не видержав хлопець. «А шлюзи?» «Шлюзи не проблема, аби цемент зробимо. В урочистій обстановці наповнимо озерце водою. Запустимо рибку». «Гаразд», – похопився Помарук. «Замикайте язики та рухайте руками, а то й Настя нагодиться». Вони дружно взялися до роботи. Незабаром на дорозі, що ніби нехотячи виривалася із стиснутого огорожами села, показалася підвода. Управляв нею Яцюк. На задку в білосніжному халаті, немов офіціантка з ресторану, тряслася Пилипова мати. Чоловіки поволі завертали до столика, наспіх збитого з негембльованих соснових дощок. Загомоніли. «А я що говорив? От і обід. Зараз курятиною поласуємо». «Всіх курей перенищить», – пошкодував Загата. «Цілісінькі жнива годують стільки люду». «Ну, братці, складай зброю», – розпорядився Захар. «Ходімо їсти». Розділ 37. «Гнате, стань! Та стань! Чого преш, як очаділий?» Дріботіла з поля на дорогу низька, мов ступа, Оксеня. Гнат загальмував машину, вихилив велицювате обличчя через відкрите вікно кабіни. «Новенько щось маєте, га, тітонько?» запитав якомога спокійніше, хоч здогадувався. Не з добром вона. Оксеня віддихувалася від бігу та відчувалося і от злості на когось. «Та де, Гнатику?» відмахувалася кругленькою ручкою, а синюваті губи п'явками звивалися. «Одне старе, не суди Боже нікому, Роман, ком йому 3 болячки на купу, ходить». «Хм!» – крутнув головою Ломачук і ще гостріше відчув, як закипає в його міцних, мов дзвін грудях, ненависть. Зуби похрустували,
ніби жував скло. «Забери Ярину додому, в Ковель», – радила Оксеня. «До весілля?» – здивувався Гнат. «Вона ж твоя, законна. Чи, може, ще не спав? Чого, тутечка?» І похопилася. «Піду я, а то ще побачать». Оксеня ящіркою шмигнула в придорожні корчі. Гнат, якийсь незібраний, розбитий, щодуху погнав москвича до Панасюків. Від коліс попелюшками розтікався пісок. Гіркою хмарою обволікала його невідомість. «Мені відступати не можна», – гартував дух. «Засміють. Та ж Марта розтарабанить по всьому городу. Уявляю, які вона зробить круглі дурнуваті очиці. Ну що, Гнатусю?» – просокорить, мов курка з яйцем. «Яриночка селючка гарбузика показала». І розрегочеться широким до вух ротом. Не вгамував Ломачук хвилювання і в хаті. Тремтячи, обняв наречену і залепетав. «Як же це, Яриночко? Що ти зі мною робиш?» Зойкнуло дівоче серце. Млосна, неприємна хвиля розплеснулася по тілі. «Заспокойся, Гнате!» Погаявшись, зронила ледве чутно. Ломачук з надією заглянув Ярині в очі. Вони враз зблиснули якоюсь неприступною жарінню. Наречений був здивований виявом такої упертості. «Ти моя!» Міцно тис дівчину до грудей, і його голос звучав важко, чавунно. «Моя! Моя!» І аж задихався від відчуття цієї близькості. «Я розумію, це все таке, з Романом. Нічого серйозного, давні знайомі. Правда ж? Скажи!» Вона напружилася, силкуючись вивільнитися. Розуміла, Ломачук зараз може піти на все. «Відпусти!» – промовила стривожено. «Чи хочеш задушити?» Інша течія думок ударила Гнатові в голову. Він знову виразно почув Оксенину мову. Навіть зрадів їй, лице проясніло. «Не відпущу, досить!» «Ти що надумав?» – похолола Ярина. А Ломачук грайливо. «Увізу тебя я в тундру!» Нарешті дівчина вирвалася із цупких Гнатових рук. Проте він стовбичив посеред оселі і широко розчепіреними ножищами, ніби чатував, щоб Ярина не випорхнула часом крізь темний квадрат дверей. «Може, ти вже не моя наречена? Я тобі не потрібен?» І по довгому нестерпному мовчанні видавив дерев'яніючими губами. «Яка зрада! Підла! Підступна!» Вона не могла, не здатна була зібратися із силою і відповісти Гнатові. Розуміла дівочим серцем, усе надто складно, її щавила невимовна гіркота, так заплутатися в житті. Ярина заридала. Розгублений Ломачук прикипів очима до дівчини. Вона вся здригалася. Гнат зроду не міг терпіти плачу, та й розумів, з нею зараз не побалакаєш. Розділ 38. Драла насторожився, козирком приклав до лоба широченну долоню. «Хлопчак, ніби Максимів, чого б то? Чи не за тобою?» – торкнув Романа за лікоть. «Він, Сергійко!» Літ 13 хлопчина, захекавшись, ледве викрикнув. «Дядьку Романе, в діда кров пустилася, тьотя Надя не може ніяк спинити!» Холод п'явкою поповз по спині. Роман шурхнув із крутобокої скирти вниз і прудко помчав з дряпаними лущильниками до Чорноти полем, тільки курява за ним здіймалася. В хату влетів неначе блискавка. На шпаристій підлозі згусток закипілої крові, причаяний людський біль і скорбота. А з рушників, котрі щільно обіймали фотографії образи, німо поглядали задирикуваті, зовсім як живі півники, та ще ніжно палали маки, ніби лише вранці зірвані.
Смутна мати сиділа, мов побита негодою стеблина. Навіть коник під пічкою мовчав. «Тільки-но од'їхали, синку!» Килина Панасівна з великою напругою звела на Романа застиглі очі. «А що сталося?» – ледь чутно вимовив хлопець. «Майстрував у підварці». Мати говорила помалу, ніби видобувала кожне слово з болючої, роз'ятреної рани. Прийшов до хати, приліг на ліжко. Каже: «Роззуй!» Спіткнувся і ногу розтяв. Я стягла черевика, а з нього... Мати похитала головою. «Господи, тож скільки крові витекло!» «Не журіться, мамо!» – втішав її син. «Усе буде добре!» Килина Панасівна нервово сплела сухі пальці жилових натруджених рук, рівчаки зморщок на лиці поглибшали, посуворішали. Вона звично поправляла під хустиною рідке сиве волосся. Довго мовчала, але потім, щось згадавши, зітхнула. «Говорила Надя, ти до Ярини Панасюкової ходиш. Дивися, синку, дівчина-сирітка, щоб не плакала на тебе». «Не буде, мамо», – зніяковів Роман. «То слава Богу», – зраділа Килина Панасівна. Вона підвелася із стільця, накинула синові на широкі плечі злинялу теніску, додала: «Одягайся!» і рушила на кухню, вздрівши лише зараз принишклого на порозі Сергійчика, попросила, щоб збігав за матір'ю. Роман поглянув на порожнє ліжко, і страх знову охопив його. Невже не врятують? Коло нього ліниво потерся пухнастий зеленоокий кіт. Хлопець розумів, те, що сталося колись з батьком на Дунаї, сьогодні озвалося важким відгомоном. Син бачить широченну ріку, через яку переправляються стомлені солдати. Він аж прикипає зором до сміливих людей. Жадливо вдивляється в їхні вольові, стужавілі од вітрів та фронтової кіптєві лиця. Намагається розгледіти, впізнати батька. Бійці тим часом уже зіскакували з плотів, дряпалися на крутий, обвислий хребет берега. Рукопашною пронизували тягучу дергу темряви, займали передові німецькі окопи і траншеї. Аж гуло. Ура! Шалена круговерть, закипаючи, всотувала в себе з обох боків все нові сили. В тій гущі і він, яким Волощук. На повний зріст мчить. Плащ-палатка вітрилом здулася. «Чорти вам нехай кланяються!» – сопів розлючено Яким. Та раптом упав, брелою непорушною застиг. Немов безгасаючим облунням того бою простугоніли за спиною чиїсь кроки, але Роман не обернувся. Ще перебував під впливом суворої батькової молодості, до котрої так рідко повертався думками. Тільки жвава, безтурботна Федорина мова вивела його із задуми. «Чого голову повісив?» Федора із задоволенням скуйовдила хлопцеві густе довге волосся. «А батько що?» «Літа вже. Дірку зашиють, хоч отпочине в лікарні». Федора заходилася мити підлогу. Стара Волощучиха тому і покликала невістку, що неспроможна була сама. Роман вийшов із хати. На витоптаний курями та людьми моріг падали яблука, жовті, пахучі, соковиті. Осипалося врожаєм щедре Романове літо. Розділ 39. Буйним вороном квилила над Поліссям ніч. Захлиналася по осінньому холодним дощем. Неначе й не було іще вчора лагідного сонця, паркого духу літа, запаху засохлих бур'янів, стерні, першої рілі. Вітер лютував. Мокрими тугими хвилями, немов верхи на конях, лопотів по дворах і задвірках, дико завивав попід дахами. Смикав і жбурляв здорове зелене листя вниз, мов непотріб.
а грушки та яблука градом об мураву. Несамовито, простуджено хрипіли, як і їхній господар липи, що вже набачилися всього на своєму віку. Шаленіло небо, схлипувала земля, зачаяно прислухалися до вишумів злої негоди бджоли у вуликах оселях. Спало село. Ні на вулицях, ні у хатах, ані зблизьку. Ще з вечора вимкнули електрику, а газових ламп не тримають люди. Давно вже отвикли. Але нараз вогні прорізали темряву ночі. Кого там носить в таку слюту лиху, коли совісний хазяїн навіть собаки не вижене на двір? Машина фиркнула і заглухла. З неї вискочив зігнутий у накинутому аж на голову плащі чоловік та до сінешних дверей. Всі повсякденні турботи, якими жив досі Гнат, відступили на задній план. І робота, і друзі, і навіть хвора мати. На кожному кроці супроводжувала і підганяла тепер Гната одна єдина думка – треба діяти. В цих словах, коротких і страшних, як вирок, він бачив свій порятунок – точку опори. Гнат потарабанив клямкою. Спочатку злегка, потім сильніше. Та з хати ні одвіту, ні привіту. Тільки посвисти довкола. Фю, фю! Буря кількома подувами обхлюпала його до пояса, ніби насміхалася. Крижана вода аж кістки крутила, наповнювала туфлі. Почав промерзати і сердитися. Поволі вивітрювався хміль з голови. Ех, та й посиділи ж допіру добряче таки, згадував. Щось шеф сьогодні вельми розщедрився. Я 20-й раз у відпустку йду. Пиймо, Гнате Федосійовичу, є за що. Тим паче, хутко твоє весілля. Спеціально нікуди не вибираюся. Жду. Гнат не міг по-справжньому оцінити свого становища. Промоклий, він уже зненавидів усе на світі. Навіть про тітку Оксеню подумав з огидою. Тьху! Злісно плюнув і загримав з усієї сили. Але ніхто не озвався. Тоді почалапав до покутного вікна. Задубілими негнучкими пальцями у квартирку постукав. Стривожена мова за стіни. «Хто там?» «Та я ж!» Приліпивши носа до крижаного скла, крикнув Гнат. «Гнатусько твій!» Хвилину тривала в оселі напружена тиша. «Чому ти тут?» – запитала здивована Ярина. «Серед ночі!» Розтягуючи слова, Гнат голосно пояснював. «Застряв у дорозі!» «Не кричи, батька розбудиш!» «Батько ж у Явдошки, сестрички твоєї, я його бачив!» Він знає, що батька нема. Обпекла мозок полинна гадка. У таку годину недобре щось задумав. І рішуче сказала: «Не пущу, їдь додому». «Так кажу ж, забуксував я, отут, за селом, ні туди, ні сюди, не пропадати ж мені на дворі». «Ти п'яний», – вимовила твердо дівчина, а сама вся тремтіла. «Вигадала, та я 3 години возився в болоті і не вискочив, тільки змерз, трясуся увесь». Гнатів бас згустив льодяні мурашки на тілі дівчини. Він стовбичив так близько од неї, що вона аж сахнулась. «Он як ти мене поважаєш!» «Я не можу, не хочу тебе пускати». «Тоді...» Ломачук розмірковував мить і рвонув за планку, що на стулок вікна. Гнилувата дощечка піддатливо хряснула, але рама не ворухнулася. «Ти що, збожеволів?» – зойкнула Ярина. «Як ти смієш?» «Смію», – не відступав Ломачук. «Якщо не пустиш, через вікно залізу». І тут на Ярину війнула якась остуда. Поволі заглушила в ній відчуття страху, тривоги. Вона спокійно сказала: «Йди до дверей, я відчиню».
Розділ 40. Лив дощ. Викручувала суглоби старезному в'язові буря. Роман і не збагнув одразу, від чого прокинувся. Нібито зойк якийсь вчув чи стогін. Прислухався, і думка пронизала мозок. На дворі робиться щось неймовірне. Згадав про бульдозера і зірвався на ноги. Відхилив двері, та вітер люто хляснув ними і зачинив знову. «Ого-го!» – проговорив уголос. «Тут цілий потоп!» І вже подумки. Казав же дядькові Харитону: «Давайте виїдемо наверх, бо хмариться». А той повагом: «Дурниця, Романе, нехай стоїть. Завтра розриємо береги для шлюзів і готово». Вода досі розмила. Колотилося в хлоп'ячій голові. Може, і трактора залила. Борис Захаров ще вчора загнав скрепера під контору колгоспу, а коли засутеніло, повіявся до бригадира тракторної бригади Павла Чумака. Той проводжав сина солдата, який приїжджав у відпустку, і влаштував справжнісінькі гулі. Роман, піднявши комір шинелі, пірнув у чорну ніч. Небо враз звалило йому на дужі плечі дощову хвилю, і він, зігнувши голову, пішов у поле. «Був би з ним батько, раніше б збудив», – трепетала гадка. Осатанілий розгул вітру і зливи переймав дихання, захльостував лице. Роман брів по в'язкій, мов лемішка, рілі навпростець, наосліп. Під ногами, як розлючені гадюки, шипіли прудкі струмки. Промокла наскрізь шинеля лежала тягарем на ньому. Нарешті Роман важко видибав до Турії. В посадці, що аж гула сосновою душею, вітер таки зламав собі шию. Тут зляканим хлопчаком принишк затишок. Тільки вись вулканом вирувала. Погорбилися, мов бабусі, скирти на лугу. В кущистих очеретах та ситниках хлюпалася ріка. «Як близько ти, Ярино?» – звертався, ніби дівчина могла почути. «Та не пора, не зайду, спи». І з цими думками Роман обминув Заячий яр і почав натикатися на ялинки. «От вона, боровиха!» – зраділо зупинився, відсапуючись, на березі. Потоки води, тугі і уперті, котилися із піщаних висот і, мало не збиваючи його з ніг, з клекотом та гуркотом зривалися, мов водоспад, униз. Став кипів перед Романом. А посередині того пінистого шумовиння чорнів бульдозер. Роман ступив у крижаний вир. Хвилі, наче лобами баранці, товкли Романа в ноги. Він забрався на затоплену водою зубату гусеницю машини, відхилив дверцята і тільки-но нахилився до середини кабіни, як відчув – там людина. Стало моторошно, аж назад подався, та це тривало мить. Оволодівши собою, Роман напружив зір, щоб уловити обриси лиця. «Ой, хто це?» – почув. Якби зараз з нетрів хмар показався місяць та освітив усе довкруж, і то б Роман не здивувався і не зрадів так, як у цій близькій, дорогій йому мові. Але видихнув тривожно. «Чого ти тут, Ярино?» Вона трохи помовчала, а тоді промовила. «Тебе чекаю». Хлопець навіть розгубився. «Звідки ж ти могла відати? А коли б я не прийшов?» «Я знала, що прийдеш», – весело і з жартівливою ноткою в голосі відповіла дівчина. «І врятуєш мене разом з бульдозером». Роман кивнув. «Ей, правда, нам треба скоріше вибиратися звідси, а то…» І хлюпнув у воду. Незабаром задеренчав пускачем довго і в'їдливо. Ярина вже почала переживати, що не заведеться мотор. Та ось бульдозер враз ревнув, ожив, затремтів, дихнув димом і теплом. Хлопець повернувся в кабіну, щільно причинив дверці і відчув таку благодать, неначе вдома на печі. Спалахнули фари, і мов би розвиднілося над Боровихою.
Світло струменилося крізь сіре плетиво зливи. Було видно, як гривасті потоки падали у став. «Поїхали!» – усміхнувся підбадьорливо Роман. «Хоч би вже!» – видихнула, хвилюючись дівчина. Її волосся, мокре і недбало розсіяне по білому лиці, смоляно чорніло. Трактор поволі, ніби боявся захлинутися, здавалося, не їхав, а плив до берега. Роман хотів з розгону і вискочити, але бульдозер став дибкий, як норовистий кінь, і, прогрібши гусеницями під собою рівчаки, посунувся вниз. Знову рвонув уперед, та марно. «Гляди, Романе!» Ярина схопила його за лікоть. «А то ще й перевернемося!» Справді, він і сам неабияк потерпав. «Не вистачало нам тільки цього!» Роман повернув трохи вправо, і бульдозер, косо схилений в один бік, подряпався вгору. Виїхавши аж до ялинок, хлопець зупинив його, стишив мотор, але не заглушив. Нехай тепер попрацює для них. Може, нагріються та підсохнуть, бо одежа їхня, мов квач. «А все-таки», – заглянув Роман у чорноту дівочих очей, – «що тебе привело сюди? Трапилося щось?» «Трапилося», – призналася Ярина. «Там Гнат. Удома. П'яний. Насилу вирвалася. От». Ярина відгорнула поли плаща, і хлопець побачив роздерте плаття. «Такого я не сподівався від Гната. Вважав його трохи розумнішим». Роман ніжно взяв її руки, тремтливі і холодні, притиснув до грудей. Розділ 41. Буря задирала на старій Панасюковій оселі стріху, але міцна в'язь перевесел витримувала пориви вітру. Лише де-не-де лютуючи, він висмикував віхті соломи і, мов полову, розвівав по подвір'ю. Ще віддалік, за колодязя, господар почув тужливе «Рип, рип!». Наблизився до сіней і побачив відчинені на розтвір двері. Якась чіпка тривога нараз оповила серце лапатим павуком, бо не така вже його дочка забудькувата, щоб лишати господу на призволяще. Холодну хатню пустоту виповнювало протяжне чоловіче мугикання. Панасюк аж остовпів. Навпомацьки розшукав ліхтарика, засвітив і, не вимикаючи, поклав на стіл. Край вікна похнюплено сидів Гнат. «Де Ярина?» – запитав якомога спокійніше. Ломачук здригнувся. Думки тугим жагучим клубком вертілися в голові. «Не знаю, Микито Даниловичу», – знизав важкими, мов брили плечима. «Була, тільки що». «Як була? А де поділася?» – занепокоївся старий. «Не знаю», – буркнув невдоволено Гнат. «А взагалі я вам не іграшка, щоб мною забавлятися». Навіть завжди поважного, розсудливого Панасюка це вивело з рівноваги. Обурило. Він одним махом здорової руки схопив за барки Гната і звів на хиткі, розімлілі від горілки ноги, тільки гудзики посипалися усібіч. Коли Панасюк хвилювався, в нього напружувалися неначе пружини усі м'язи. Іноді йому видавалося, ніби він відчуває на своїй правиці кожен палець і навіть стискає їх в кулак. От і зараз він відчув те ж саме, хоч насправді рука головешка лише тремтіла. Гнат витріщив округлі нетямущі очі, мов запитував: «Що ви од мене хочете?» Розхристаний в захляпаному, зім'ятому, наче його корова жувала, сірому костюмі, він заквапився. «Та чого ви, Микито Даниловичу? Я її зараз пошукаю!» І хитко ступив за поріг. У хату крізь розчинені двері вривалися прудкі хвилі вітру, ніби норовили когось видути з цих старих, звиклих до добра і правди стін. Їм відгукувався котячим вуркотінням комин.
це мало колись статися, зітхнув Панасюк, зняв мокрого кашкета, повісив на гачок, розтер широкою долонею по обличчі залишки дощу. Але щоб уночі, та ще в отаку сльоту. Нараз, щось згадавши, метнувся на двір. Обійшов до окіл підварок, заглянув у шіпчину. Кілька разів покликав дочку. Та лише негода лютувала, забивала дух. І сумом відзначив для себе – вдома її нема. А до сусідки йти передумав. Повернувся в хату, опустився на лавку, відчув у всьому тілі страшенну втому. Підпер худе підборіддя, замислився. Він знав, що Ломачук не знайде Ярини, а він, батько, отак сидітиме і не засне, аж поки не почує її голосу. Поволі згасало світло ліхтарика. На Панасюка насідала важка темрява. Лице його сіріло, розпливалося, ніби занурювалося в каламуть води, а згодом і зовсім розтало. Розділ 42. Нарешті важка сліпа ніч уродила ранок, такий же вітряний, дощовий, навіжений. Роман переодягнувся, накинув плащ на плечі і рушив з хати. Низьке, розповніле небо цідило з темної утроби потоки води. Вулицею, що аж пухирилася каламуттю калюж, проходив Захар Драла. Роман окликнув його. «Дядьку Захаре, чи не допомогли б розкопати берег?» Пояснив. «Бо вода, як підніметься в ставу, та рине через верх, наробить шкоди». «Хе!» – поморщився Драла. «В таку негоду? А бульдозером хіба не можна?» Розвів шкарубкими, немов вилитими з чавуну руками. «Та куди ж ним звідете, коли в ставу нині більше метра глибини?» Драла подумав і додав підбадьорливо. «Це ми зараз, тільки кума Назара захоплю». Роман узяв лопату, міцніше натягнув на лоб вицвілу батькову кепку і, пригнувшись, ступив на хлябку квашу. За ним потягнулися від помарукового подвір'я троє чоловіків – Драла, Назар та Матвій Загата. На всіх стовбурчилися брезентові капюшони, щоб за комір не капало. Хоча і просив Захар старого Загату, що зранку завітав до сусіда покурити, щоб не плентався з ними, та він не послухався. «Без мене не зав'яжеться діло», – відмахнувся Матвій. Став живий, розбурханий, дибився пінистими гребенями хвиль, але вже не так загрозливо клекотали. «О, як розгулявся!» – сказав захоплено Захар. «Є на що подивитися. Озеречко справжнє створилося». «А не взялися б і не мали», – додав Загата. «Нумо, хлопці», – заквапив Назар, змахнувши з їжакуватої китиці вусів уже перемелені крупинки зливи. «Нічого даремно мокнути, за роботу!» Із кабіни бульдозера визирнув дядько Харитон у фуфайці та шапці-вушанці, якого ніхто і не помітив. Гукнув. «Може, я вам підсоблю?» «А чого ж? Давай!» – відгукнувся Загата. «В гурті і жити, і вмирати легше». Поки примірялися, де його ліпше почати, Харитон заїхав від ріки, поцікавився. «Це, певно, ти, Романе, врятував мого старого з води?» «Я, дядьку», – осміхнувся хлопець. «Молодець, а я натомився і проспав. Схопився, розвиднілося». Чоловіки дружно, посапуючи, орудували лопатами, і вже десь через годину потекла нешироким потоком із ставу руда вода. Спускали обережно, щоб не хлинула і не розмила свіжого, ще не втоптаного берега. Те, чого Роман найбільше боявся, обійшлося. Матвій Загата, погрузнувши гумовими чоботиськами в розкислий ґрунт, випростався і схрестив на держаку лопати долоні, мов прачі, зітхнув. «Ех, шкода, якима нема». Він відкашлявся, продовжив.
А ще й осколка носив у собі од війни, стільки літ. Доля його. Вони довго мовчали. Злива і вітер неначе змовилися допекти усьому живому, витанцьовували довкруж, хльоскаючи людей олов'яними батогами. На посірілих лицях звивалися живі холодні цівочки води. Біля їхніх ніг весело дзюрчав ручай, а віддалік монотонно гуділа посадка. Наперед ступив Захар Драла. Я ладив якось то огорожу, худоба треться геть похилила. Коли бачу, дід Остап дибає, в усьому святковому, як на весілля. Куди так, діду? Питаю. Та кров же здавати, отказує, бо дехто ніби вже і поздавав. Щоб Якимко хутчіш подужав, а ти ходив? Я, діду, їздив, пояснюю, до Ковеля, разом з усіма. Чом же мене не кликав? А я вже не можу, сміх розбирає, хоча і сміятися з чоловіка не гоже. Та й говорю, як воно є. Хіба ваша кров годиться, стара вельми? А то вже й не годиться, розізлився він. Тямиш ти, що жаба болотна. І подався, побуркуючи. В Надьки довідуюся, що воно та як. Чого ви носи повстромляли встав? Крикнув з бульдозера дядько Харитон. Гайда до мене, прокочу. Розділ 43. У першій бригаді зостався на пні шмат пшениці, десь так гектарів 6-7. Як Шпаркій не квапився та не витанцьовував по полю, а не встиг, не докосив. На самому горбі вдарив вітер і нараз поклав перед самісіньким мотовилом усю ниву, ніби підтяв і постелив. Та ще й зливою пришив, і вже не встала, злягла назавжди. Лише надвечір дощ нарешті стомився снувати мережити свої надокучливі сірі сіті. Вітер ще бадьорий войовничо пошматував димчасті, але вже сухі хмари і повиганяв із села за Турію. Виглянуло довгожданне, умите ясне сонце. Наступного дня вийшли в поле косарі з обох бригад. До полудня вигравали їхні дзвінки високого гарту коси. Ниву добряче почесали та покосами встелили. Лише латочку пшениці за звичаєм було доручено дожати серпом передовій ланковій Ганні Волощуковій. Працювала вона гонористо і завзято, адже немалий гурт людей стежив за кожним її порухом. Коли жінка нарешті впоралася під веселий загальний гамір та дружні оплески, усі взялися плести вінки і перев'язувати один одного перевеслами. Навіть секретаря райкому Маланчука, що прибув на свято, підперезали пахучим шурхітливим поясом, і Кіндрата Рясного, і голову, і агронома. Маланчук побував на Борисові. Сподобався йому став. Він любив колгоспну просторінь, любив побродити, подихати легким повітрям, настояним духом лугів, соснової смоли, та щоб туге крило польового повітря вдаряло в груди. Секретар райкому оглянув і пташник, щойно викінчений, цегляний, оштукатурений. Не минув і корівника, що вже гордовито звівся вогнистими стінами, але ще без даху, дверей і вікон. Потім помчали на випас до колгоспної череди. Мариняк хвилювався, бо доярки та пастухи ще вчора говорили «вода заливає загороду». Правда, він розпорядився послати людей, щоб загородили збоку. І тепер розмірковував, хоч би закінчили.
а теслярі ще вовтузилися з дрючками та кілками. Маланчук не витримав. «Так, Семене Юхимовичу», – докірливо зронив, – «догосподарювалися. Скотина більше доби на ногах, лягти не може. От вам і надої, і жирність, і план». «Та дощ затягнувся, Мироне Трохимовичу, будь він не ладен», – заспішив виправдатися Мариняк. «Ми з вами повинні бути готові до будь-якої каверзи в природі, і пора вже будувати криті загороди». Обжинки випали на суботу. Дід Остап, котрий з льоту пролежав на печі, підвівся, видибав на двір і попростував до Волощуків. Роман сидів у задумі. Дід торкнувся його плеча кістлявою рукою. Той звів погляд та так і застиг з подивом. Старий був якийсь ніби помолоділий, у святкових темних штанях і довгій синій сорочці на випуск, перетягнутій солдатським ременем. На старій голові кепка, мов пательня. «Куди так нарядилися, діду?» – запитав Роман. «Сьогодні ж свято, обжинки». Старий пом'явся, почав розрадливо. «Та вже не журися, синку, якось воно виплутається. Батько терплячий, не першина». Він змахнув маленькою, надше дитячою долонькою із порхавчатого лиця сльозу. «Яким ще тебе оженить? А я потанцюю». «Обов'язково, діду», – відповів на те хлопець. «То, може, потелепаємо в село?» «А нехай буде й так», – повеселів Роман. «Самому не хотілося, а з вами піду». «Не витримаю я, Романе», – заговорив Перегодя. «Стерегти буду став. Вже із головою Семеном радився. Не проти. А що? Життя таке спокійне, вмирати не хочеться. Та й чого спішити туди, звідки вже ніколи не вернешся? Бульба, дякувати земельці, вродилася. Хліб є. Пенсію, як тільки 9 число, Хома несе. Оласовичу кличе, гроші одержуй. Надокучило сидіти. Удень всі розійдуться по роботах, нема з ким словом перемовитися. Та ще ото вслюту розіспався. Сон такий удався здоровий. Пробуджуюся, а павучисько звив павутиння. Чи повіриш, від моєї бороди і до шнура, що над піччю натягнутий, щоб деякого дежину повісити сушити. А сам розчепірений вичатовує когось. Ну не бестія, скажи, коб живого чоловіка оплутати. «Оказія та й годі», – сміявся Роман. Уздовж рівної, обнесеної гостроверхими парканами вулиці застигли добротні світлі хати. Мовчали над колодязями зводи. Пустували лавчинки, що десь заплуталися в гущавині садків чи вибрали на подвір'я. Людей ніби змило з городів та полів. То там, то тут дрімав на підвіконні або на хвірці кіт. Пахло рум'янком і сіном. Де-не-де на осонні спалахували блідою жовтизною дерева. Село сповивала легка блакитна мла. По дорозі за містком, біля котрого в канаві шумно хлюпались, мабуть, кутикові качки, прилучилася до них Мотрона суха із хлібиною в руці. «Куди так плентаєш?» Лукава іскорка блиснула у вицвілих очах діда Остапа. «Туди, куди й ви», – отказала достойно. «Нащо ж паляницю несеш? Там хучі й горілки забракне, аніж хліба». Багато ви відаєте», – одмахнулася Мотрона. «Шкода, що вже сиві». «Сивий, а не злостивий», – поважно тримався старий. «А ти вже чваркаєш, як січкарня. Де твої зуби?» «На Корниловому болоті проковзала. Все боса та боса. 16 нас годувалося. Хіба ж батько міг наплестися тих постолів?» «Хе-хе», – похитав головою сухарем дід Остап. «Молодість, дурість, на старість боком вилазить». Клуб був переповнений. Дівоче та жіноче вбрання приємно і спокійно мерехтіло поліським різноцвіттям.
За столами, що вишикувалися у 3 ряди вздовж залу і мало не тріщали од їства й питва, людей мов насіяно. Запримітивши прибулих, коло дверей на стільці, де сидів Романів брат Максим та сестра Ганна, відразу потіснилися. Неподалік, між механізаторами, які трималися гуртом, лисніла холодом міді лисина Давида Ласого. За ним маячила зачіскою баранцем Василина, непорушна, чванлива. Балачки, що розгорілися при чарці, її ніби зовсім не цікавили. Далі притишена і усміхнена сиділа дружина Мариняка, Катерина Яківна, що вже перебралася з дітьми під чоловікове крило. Потім Роман пурхнув жвавим поглядом у правий бік, звідки долинав голос Кіндрата Рясного. Той з пошаною і теплом називав кращих передових колгоспників. По-батьківськи хвалив та дякував за роботу. Високий і слабовитий, він говорив поволі, іноді поправляючи окуляри. «Відрадно, товариші, що поруч з батьками та матерями працюють діти, дочки і сини. Добре, старанно трудяться. А це ж наша зміна. Їм ми з часом передамо і кермо комбайна, і бригадирство, і головування. Вони будуть після нас сівачами на цій землі, і зміна росте достойна». «Правильно!» – загукали звідусіль. «Прошу підняти келихи!» – продовжив Рясний. «За наших славних трударів!» Задзвеніло скло. Максим і Роман поцокалися з дідом Остапом та бригадиром Яцюком і випили. «Ясна річ!» – хрустячи малосольним огірком, заговорив Клим Серафимович. «Збіжжя в коморі. Солому мало не всеньку заскіртували, та й під озимину дещо дряпнули». Крутий був задоволений, на рідкість говіркий і ніби зовсім здоровий. Серце, видно, притишилося. Та він і не старався його тривожити. До келишка завжди вчасно наливав мінеральної води. Лише один раз випив горілки із секретарем райкому. Давні друзі вони, ще із партизанського загону. Той комісарював, а Макар Потапович розвідкою командував. Маланчук сидів між головою колгоспу та Крутим. У світлому костюмі, без галстука, сірі очі в серпанку дрібних зморщок. Колись буйне русяве волосся вкрилося попелястим нальотом старості. Він раз у раз посміхався, жваво щось розповідав. На дворі бадьоро і гучно озвався баян, і одразу молодь наче вітром здуло з клубу. Майнула довгим солом'яно спушеним волоссям і Надя, нарядна, нестримна, кивнула братові, мовляв, ходи потанцюємо. Шаленою різнобарною завірюхою закружляли пари, оточили Романа із сестрою, і ті загубилися в тому вихорі музики і пісень. Розділ 44. Заячий яр кривулястою просікою розпанахував густе плетиво соснової посадки навпіл. Запалою, роздвоєною головою він, мов п'явка, впивався в ріку, а хвостом губився десь аж на зораному вже полі. Луги за кучерявленими бородами отави стовбурчилися з обох боків. Позалатувана клочем і шматтям крепа стиха хлюпалася у воді. Невимовна радість охопила Романа. Оцей таємничий вечір легким дурманом оповивав його, і він заспівав. М'який, приємний голос хвилював Ярину. Вона сплела руки на колінах, заслухалася. В синьо-хмаровій глибочині неба лагідно мерехтіли, наче вогні на вітрі, густі зорі. Поважна Турія легенько обвіювала Ярину і Романа прохолодою і сирістю. Довкруж лащилася, тулилася попеляста, що аж мінилася іскристою місячною памороззю темрява. Пісня стихла. А дівчина все ще заворожено дивилася на нього. Млява течія несла їх поволі, спокійно, навіть не поколихуючи. Весло стало зайвим,
і хлопець поклав його біля ніг. Ніч ще не спала, а крадькома доцямкувала щось, наче беззуба бабуся, то в очеретах, то в ситниках. Ярина стріпнула оксамитом волосся і порушила мовчанку. «Батька хутко випишуть із лікарні?» «Обіцяю, через тиждень-півтора». У гіллячі дерев заплутався над кушеною паляницею місяць. Сріблясті розливи заляли землю, котра уже зранку і до вечора із жіночим нетерпінням чекала в гості господаря сівача. Крепа м'яко вдарилася об берег і зупинилася. «Де ж то ми?» – першою озвалася дівчина. Роман оглядівся, пояснив. «На Несторовій ковбані, а онде, – показав рукою, – під корчами криниця. Може, провідаємо?» «З охотою». Роман держав Ярину за руку, піддатливу, трохи тремтливу, і йому здавалося, ніби вони не бредуть, а летять. Дивний настрій володів і дівчиною. Лоскітливе хвилювання враз змінювалося якимсь хмелем, від котрого аж крутилося в голові. В невеличку Яринину долоню, що танула в міцній Романовій, буйним струменем вхлюпувався жар, додаючи її внутрішньому вогнищу снаги. Криниця лагідно глянула на них з тісного дубового кадуба єдиним, широко розплющеним оком. Нутро її бурхливо вирувало і побивалося, мов хлоп'яче серце. Роман нагнувся, ніби кланяючись вічному живому джерельцю, та й застиг над студеною водою. «Ярино, ти будеш?» – запитав по хвилі. «Буду, як у дитинстві». Хлопець зачерпнув повні пригорщі невтримного розливчастого срібла і приніс дівчині. Вона торкнулася розпашілим лицем стиснутих Романових пальців, а погляд, здавалося, в саму душу проник. Зачудований її чарівністю, він не годен був ні зрушитись, ні щось мовити. Та Ярина хутчіше погасила власне збудження. «Дякую!» – не вустами, серцем прошепотіла. «Тобі і криниці, за найліпшу у світі воду». «І тобі дякую, Ярино!» – нарешті промовив він, – «що не загордилася, випила з моїх рук, як і колись. Я згадувала тебе, часто бувала тут, сама із дівчатами, в жнивами на полі робили, всім класом, і прибігали напитися». Враз вона крутнулася. «Ой, глянь, зірка падає!» Пшеничною поміттю розтягнулася по схилу неба зоря і згасла. Роман і Ярина спустилися вниз, до крепи, та випливли крізь ситник на середину Турії. «Сядь коло мене!» – хвилюючись, попросив він. Ярина зробила кілька кроків і примостилася поруч. Ще нічого і не сказала, навіть не видихнула, а Роман увесь спалахнув, мов вогнище. Та ще відчував, як щось гупало і клекотало у нього всередині, в скронях, у всьому тілі. Та й не вгледів, не спам'ятався, коли рука лягла Ярині на плече, і він обняв, приголубив дівчину. Заполонена, скорена одним пожадливим хлоп'ячим поривом, Ярина і не щулася, як їхні вуста злилися у п'янкому полум'ї. Тільки стара крепа, принишкла ріка, земля і небо, зорі і місяць, що якраз із цікавістю визирнув за лісу, були свідками. «Я люблю тебе, Ярино!» – вимовив Роман. «І я люблю!» – прошепотіла вона. «Давно-давно. Мені, здається, ціле життя. Скільки пам'ятаю себе». Неспроможна була повірити, що кохання, яке обминало її стороною, жило від неї десь далеко, за землями світами, враз оволоділо нею, ніби дивний сон. Забувши про все на світі, хлопець підхопив Ярину, і крепа, вистрибуючи, зрадницьки посьорбувала своїм широким ротом воду. Спочатку ніби ненароком, поволеньки, а потім з кожним порухом пожадливіше, поспішніше і нараз захлинулася. Хитка твердінь під ногами зненацька осіла, і закохані зникли у глибині.
Розділ 45. Стихла пральна машина. Надя, бадьора, жвава, в коротенькому квітчастому халатику полоскала біля колодязя у затінку хустя. Роман стріпував його і розвішував на шнурах, що снувалися поміж грушами та яблунями. Вітер навіть не дихав, принишкли дерева. Блідо-зелене, мов злиняле, листя мліло на пекучому сонці, байдуже, спокійно. Висвітлені смішинкою хлоп'ячі очі, кутики впертих губ, відкрите довгасте лице видавали душевну веселість та збудження. У голові витанцьовувала думка «Ярина мене кохає». Надя випросталася, стріпнула буйною поміттю волосся і прихилилася до вишні, злегка примружила блакитно-веселий сплеск очей. «Ой, вже годин не лічу. 1 вересня має приїхати Петро». «Мати журиться, що то буде», – зітхнув Роман. «Зустріч». Сестра видихнула з такою ніжністю та щирістю, що її мова неабияк зворушила хлопця, і він опустив погляд вниз. «Хотілося б, щоб ти була щаслива», – по хвилині озвався Роман. «Невже я нещаслива?» – здивувалася Надя. «Петро пише», – вона запнулася та й загаялася, – «що наші дороги міцно сплелися на все життя». «У житті, – згадав хлопець Максимову мову, – не завжди буває так, як людині хотілося б. Трапляються хвилини, наче вири, котрі закрутять тебе, засмокчуть, і щось поправити вже неможливо, пізно. Скільки то до Гани сваталося, Мартина вибрала. А фальшивий чоловік в сім'ї, що миша в просі, як не понищить, то напаскудить». «Ну, коли так», – тільки й зронив. «Бачиш, в Ганни вийшло недобре». «Та чи не видно було, що Мартин не любив Ганни?» – посумніла дівчина, вихлюпнула з ночу в воду і нараз похопилася. «Мало не забула. Пилип уже є». «Пилип? Коли прибув?» – зрадів Роман. «Учора ввечері. Заглянув до мене в медпункт, попросив Петрову адресу». Він заспішив до Ходчака. Понад агрономовим подвір'ям навпростець. Сонце розстеляло по землі золотий околіт проміння, і Роман аж мружився від того яскравого розливу. Не мав права пустити ока на палаючо-тремтливий обрій. Біля хвіртки, пригинаючись попід низенькими похилими вербами, він наткнувся на Пилипову матір. Змучена, худа і вкрай посивіла, вона з надією прикипіла до нього розпаленілими, видно, від безсоння чи плачу очима. «Ой, синку!» – зойкнула розпачливо. «Що ж то діється? Пилип уже валізку спаковує. Нічним поїздом поїде». «Куди?» – стривожено видихнув хлопець. «Коб-то я знала!» – і здригнулася. «Побалакай з ним, Романку, надоум його, бо мене і слухати не хоче. Каже, я чужий у селі. От і розсуди, серед своїх людей. А Господи!» І вона заспішила кудись. Романові нараз згадався той зимовий ранок, коли вони з Пилипом вихором неслися на ковзанах лісніючою от морозу рікою. Роман попереду, Ходчак позаду, що його завжди дратувало і сердило. Та на повороті Турії Пилип рвонув пряміше і обігнав його. В такому шаленому русі він, звичайно, не запримітив на льоду промоїни, схожої на корито, і шпурхнув у неї з головою. Роман оторопів, похолов, але вже по хвилі, схаменувшись, схопив гіляку, що стирчала із снігу, і простягнув її Ходчакові, котрий якраз сплив. Пилип довго бовтався, дряпався, мов кіт, поки Роман нарешті витягнув його з води. Потім обидва грілися та сушилися у Панасюка. Ярина, ще зовсім маленька, допитливо і зацікавлено стежила за ними з печі. Він усміхнувся вслід думкам, котрі випорхнули пташкою. «Манили ми її, не злізла».
горе-залицяльники. На вичовганій дощаній сходинці нудився туз. Він добродушно і ліниво заметляв хвостом, висолопивши язика, важко сопів від духоти. Крізь відчинені двері Роман переступив поріг Ходчакової хати. «Дозволь ввірватися!» – голосно промовив він. Пилип, здригнувшись, напружився, і це видавала кожна рисочка його обличчя. Розгубився. «А-а-а!» – оговтався і простягнув руку назустріч Романові. «Вривайся!» «Ти що ж, з дороги і знову в дорогу? Навіть товаришів не провідав, не сповістив?» Пилип із зусиллям звів на нього похмурий погляд, неначе брилу кам'яну підважив. «Настрою нема». «О!» – пожвавішав Роман. «То вже даремно. Настрій він, як і посмішка, від людини залежить». «Може», – зронив непевно Ходчак. «Ти чоловік грамотний, в житті везе, а я…» – нараз урвав мову. Романові не хотілося перечити йому, пригніченому і вибитому із звичної колії, бо Пилипова душа зараз буйно нуртувала, мов шалене джерело, і вгамувати ту внутрішню стихію Роман розумів, буде нелегко. «Що, і електробритву береш?» – вимовив, не гасячи іронії. «Беру, а що?» – насторожився той. «Нічого, просто уявляю тебе з бородою, кучерявою і розкішною, як у Миклухо Маклая. Мандрівникові личило б», – із жартівливою ноткою в голосі додав він. «Кпиш?» – зіщулився Ходчак, силкуючись увібрати голову в плечі. «Ні, Пилипе», – заспокоїв його Роман. «Радію, що нарешті бачу тебе. До Володі заходив?» «Ану його!» – відмахнувся. «Володя скупердяй. В армії копійку ділилися, а тепер…» «Обділив чи що?» – допитувався Роман. «Та просив 200 карбованців, не позичив. Друг називається. Додому, каже, їдь, а то за мною тільки б загуло», – виклав свої наболілі думки Пилип, але Роман навмисне пропустив це мимо вух і запитав. «Сім'я в нього ще не збільшилася?» «Як же?» – поспіхом відказав. «Та ж син народився. Привіт тобі великий передавав». «Таки син», – зрадів Роман. «Ну, то Володя десь уже на 7-му небі». «Певне, ще вище», – усміхнувся Пилип, набираючи невимушеного вигляду. «В ресторан мене тягнув, але…» «Що?» – звів брови Роман. «Недавно відмічав день народження, а опісля в міліцію попав». «У Кирила?» «Ні», – і зам'явся. «Власого». Неприємно враз стало Романові, немов гадюка поповзла по тілу, не міг заспокоїтися. «Хм», – крутнув сердито головою, – «не думав, не ждав. То навіть усвідомити важко, якби не від тебе почув, не повірив би». «Та причепився, мов оса», – знітився Пилип. «Ходи і ходи». Він замовк, сперся ліктем на край стола, перегодя заговорив. «Признатися, обстановочка мені одразу не сподобалася, наче, приміром, у сектантській богомольні. При завішених вікнах, при свічці, в нього лампочка акурат перегоріла». Пилип почухався, повів далі. «Коли ми повторили з ним і закусили, Ласий муркнув жінці. Щось слабенька, не бере. Чи не знайдеться чогось міцнішого?» Василина довго і не шукала. Дістала з буфета надпиту півлітру і бах перед нас. Та, напевне, Романе, мені щось підмішали. Розумієш, не більше чвертки потягнув і здурів. Роман довго розглядав фото Пилипового батька на потемнілій стіні. Ходчак-старший, наче живий, весело і лагідно посміхався, чого так бракувало зараз синові. Вони майже не різнилися літами та і вродою. Обидвох вибоїли непокірні зі смоляним відливом циганські чуби. Романові весь час здавалося,
ніби це брати-близнюки, такими уже природа наділила їх тужавими кучерями. «Чому Ласий тебе кликав?» – нарешті спитався Роман. «Ти міркував над цим?» «Я Давидові деякими запчастинами пособив. Може, тому?» «Ти йому добром, він тобі злом. У тюрму поміг сісти». Між іншим, Ласий 2 рази приносив передачу, просив мовчати. Тільки тепер Роман зрозумів, куди то Ласий тоді поспішав з набитою сумкою, як вони їхали здавати кров. Ще навіть Кирило Кутик, побачивши його в кузові грузовика, зраділо запитав: «І ви з нами, дядьку?» Давид зло огризнувся, неначе прив'язаний собака. «Кров'ю не торгую!» І цілу дорогу дувся та косився. А в Ковелі раптом кудись пропав. Ніхто не встиг і оком змигнути. «І що ж ти вирішив?» – обурився хлопець. «Мовчати чи кричати? Ах, так, змотатися. Нехай у селі, як кажуть, ні горить, ні гасне». Роман зірвався з лавки, затупцював до печі й назад. «Не агітуй!» – ще нижче опустив голову Ходчак. «Все одно втечу. На бам! До Петра!» Роман враз застиг посеред хати і, тамуючи душевну бурю, зітхнув. «Від людей ти втечеш, а от себе ніколи!» Далі вів, ніби сам із собою, роздумливо. «Жнива змарнував. Бачу, і за оранку та сівбу не бажаєш братися». Роман помовчав, немов підбираючи слова, додав повагом. «Ні, Пилипе, треба якось по-серйозному. Рік то який?» «Знаю», – спалахнув і чомусь запнувся. «Тільки мені тут не бути». «А кому?» – видихнув Роман. «Давидові бути. З такими потрібно боротися, битися, якщо хочеш». «Битися – ні, не хочу». «Ну, не кулаками, звичайно, а ділом, міцним словом. Уявляю собі, як Ласий торжествуватиме, вижив одного противника. Ти ліпше вибачись перед завучем і давай на роботу». Пилип протягнув рукою по лиці та так і залишив її на гоструватому підборідді. «Стидно з людьми зустрічатися», – зронив він. «Так не годиться», – торкнувся його плече Роман. «Збирайся, но, провідаємо Макара Потаповича, побалакаємо. Душевний він чоловік». «Ні!» Брови стріхою нависли над очима. «Я не можу!» «Зможеш!» – відрубав Роман. «Якщо ти хоча трохи поважаєш свою матір і в тобі ще не стліло оте синівське почуття до неї». Не одразу відповів Ходчак. Та Роман і не квапив його. Довкола було помито, прибрано. Напевно, мати уже очі видивила, доки діждалася сина. «Без няньок обійдуся!» Тремтячи, буркнув він, мабуть, Роман зачепив найпекучішу рану. «Ми з тобою товариші!» Сів побіч нього. «Якщо щось не так, вибач!» «Де мені до тебе?» Одважився журно. «Так, як і мені до тебе!» Усміхнувся Роман. «У якому то розумінні?» Здивовано звів погляд. «В прямому. У тебе ж золоті руки, розумна голова. Ти першокласний механізатор». «Ой, не хвали». «Не буду. Лише скажи, звідки в отой нещасний вечір взялася та клята гайка? Замість персня носив чи що?» «Та ну», – відмахнувся Ходчак, – «від комбайна. В кишені валялася. А коли потрапила на палець, забий, не згадаю». У тюлевій фіранці плуталася муха і настирливо дзищала. Роман шукав її і глянув на похнюпленого Пилипа. У його довірливому погляді все ще відбивалася невисловлена тривога. «Вище голову!» – сказав підбадьорливо. «Літо чекає тебе в полі!» Пилип втупився в чисте вікно, від котрого стелилося хвилясте, зоряне аж до обрію поле, наганяючи на нього непрошене хвилювання. Якось і не запримітив, що довкола небо і світ
усе нараз згасло, тужно нахмурилося. Ну, винен. Перед тобою, перед людьми, найбільше перед завучем. Ах, поле, моє ти і не моє, не мною оране. Хлопці тебе зорали. Навідмінно, навіть звідси з хати бачу. Розділ 46. Схиливши голову, Ярина вишивала. Яскраві рядочки лягали на полотно гладенько, рівно. Перебуваючи на самоті, вона згадала матір і ту першу хустинку, котру вишивала їй до дня народження. І як мама сказала: «Яка ти в мене розумничка, сама вишила. І коли ти встигла?» Як хутко усе відплинуло. І ваші, мамо, руки, і голос, і посмішка, і тепло. Мені так не вистачає вашого розрадливого слова. Ніби чиясь тінь майнула перед вікном, а може, привиділося? Та по хвилі почулися в сінях кроки. Оглянулася Гнат. Ярина здригнулася, неспокій плеснув у її погляді. Голка задрижала в пальцях. «Що поробляє моя русалонька?» Гнат нахилився, притулив гарячу щоку до її лиця, норовив поцілувати. «Рушника милому вишиває». «Пригодиться». Від його доторку дівчина здригнулася і підвелася. Обурення загуло в грудях. Так лащиться, ніби нічого не сталося. «Гадаю, що так». Гнат, енергійно потираючи долоні, пройшовся по хаті, неначе звикав до обстановки. Заговорив перегодя. «Ти мене прости, Яриночко, за той вечір». Він зупинився, артистично зробив реверанс, змахнув важкою головою. «Словом, забудемо минуле, почнемо заново». «Заново?» Дівчина відклала вишивання, прихилилася спиною до бильця. «Як же?» «Дружньо!» Гнат мав добрий настрій, він знову наблизився до Ярини. «Засумував за тобою, все якісь справи. Рідко бачимося, мало говоримо, розучилися розуміти одне одного». «А хто винен?» – кольнула поглядом Ярина. «У чомусь я, у чомусь ти», – поспішив відповісти. «Людині суджено помилятися». «Тоді ти теж помилився?» – запитала з викликом. «Ну, не правий був», – спохмурнів Гнат. «Так я ж...» «Не правий і тільки?» – зметнула Ярина бровами. Нараз думка зримо викреслила ту страшну ніч. Ярина лише зрушила засувку, як глухо гримнули двері, і до сіней вкотився з вишумами зливи Гнат. Мокрий, холодний, він немов навіжений схопив її на руки і поніс. Жах відібрав мову. Тремтіла вся. Нащо я довірилася, пустила його? Ломачук дихав в обличчя горілчаним перегаром і шепотів. «Люблю! Як я тебе люблю, Яриночко!» «Отямся, Гнате!» Прорвалися разом із сльозами слова. «Хіба так люблять?» Але Гнат був глухий до її благань. Навіть розпачливий плач не витверзив його, не зупинив. Чула, як на її грудях затріщало плаття. Раптом у глибині душі закипіла злість, ненависть. В ній пробудився інстинкт самозахисту. Вона і досі не годна була збагнути, як вирвалася з його чіпких нахабних обіймів. «Це ж дикість так поводитися», – сказала зараз. «Просто ти ні з ким ще не дружила», – повів повагом Гнат. «Тобі це здавалося дивним, але зараз у сучасної молоді...» «Ти погано знаєш сучасну молодь», –
гордо вимовила дівчина. В мене про неї інша думка, але ти, мабуть, по собі судиш. Вона підступила до столу. Тільки я особисто ніколи не стерплю образи від хлопця. Я вільна, незалежна. Помиляєшся, заперечив Ломачук. Ти моя наречена. Була нею, крутнулася Ярина. Була. Та десь на життєвому перехресті наші дороги розійшлися. І взагалі нам нема потреби продовжувати цю розмову. Як то? Не збагнув Гнат. Це ж дурний випадок. Ну, погарячився. Що ж тепер, скажи, робити? То все дрібниці, Яриночко, не варто брати до серця. Мовчання дівчини збурювало в ньому хвилювання. Чого ти так осудливо дивишся на мене? Та я з ніг збився, домовляюся за розписування, за ресторан, дістаю обручки, а ти... Це добре, що ти так довго діставав, подумала вона, адже я могла зробити непоправну помилку, вийти за тебе заміж. Була б я з тобою бідна та нещасна. І враз щось інше заповітне, дороге завирувало в серці. Боже мій, яка я рада, що зустріла Романа! Вона відчула прилив душевної сили, вже не була наївним дівчам. З кожним порухом, словом до неї прибувала впевненість. «Не буде весілля!» – якомога спокійніше вимовила Ярина. «Як то не буде?» – округлилися в Ломачука очі. «Ну, знаєш, мені вже починають набридати твої примхи. Що в тебе за характер? То вона не надіне білого плаття, то весілля не хоче, то...» «Не виходжу я заміж!» – обірвала його дівчина. «Тепер тобі зрозуміло?» Як це?» Заїкнувшись, він остовпів. Тільки вигорілі брови поповзли догори. «Ну, розсуди, Гнате, ми з тобою різні люди. Що нас буде єднати в житті?» «Як то що?» – заговорив поспіхом. «Ти ж була в мене, бачила, що в квартирі все твоє. Захочеш – купимо машину. Гроші я маю. Хоча й тою можна на край світа їхати. Шеф нічого не скаже». «А кохання?» – із сумом вимовила дівчина. «Його не купиш за гроші». «Хе!» – кисло всміхнувся Ломачук і похопився. «Звичайно, і кохання. Це зрозуміло». «От-от, зрозуміло». Вона сплела перед собою руки. «А його між нами й не було». «Може, в тебе й не було, а я люблю», – навдововиш пристрасно сказав Гнат. «На що говорити неправду?» – похитала головою. «Коли і любив когось, то себе, гроші, речі, а мене, як потрібно тобі річ». «Хіба без грошей, речей ти можеш обійтися? Я ж для тебе старався. Хотів забрати тебе з цієї халабуди до міста». Раптом до хати увійшов старий Панасюк. Уздрівши батька, Ярина вигукнула. «Тату, він каже, що жениться зі мною тільки тому, щоб забрати мене з цієї халабуди, тобто з нашої хати». І вже до Гната. «А я люблю цю хату, люблю своє село, люблю». «Романа?» – обірвав, налившись гнівом. «І Романа!» – запально ствердила дівчина. «Он як!» – нараз Гнат ніби зм'як. Йому забракло колишньої самовпевненості, і він заговорив упалим голосом. «Я знаю його як облупленого. Не женитиметься він ні зараз, ні після інституту, бо поступатиме в аспірантуру, а там ще 3 роки, і будеш ти довго і нудно чекати. Повір мені». Вона не вірила і не хотіла вірити. Вона взагалі не бажала продовжувати розмову. Тоді заговорив батько. «От ти тут про халабуду торочив. А сам хіба давно зі своєї халабуди до Ковеля утік? Ех, Гнате!» «Ви мене ображаєте, Микито Даниловичу», – напрочуд спокійно обізвався Ломачук. «Від рідного місця я не відрікався. Часто приїжджаю в своє село. Мене там люблять, хто що попросить, стараюся дістати, а жити хочу в місті».
Оце ти правду сказав, погодився Панасюк. У село ти їдеш, щоб набити кишеню, а в Ковель повертаєшся, щоб культурно жити. Щиро тобі скажу, нутро у тебе прогнило до самого дна. Ну, знаєте, скриготав зубами Ломачук, підбирайте вислови. Як підібрав, так і сказав. Залиши нас, Гнате, попрохала дівчина. Вона не мала на нього ні злості, ні ненависті, все перегоріло в душі. Ярино, стрепенувся Ломачук, дивись, щоб не пошкодувала потім. Не пошкодую. Гнатові не вірилося, що все це відбувається насправді, що його виряджають з оселі, в котрій, здавалось, раніше завжди були йому раді, і він важко, мов би непосильну ношу тримав на плечах, мляво почвалав геть. На дворі висіла мряка, важко погойдуючись. Ломачук безвільно плюхнувся в москвич. У висках аж бухкало. Ні, о ні, це ще не кінець. Раптом з хати вискочила Ярина і на бігу шпурнула невеликий клунок. Перекотившись через кабіну машини, він розмотався, і по капоту розстелилося весільне плаття. Москвич дико гаркнув з місця. Од різкого пороху плаття білим птахом зірвалося з легковика і повисло на гіллі липи. Вітер довго ним забавлявся. Розділ 47. У неділю рано, озброївшись лопатами, молодь вирушила із села на Боровиху. Обабіч польової дороги крилом лебединим стелився туман. Від густої, мов паморозь роси, геть посивіли луг і моріг попід посадкою. Кінець серпня дихав здоровою, майже осінньою прохолодою. Бадьорив дівчат і хлопців, вхлюпував у них жвавість. Над землею пташкою злетіла пісня, завзята і юна, зворушила, звихрила застиглу за ніч тишу. Роман, який вже давно переглянув батькові брошури та журнали, перечитав те, що стосувалося побудови ставів, зараз, кинувши оком, визначив місце для шлюзів. Небавом усі взялися за лопати. Ходчак усміхнувся з лукавинкою. Ех, і робота! Шкода, день малий. Тобі легше, промовив ущипливо Кирило Кутик. Серед літа влаштував відпустку. Відпочив. А тепер бери більше. Тим часом хлопці, осідлавши машину Митрофана Золи, привезли цемент та щебінь. Накопали за Заячим Яром 2 машини піску. Потім помчали до Волощуків за матеріалом для будиночка. Батько із сином майже повністю змайстрували його вдома. Залишилося лише скласти, накрити та вставити вікна і двері. Сонце застигло в зеніті, таке палахке, що і глянути не можна. Розчин одразу ж тужавів, сох. Вистояна вже прозора і чиста вода в ставі зваблювала покупатися. Хлопці схопили Кирила за руки й ноги і, розгойдавши, телепнули у став. Дівчата аж захлинулися невпинним сміхом. Роман трамбував розчин енергійно, не відчуваючи втоми, неначе дуже кудись поспішав. А думки його тікали за ріку, до Ярини. Коли вивели стіни до потрібної висоти, Ходчак спитав: «Що напишемо на бетоні?» Роман ніби прокинувся, сказав: «Мабуть, рік». «Місяць і день», – додали гуртом. Але не встигла Надя вивести цвяхом першої цифри, як котрась із дівчат вигукнула: «Гляньте, хтось до нас іде, із Сергійчиком Максимовим». «Оце краля!» – випхався наперед Пилип, щоб краще розгледіти. «То знайома!» – нахмурився Роман. «Вчимося разом!» І подумав, чого це вона раптом приїхала. Дівчина врешті підійшла і, всміхаючись, привітно поздоровкалась. Вона була смуглолиця, русяві кучері акуратно, зі смаком укладені на гордовитій голові.
біла кристалонова блузка без рукавів, синя коротенька спідничка. «Де ти тут взялася, Алло?» Рушивши назустріч, здивувався Роман. «Ми їздили на екскурсію в Брест і Хатинь, ну і по дорозі повернули в Колодяжне. Хотіли побувати в музеї Лесі Українки, але сьогодні музей чомусь закритий. А я, думаю, однокурсника провідаю». «Правильно зробила», – схвалив Роман. «А це ваш став?» – запитала вона. «Той, про якого ти мені говорив?» Роман узяв свою одежу і, змахнувши на прощання брудною рукою всім, сказав: «Прогуляємось по нашому Поліссю?» «Прогуляємось». Вони рушили у бік Заячого Яру. Алла у своїх солом'яного кольору босоніжках на високій платформі зараз рівнялася ростом з Романом. Він спитав: «А чому не повідомила? Я б зустрів». «Хотіла застати зненацька». «Застала?» «Як бачиш?» Він показав рукою туди, де став. «Усе це ми своїми руками зробили». «Ну, добре, Романку-рум'янку», – на своє перевела мову Алла. «Після розлуки…» і зупинилася. «Помийся, а то навіть притулитися до тебе не можна». Вона принишкло сиділа на зеленому кожусі отави. Роман кілька разів переплив Турію, вода була м'яка і тепла. Він вийшов на берег, чистий, посвіжілий, зовсім ніби інший. Алі щось таке знайоме, до болю дороге одразу війнуло в груди, вкрай звихрило спраглу дівочу душу. Вона враз обвила хлопця руками і, не давши опам'ятатися, міцно впилася в губи. «Ти зі всіма так?» Але дівчина закрила подовгастою долонею йому рота. «Мовчи, я страшенно скучила за тобою». Сонце вже повисло над липами, коли вони добралися до крайнього дворища. Біля причілкового вікна Давида Ласого незрушною жердиною маячіла Василина. Під старенькою хатою дрімав дід Остап. Мати зустріла сина з докором. «Хто ж то таке бачив? Цілий день голодом людину морити». «А Надя була?» Миючи біля порога руки, запитав Роман. «Була. Пополуднувала і в село пішла». Вона звично витягнула з печі емальовану каструлю, поналивала в глибокі тарілки жирного, пахучого, добре умлілого борщу. Подала на стіл бульбу із тушкованим м'ясом, салат з капусти, поставила пляшку горілки. Їли поволі, страва була гаряча. Алла тримала хліб двома тонкими пальцями з довгими червоними нігтями. Поки посиділи утрьох, Алла, мати і Роман, смеркло. «А перед сном, як говорив твій батько, корисно тишу послухати», – бадьоро промовив Роман. Вони вийшли в садок. Сіли на лавчині під деревами, принишкли. Шелестів листям, посилюючись на ніч вітер. Дрижали у нахмуреній височині несміливі зорі. «Значить, ти отут народився?» Не то запитала, не то подумала дівчина. «Так, у цій хаті», – кивнув ніби навіть безтурботно. «А в садку перші кроки зробив. Винесуть мене, покладуть на траву і забавляйся. Та воно ж самому нудно, ото я й давай спинатися на ноги та переступати від груші до яблуні». «Слухай, Романе», – перервала Алла, повертаючись до хлопця, – «ти часом не закохався?» Нараз Романові уявилася Ірина, і небо ніби опустилося, лягло йому під ноги полем льону квітучого. Клаптик світу синього-синього, що гребенився, переливався, спалахував соком васильковим. Сплетені руками, ніби струнами, напруженими та чулими, вони ступали у хвилі буйні та бурхливі, захмелілі від краси, од радості та щастя. Йому здалося, ніби сонце зупинилося. «Закохався, Алло!» – видихнув Роман. «Закохався?» – не повірила дівчина. «Я не красива?» «Красивішої, може, й нема, а краща є».
Алла відчула, як між лопатками щось ворухнулося і поповзло униз, до пояса, і вона задрижала, стиснула пальці, бо хоча і в темряві, а боялася, щоб Роман не зауважив цього її стану. «Що ж це зі мною?» – в думці запитувала себе. «Ну, Алло Орестівно, спати!» Так хлопець жартома називав дівчину, і це раніше їй подобалося, але зараз і слова, і голос його тільки викликали роздратування. Вона похнюплено підвелася. Надя постелила Алі на своєму ліжку, а сама лягла на дивані. Було вже пізно, Роман подався на сіно. Алла довго не могла заснути. От гіркої образи кусала губи. Злість кипіла в ній, але сліз не було. Як він посмів мені отаке сказати? Красивішої, може, й нема, а краща є? Вона пирскнула. У Львові такого ніколи не говорив. Їй бридкою стала оця тісна хата і постіль, що здавалася твердою і шорсткою. Треба ж так зневажати, скільки батько йому зробив добра, а він он як віддячує. Вона лежала із широко відкритими очима, ніби силкувалася щось розгледіти в темряві. Та поволі від серця розплилася млосна хвиля, і вже інша гадка, заспокійлива і потаємна, ворухнулася в голові. Роман скоро повернеться в інститут, а значить, ще не все втрачено. Вранці поштар дядько Хома приніс листа. «Батькові!» – сказав коротко і почвалав. Роман зиркнув на адресу. «Із Сваляви!» Олег Никифорович Таманін писав, що приїде їхня машина в Луцьк, а заодно по дорозі і мальки завезе. Роман побіг шукати Мариняка. Кортіло поділитися доброю вісткою. Навпроти сільради його перестріла Мотрона Суха. Мабуть, навмисне побачивши Романа, виткнулася з-за огорожі. «Чогось твоя студентка мало гостювала», – ніби між іншим сказала вона. «Додому спішить, у Львів», – відповів хлопець, бо не такої Мотрона вдачі, щоб легко відчепилася. «Видно, гонорова», – покивала головою Суха і додала. «То й не треба, тримайся Ярини». «Я поки що, дядино, науки тримаюся». «Ой, не верти». Повернувшись саме від корівника, котрого будівельники докривали шифером, голова колгоспу прочитав листа, нахмурився. «То це ж завтра треба посилати чоловіка». «Звичайно». Розділ 48. Ярина була сама вдома. Побачила Романа, поникла, насторожилася. Він наблизився, хотів обняти дівчину, але вона відсторонилася, вимовила сухо. «Думала, вже не прийдеш». «Чому так, Ярино?» – не збагнув суті сказаного. «І ти ще питаєш?» Мало не заридала і продовжувала. «Все село вже говорить». Поволі змусила себе підвести на Романа погляд. В ньому плескалася тривога. «Зрадник!» Роман аж розгубився, в обличчя вдарила кров. Такого він не ждав. Нараз якась хвиля скипіла в грудях, ніби усе там перевернула. «Ну, знаєш, Ярино», – сердито проговорив, – «це вже занадто. Якщо подумати, то я зовсім не винуватий». «Отак», – змигнула росяною чорнотою очей. «Чому ж тоді? Як це у вас, хлопці, усе просто?» «Що просто?» Він різко змахнув рукою, ніби силкувався розтяти простір, навіть неприємність відчув. «Хто вона? Звідки?» – допитувалася. «Студентка», – спокійно відказав Роман. «Вчимося в інституті». «Звичайна знайома зі Львова сюди би не поїхала». Поклав Ярині на плече руку, тремтіла вся. «Нічого у нас з Аллою не було, повір». «Кому вже можна тепер вірити?» В її неспокійному погляді відбилася гірка образа,
що мало не виплескувалася сльозами. Роман підійшов до вікна. Перед хатою на грядці в'янули рожі, танула їх свіжість, привабливість, пахучість. «Ти мусиш мені повірити, а то ми посваримося». Він не знав, що Ярина пережила за ці дні і ночі. Свідком були тільки німі стіни та подушка, котрій вона довіряла всі свої дівочі таємниці. А ще в понеділок до неї приступила Оксеня і зашипіла губами-п'явками. «Ти не чула? Та ж за твоїм Романом жінка приїжджала. Кажуть, нібито він оженений у Львові». По довгій гнітючій мовчанці Ярина кинула: «А ми вже посварилися». Так і застряли в Романових вухах ці жагучі слова, мов звинувачення. Неспроможний був зрушити з місця, ніби хто його прикував до підлоги. «Звичайно», – розпачливо розмірковувала Ярина, – «вона городська, вчиться. Певне, і красива, така уміє привабити хлопця. Он звідки прикотила. Ні, так просто ні з того, ні з сього не пустилась би в дорогу. Тут, мабуть, щось більше мусить бути. А поїде Роман у Львів, може, і зовсім мене забуде». Якийсь лід тяжів під серцем і не м'якнув, не танув, студив душу, холодив кров. Невже все, що було між ними досі, отак згасне і ніколи не оживе? Розділ 49. Обгороджує Волощуків сусід колючим дротом свою однісіньку, посаджену ще, мабуть, старим Мласем крислату яблуню. Разом із ним, з Давидом, вона росла, постаріла і згорбилася. І хоча яблуня родить кислі-прикислі плоди, але обгороджує господар її високо, надійно. «На їдне посміховище ото напинаєш», – кинула Василина. «Кому вони треба?» «Недоноскам всяким», – відгаркнув чоловік. «Вчора хіба не одігнав гурт?» «Що ж, плети плота, раз є охота». Заганяв кілки в землю люто, аж мідна лисина скипіла потом. Недарма нервувався. Причини вервечкою тягнулися. А що вдієш? Як поправиш? Кожен крок під обстрілом незичливих чужих поглядів. Була б змога, відгородився б від усього світу. Сусіди такі, що, не дай Боже, тільки й стежать, щоб спіткнувся, а тоді вже гляди. Скільки ганьби набрався через оте сіно, та ще й натерпівся. Ех, і люди тепер. Лише коли біля важких кованих залізом воріт просигналив синій москвич, і з нього артистично замахав п'ятнею Гнат, господар нараз прояснів. Ядучий димок суворості, що сповивав круглі очі, розвіявся, перекривлені гнівом губи розпливлися в підлесливій посмішці. «Салют трударям!» – весело викрикнув Ломачук і поручкався з Давидом. Василина, зауваживши Ломачука, причепурилася перед дзеркалом, випорхнула в коротенькому легкому халатику на двір. Ласкаво привіталася. «Якими вітрами кручами?» І до чоловіка. «Чого ти не запрошуєш гостя в хату?» «Один момент». Ломачук витяг із кишені невеличку коробочку, відкрив і показав золотий перстень, на котрому жариною жеврів коштовний камінь. «Ваше замовлення, Василино Савківно, прошу». Жінка аж підскочила від задоволення й радості. Колись пекучі сльози кривди і образи наверталися на очі, що не вона, інші фасонять. Навіть посилала чоловіка аж до Луцька. Не купив. А тут ось у руках уже тримає.
Оглядала, ніби все ще не вірила, що це насправді не у вісні. «Оце річ!» – прихвалювала жінка. «Все життя мріяла про перстень з рубіном». Вона поривчасто розцілувала Гната, залишивши на його широких щоках червоні круги від губної помади. «Дякую, Гнатусю, як на мій палець зроблений». «От і чудово», – доточив Ломачук. «Поки ви перекурите, я приготую на стіл. Тільки де ліпше, Давиде?» «То в повітці, там прохолодніше». Не минуло і 10 хвилин, як Василина покликала їх у літню кухню. «Прошу до столу». «Господиня моя гнати, як вихор», – вів поважно Ласий. «Так у неї все і крутиться». «Бачу, бачу», – посміхнувся Ломачук. Василина, підпалена їхньою похвалою, заговорила. «Усюди тримаю порядок, Гнате. Рано пройдуся з мокрою ганчіркою, порошина не заведеться в хаті. Люблю чистоту. Смачного вам!» – побажала напослідок. «Може, і ви з нами?» – запропонував гість. «Вип'ю», – засвітила золотим зубом Василина. Вона перехилила півсклянки горілки і знову зігнулася над плитою, котра аж хурчала вогнем. Смажила свіжу рибу і безтурботно наспівувала. «Ти до мене приходи, коли я самая, щоб не відав чоловік, кого в серці маю». Давид буркнув. «Щось гірчить, Василино». «В голові тобі вже гірчить», – кинула жінка. Розділ 50. Розпрощавшись з Яриною, Роман ступив на свій берег і одразу почув чоловічі голоси. Спершу приглушені, ніби з підземелля долинали, та поволеньки вони блищали, щораз голоснішали. Не мав наміру зупинятися і прислухатися, але щось наче смикнуло за плече, стримало, мов би розраджувало. «Не спіши, почекай». «Не інакше, як сіно красти», – поміркував Роман. «Ну й налякаю зараз». Небавом він почув задирикуватий голос Давида Ласого. Здивувався. «От тобі й на. Не вдалося тоді возом вхопити, то вирішив надолужити в'язкою. Невже не покаявся?» Та ось нічні приблуди минули скирту, котра ніби хата височила на горбочку під горою. Брели перевальцем, шелестячи в тиші гінкою отавою, до Турії. Хлопець присів за корчем на самісінькому березі. Добряче таки заплітався у Ласого язик. «П'яний», – подумав Роман, і якесь тривожне перечуття прокотилося в душі. А другий Давидів напарник більше відмовчувався. І хлопець ніяк не міг упізнати, хто це. Тільки вже, як зупинилися в кроках 5-6, розгледів. Мало не скрикнув. «Гнат? Відколи вони так здружилися?» Важко відсапувалися обидва. Стомилися чи що? Можливо, адже йшли зораним полем, навпрошки. «В Панасюків ще світиться», – озвався Ласий. «Він там, не вертався. Лягаймо в оцю ямку. Ліпшого місця і шукати не треба». І першим опустився на м'яку травку. «Якось домовимося», – пробасив Гнат. «Та що домовлятися?» – буркнув Давид. «Натягнемо на голову мішок, порахуємо ребра та й кинемо в ріку. Втопитися він не утопиться, але ляку буде повні штани». «Невже мене ждуть?» – снувало в мозку. «А що? Розплатитися за Ярину хочуть». «Так, цікаво». Свіжо дихала в лице Турія. На заріччі маково цвіли огні. У вишині мерехтіли блідо-соковиті яблука зір. Місяць уже своє відсторожував, і щоб не стати свідком людського лиха, заховався в далеких світах. Огрядна чорнолиця ніч господарювала байдуже, спокійно. Час тягнувся нудно. «Не видержимо, позасинаєм», – сказав Ломачук. «Давай покупаємося». «Тільки хутенько». Роздягалися мовчки. «Ти що ж, наголо?»
здивувався Гнат. А нащо буду мочити одежину, тільки прилипне до тіла, мов п'явка. І то правда. Вони помаячили білими тілами, опустилися в ріку, похлюпалися. В Романовій голові визріла враз думка. Він підповз до виямки, спакував одежу і гайда звідси. Хлопець поклав мішок під сінешніми дверима хоромів Давида Ласого, погримів клямкою і подався додому. Невдовзі вийшла з хати Василина. Переступаючи поріг, спіткнулася і мало не впала. «Боже!» – зойкнула. Її вихором вимило на двір, хоча і прибрала вже зі стола після мого речування, все ж заглянула до кухні. Потім у машину. Нема нікого. Тим часом Ласий, покупавшись, поскакав на одній нозі, витрушуючи з вуха воду. Мац-мац за одежею. Нема. Він зарачкував по шорсткому дну ямки. «Гнате!» – заревів. «Нас обібрали!» «Не турбуйся, старина!» «Еге, а додому ж як?» «Отак, в чому мати народила?» Поки вони, йдучи додому, ламали собі голови, як непоміченими проникнути в хату, від комори відокремилася жіноча постать. «Живі! Живі!» Розділ 51. Здіймалося над білим світом ласкаве сонце. Блідло небо. Принишк у м'яких отавах вітерець. Задоволено поблискував віконцем оком білоголовий, як гриб, будиночок. По невлежаному ще березі ставу, коло шлюзу, нетерпеливо ходив Волощук. А неподалік, склавши на коліна руки, сидів Роман. Вони чекали машину, котра мала привезти мальків. Яким Карпович раз у раз поглядав на в'юнке перевесельце польової доріжки, що спритно тікало в посадку, і думав над швидкоплинністю людського життя. «Знаєш, Романе», – повагом заговорив батько, – «коли Іллі Таманіну стало ліпше, він вирішив трохи походити по дворі. Хотів перевірити, чи зможе самостійно добратися до лісу. Та й, напевно, нас хтось підгледів. Це була остання його ніч». Син мовчав, відчуваючи, як по невидимій ниточці передається йому батькова скорбота. А в просвітлілій свідомості побивалася думка: «Немарно я прожив літо». З-за вільхових корчів, що наче дітвора висипала на стежку, появився Макар Крутий. Він важким, перевалькуватим кроком наблизився до них, привітався і кинув невдоволено: «Звідки не ждеш, завше круча вдарить». «А що сталося?» – насторожився Роман. «Давид мене потішив. Сіє, як вручну. Десь більше гектара я забракував», – віддихувався. «То в нього повороти, то сошники не заглиблюються, а зерно зверху. Сказав заволочити. Поглянеш потім, Романе». «Обов'язково, Макаре Потаповичу», – відповів хлопець. Крутий поморщився, щось його дуже гнітило. «Здоров'я, нерви», – додав. «А що там? Не варт гроша». І поволі опустився на купину. «Не бережеш ти себе, Макаре», – промовив стурбовано Волощук, і, побачивши машину, що повагом немовби остерігалася незнайомих тутешніх доріг, повзла на боровиху, ступив назустріч. Запитав радо: «Привезли?» Потиснув шоферові руку. «Як там Олег Никифорович поживає?» «Привіт вам, великий, передавав», – потираючи неголене підборіддя, усміхнувся шофер. «Обіцяв у відпустку приїхати». Хлопець легко вскочив у кузов, зачерпнув з бочки великим, наче відро, черпаком і подав Якимові Карповичу. Той обережно висипав золотавий дріб'язок у воду. «От і збулося», – тішився Роман. Від цих слів батьків погляд яснів. На обвітреному лиці пробивалося задоволення. «Добрий день роботящим людям»,
здивував усіх своєю появою Гнат Ломачук. А автору «Жаб'ячого озера» персональний привіт. І, не чекаючи відповіді, продовжив. Отож ми запрошуємо тебе, студенте, на юшку, бо вам ще довго прийдеться слину ковтати, поки ота мілька виросте. Роман випростався, глянув на піщану косу, на луг. Там, між лозняками, строкатий гурт обсів вогнище. Спитав спокійно. «Хто це ми?» «Ми?» Ломачук сп'яніло забавлявся запізнілою ромашкою. «Я і мої друзі». Дебелі руки тримав у кишенях, сорочка розстібнута. «То давай клич їх, нехай допоможуть розгрузити машину», – озвався Яким Карпович. «Хе!» – високомірно усміхнувся Гнат. «Чого захотів, старий? А ти знаєш, що від роботи коні здихають? Я приїхав сюди відпочивати, а не працювати». «То йди відпочивай, а нам не заважай», – стримуючи роздратування, промовив батько. «Та ні», – не вгавав Ломачук. «Мені кортить романця Ярининого почастувати. А ти, старий, не вмішуйся, бо ми можемо...» Роман рвонувся до Гната, але його випередив агроном. «Що ти можеш, гнидо сучасна?» – крутнув за обвисле плече Гната. «Я приведу тебе до тями, я...» Нараз різкий біль перехопив дух і почав розпікати груди Макарові Потаповичу, і він безсило осів на землю. Батько з сином кинулися до агронома. Та було вже пізно. Роман поволі підвівся. Божевільними очима шукав Гната, але його ніде не було. Лише синій москвич віддалявся від ріки. Ноги налилися свинцем. Якийсь внутрішній голос тривожив його. «Чого ти стоїш, Романе? Адже у твоє життя вривається смерть». Доокруж лежала чорна, в гіркій жалобі земля. Розділ 52. Помалу йдуть. Рука в руці. Злиті манливим теплом і трепетом та ще чимось дурманно п'янким, хвилюючим. Лукавий невгамовний дідуган луг гінкою розкішною щетиною лоскоче дівчині ноги, приємно їй від того доторку і водночас тривожно. Враз виринуло з пітьми сполотніле агрономове лице. Відчутно ударило Романові в мозок горе. Труна пливе на дужих плечах під плач і стогін оркестрової міді. Людський потік спиняється, розхлюпується вшир. У живій рухливій повені крутий то потопає, то спливає. Чиясь мова уривчаста коло вуха в'ється. Вже силкуються відчахнути жиловий Романів погляд віком труни, та він пожадливо рветься до середини. Але той зловісний стук молотка неначе цвяхів мозок забиває, паморочить, туманить. Востаннє колихнулося щось величезне, розпливчасте, чорне і подалося донизу, в могилу. «Все Макар Потапович згадується», – видихнула дівчина. «Не можу, Ярино, відокремити його від життя». Обіч не вгавав очерет з осокою. Та ріка стомлено плуталася в їжакуватому острівці-латочці, ніби торкалася струн скрипки. «Чудно!» – зітхає Ярина. «Стрічалися чужими, розстаємося рідними». Про розлуку не хотілося й думати. Хоча однеї і рятунку не знаходили, бо вона, мов навіжена, невідчепно плелася слідом. Наступного дня Романа запросив до себе Мариняк. «Здоров був!» – поручкався жваво голова колгоспу. «Добрий день!» «Присядь!» – жестом показав Мариняк, застиг на півдорозі до столу, над котрим висів портрет Леніна, і звів на Романа очі. Помовчав. «Нема вже Макара Потаповича». «Нема». «Їдеш до інституту?» «Збираюся». «Розумію, розумію», – повторив Мариняк.
Але, можливо, залишишся головним агрономом, га? Інституту ж я не кину. Та ніхто й не каже тобі кидати, розважливо промовив голова. Нащо ж? Працюють же люди і вчаться. Ой, не знаю, Семене Юхимовичу. А ти не поспішай з відповіддю, одначе поміркуй над тим, що я пропоную. Уже за порогом контори хлопець дорікнув сам собі. Чом не відмовився? Який з мене ще спеціаліст? Але йшов далі, ніби силкувався в отих грудочках чи зморшках сіро-темного лиця поля відшукати потрібне рішення. Нараз Романові вздрівся погляд землі, важкий, уважний. Немов настрочені густими рядочками, стирчали блідо-рожевіючі вушка сходів. Вони витягувалися, чепурилися, маленькі, тендітні, іначе казали: «Зоставайся, Романе, зоставайся!» Гуркочучи неподалік, сіяли трактори. Ота вічна, яка повторюється кожного року мелодія праці, бентежила хлопця. Тверезе надвечіря доносило прісний дух роззораної землі. Чимось близьким, рідним огортало Романа, віддавало в його душі незбагненним щемом. Він прислухався до живого, невгамовного світу і до свого серця. Відчував найменшою клітинкою, що все – і земля, і ліс, і турія, і небесне височінь не відпускало, владно утримувало в своїх обіймах. Одвічний поклик землі міцно жив у ньому, нуртував у жилах молодечою кров'ю. Його чекала довга дорога самостійного життя. Пташиний легіт розвіяв непрошений сум. Роман підвів погляд. На старезній безрукій вербі гніздилися бусли. Дорослі, змужнілі, з міцними крилами. Романове літо закінчувалося. А може, воно починалося?